Ілько Борщак, Рене Мартель, Іван Мазепа. Життя і пориви великого гетьмана. Щаблі кар'єри. У тексті збережено особливості авторського стилю і орфографії. Пам'яти Софії Борщакової, що була душею цієї книжки. Вдячні автори. Україна Мазепа. Два слова повні споменів для всіх, що задумуються над історією Східної Європи. Багато менше промовляють вони до уяви загалу на заході Європи. Україна для більшості – це мрячний, хоч і привабливий образ, мрійлива літня ніч з низьким похмурим небом, де розсіяні великі ясні зорі, якийсь невиразний малюнок, на який чужинцеві важко наложити рямки часу та простору. У західноєвропейській літературі Мазепа завдяки романтичній поезії залишився легендовим героєм, такою самою нереальною появою, як і країна, що його видала. Вродливий юнак, напівголий, прив'язаний до розгнузданого дикого коня, що мчить у божевільному розгоні, цькований маревом, через степову тирсу назустріч таємному призначенню. Чи Мазепа є тут плодом уяви, маревом? Навіть і цим ні, а тільки динамічним жестом. А про те, до якої легенди зростає така пригода. Україна була тоді заборолом християнства проти татар і бісурменів. Її вольні сини, козаки, були останніми лицарями, закоханими в мріях і воєнних пригодах, що нестримно і невпинно перемірювали верхом простір Отоманської імперії, визволювали невільників і стримували турецькі наїзди. На своїх легких чайках вони глузували собі із тяжких галер і, шигнувши стрілою через Чорне море, появлялися нежданно на берегах Константинополя. Українське козацтво було визнане державами, приймало в себе послів від цісаря, від французьких і шведських королів. У добі, від якої починається наше оповідання, приблизно від 1650 року, Україна із буйної, плодючої країни перемінилася в пустелю. Воєнна хуртовина зруйнувала її, зрівняла зі землею сотні міст і сіл, винищила населення. Скрізь горіли костри. Догорали. Український нарід визнав над собою суверенність польського короля. Це панування сподівався він перенести легко, бо козаки були в той час єдиною силою, що могла охоронити польську державу перед наїздами турків і татар. Польські королі, може, були би пішли на уступки, якби могли були вести самостійну політику. Та вони мали за собою свою шляхту, хапку на плодючі землі багатої України і Римську церкву, що відмовляла козакам права залишатись вірними православній вірі. Коли податкові драчки шляхтичів переходили межі, і коли релігійні переслідування ставали нестерпні, тоді український нарід бунтувався проти шляхти, а за цим появлялися костри, на яких гинули провідники поневоленого народу. Найкращий квіт козацького лицарства. 2 роки раніше один із таких героїв, Богдан Хмельницький, підняв усе козацтво, селян, шляхту і духовенство проти шляхоцького гнету. Польща стояла вже над пропастю. Козаки розбили королівське військо під Жовтими водами, а під Корсунем Хмельницький узяв у полон Миколу Потоцького, переможця із-під Кумейок і Боровиці. Хмельницький рушив на Волинь і Галичину, а після облоги Львова посунувся аж під Замостя, та Соймові накинув вибір короля, брата Владислава IV, що був єзуїтом і кардиналом.
проте не використав як слід своєї перемоги і не переслідував в Польщі сам договір, підписаний ним у 1649-му. Признавав у дійсності козацьку Україну як автономну державу під далекою суверенністю свого давнішого противника. Сам Хмельницький задовольнився становищем гетьмана. Перемога ця не рішала справи. У 1651 році війна почалася наново. Хмельницький, зраджений татарами своїми союзниками, зазнав рішучої невдачі в битві під Жванцем. Побитий самотній гетьман мусив шукати допомоги у природної опікунки всіх православних – Москви, якої суверенність визнав згодом у Переяславськім договорі. У замазаній історичній картині тієї метушливої доби можна добачити кілька широких простих ліній. Україна між зростаючою силою Москви та несупокійною Польщею змагала, повторім тут славні слова Вольтера, «завсіди до вольності». Богдан Хмельницький пробував скинути із себе шляхетське ярмо, але не міг визволитися від впливів Москви. Мазепа, що жив усе життя ідеєю визволення свого краю та народу, остаточно таки підняв зброю проти Росії. Хмельницький і Мазепа – у цих двох іменах з'ясована вся новіша історія України. Мазепа вродився в Мазепинцях, на шляхетськім хуторі Київщини, недалеко Білої церкви, який польський король Жигмонт Август надав у 1592 році шляхтичеві Михайлові Мазепі Колєдинському зі славного роду Курчів. Батько Мазепи займав визначну посаду в окрузі Білої церкви. Його мати походила теж із великої української рідні Мокевських. Вони мали двоє дітей – доньку Олесю і сина Івана, майбутнього гетьмана. Дата народин Мазепи непевна. Догадуємося, що це приблизно 1640 рік. Щодо його дитячих літ, то теж мусимо задовольнитися здогадами. Зате уявою можемо легко змалювати собі ту наскрізь епічну атмосферу, в якій він зростав у добі невпинних боїв козаків із Польщею. Ще змалку мусив він навчитися їздити верхи, володіти шаблюкою та засвоїти собі всі ті військові вправи, які, напевно, вабили нащадка козаків. А при цьому він не занедбував своєї освіти, адже належав до інтелігентної рідні, де наука була завсіди в пошанівку. Вплив його мами Марії, що була жінкою освіченою, сміливою і свідомою патріоткою, заважив на ньому. І був це єдиний вплив, до якого признавалася така таємна і незбагненна індивідуальність. Мати вислала його до студії до Києва, де тодішні школи були славні на весь європейський схід. Вчили там професори, що кінчали свої студії на Заході, а основав їх київський митрополит Петро Могила, давній учень єзуїтської колегії Ля Флеш, звідки запозичив методи навчання. Мазепа студіює 3 роки риторику та латину. Цицерон, Тит, Лівій і Тацит стають його улюбленими авторами, і їхня мова та гармонійний стиль залишаються для нього зразками та чаруватимуть його все життя. Мазепа добре володів пером, у хвилинах дозвілля писав вірші і цікавився всіма родами літературної творчості. Коли скінчив студії і вернувся до рідної хати,
Батько, що мріяв про велику кар'єру для свого сина, вислав його як пажа на двір польського короля Яна Казимира. Молодець умів з'єднати собі короля миттю. Мазепа вже тоді вмів чарувати людей. Аж до пізньої старости зберіг тайну привабливости. Королі, князі, жіноцтво, вояки, козаки, а навіть духовні не вміли боротися перед його дивною силою полонювати серця. Ян Казимир, син Жигмонта III та Констанції Австрійської, провів усю свою молодість у боях проти Франції під еспанським прапором. Коли попав у полон, його зачинили на приказ Рішельє у Венсенському замку, звідкіля випустили нелегко аж після настирливих прохань його брата, польського короля Владислава IV. У 1643 році він надягнув на себе чернечу рясу, пробув рік в Італії як єзуїт, а 4 роки пізніше став кардиналом. Після смерти брата його покликали на польський престол, і він оженився зі своєю братовою Марією Людвиковою Гонзага, до якої колись зітхав так ніжно на французькім дворі нещасний Сен-Марс. Примітка. Сен-Марс – фаворит Людовика XIII, згинув на шафоті, бо конспірував проти Рішельє. Новий польський король був у надто близьких взаєминах із західною цивілізацією, щоби не піддержувати з нею надалі зв'язків із практичних оглядів. Мав звичку висилати щороку на чужину 3 талановитих молодців шляхетського походження, щоби вони доповнювали свою освіту. Мазепа попав також між цих вибранців. Він оглянув Німеччину, Францію та Італію, спрагнений так само, як пізніше Петро Великий, на все поглянути власним оком та все зрозуміти. Врешті-решт почав знайомитися з політикою і вернувся з чужини як людина світового знання та оглади. У 1659 році бачимо його на дворі Яна Казимира у більших ласках, ніж коли-небудь. Тим часом події міжнародної політики надали небавком зовсім інший напрям його бурхливій долі. Згода України з Польщею не тривала довго. Ще раз справдилася відома козацька приповідка «Доки Дніпро тече». Шляхта не могла зректися своїх ілюзій, і між давніми противниками вибухнула нова війна. Цим разом Україна, що мусила наблизитися до молодої православної Москви, не мала щастя. Тоді Ян Казимир опинився в поважних клопотах. Польща мала з усіх боків ворогів. На неї наступала Швеція, Бранденбург, Трансильванія, Москва та Україна, а навіть одна частина збунтованих польських магнатів звернулася проти неї. Ян Казимир бачив уже свій кінець. Мазепа помагав йому всіма силами, король доручав йому кілька разів нелегкі дипломатичні місії на Україні, і він умів завсіди виконати їх удатно. Але Мазепа був українцем, і польські магнати не могли йому вибачити ні його походження, ні його успіхів. У 1661 році Польща зазнала нової фронди. Примітка. Фронда – бунт французької шляхти проти Анни Австрійської, себто бунт шляхти. Магнати, збунтовані проти королівської влади, створили, як це було в них у звичаю, нову конфедерацію. Під час одної із своїх подорожей Мазепа мав нагоду ствердити підлу поведінку одного із шляхтичів – Пасика, що був королівським прибічником. Пасик, паливода із письменницьким хистом, фанатичний, брутальний і жорстокий, дивним жартом долі оббезсмертив своє немилосердне перо саме завдяки тому Мазепі, якого він хотів знеславити на віки вічні. Ян Казимир,
якому Мазепа розкрив очі, наказав арештувати Пасика, але цей великий крутій умів викрутитися і присягнув досмертну помсту Мазепі. Оба вони зустрілися рік пізніше в королівських передпокоях. Пасик, п'яний, а може тільки прикинувшись нетверезим, виганьбив Мазепу. Цей замахнувся шаблюкою, а такий жест у королівській палаті вважали злочином. Мазепі занадто сильно заздрили придворні, щоби могли бути справедливими свідками інциденту. Крім цього, він був козак, і Ян Казимир, людина слабої волі, не завагався, коли треба було жертвувати Мазепою, щоби задовольнити апетити своєї шляхти. Мазепа втратив становище. Та й ця невдача Мазепи не наситила помсти Пасика. Цей гуляка, що мав на совісті не одно темне дільце, мав, як це не дивно, добре перо. Він залишив по собі спомини, які належать до найживіших творів польської літератури, написані з диявольським темпераментом, багатою, різкою і живою мовою, стилем блискучого полеміста та майстра шпади. Легко зрозуміти, що він хотів добре відплатитися Мазепі за підозріння, кинене на його чесність, за яке він міг відпокутувати в'язницею. Тому-то Пасик вигадав у своїх споминах славну легенду про рознузданого коня, що на перший погляд осліплювала своєю плястикою, а в дійсності, як більшість поетичних образів, надто далека від правди своєю ефективною романтичною уявою. Легенда ця каже, що Мазепа мав влюбку – жінку визначного польського магната. Коли ошуканий чоловік дізнався про це, казав своїй службі зловити винуватця, прив'язати його наголо до дикого коня і пустити степом, що аж із Польщі помчав із ним в Україну. Пасик у ролі оборонця чесності так захопився власною уявою, що вигукнув: «Бачиш, Мазепо, до чого доводить підлога та чужолоство? Тьху, чи шляхтич може бути брехуном і злодієм?» Хоча ця вся вигадка була неймовірна, і ледве чи треба доказувати, що в дійсності така подія неможлива, люди чомусь не ставились до неї скептично. Пасик, вийшовши із дуже реального та автентичного факту, що Мазепа користувався успіхом серед жіноцтва, хотів вкрити свого ворога тавром ганьби. Але придумана ним історія була в усіх подробицях занадто гарна і мала свою привабу. Маса схопила її і перетворила в епопею, а поети, малярі та музики – Байрон, Гюго, Верне, Булянже, Ліст – покористувалися нею і звеличали її героя, що зріс до величини символу. Чи Едгар Кіне не порівняв враз нещасливої Франції до замученого Мазепи, перед яким простягалася славна майбутність? Та вернімося до історичних фактів. Мазепа віддалився від Польщі не з приводу якоїсь жінки. Його суперечка з Пасиком була для нього доказом, що він не може числити на дружбу Яна Казимира, дарма що цей уважав його своїм довіреним. Це вразило його горду душу. Невдача пригадала йому рідний край. Він зрозумів тоді, що Україна – це досить широке поле для його діяльності, для його могутнього темпераменту і для його мрій, спрагнених влади та володіння. Невдячність чужинця розбудила в його враженій душі патріотичні почування, досі невиразні. У 1663 році Мазепа входить у політичне життя України. Ян Казимир перейшов у друге Дніпро і йшов війною на Україну. Мазепа належав до його дружини. Коли двір польського короля зупинився в Білій церкві, Мазепа покинув його і поїхав на хутір свого батька до Мазепинець.
Саме тоді на Україну споглядали заздрим оком три могутні суперники – Варшава, Москва і Константинопіль. Кожна з цих держав мала там свою партію і свого гетьмана. Найславніший був Петро Дорошенко, що мріяв з'єднати Україну, що була під Польщею, в одну державу під номінальною опікою султана. Цей дужий і суворий вояка належить до ряду великих українських патріотів, обезсмертнених народними піснями. І на Заході знали цього страшного козака. Французькі «Ла Газете» та «Ле Меркуре» оповідали подрібно, як Дорошенко, союзник турків, перемінив Польщу в пустиню. Його портрети продавали в Парижі, Лондоні та Гамбурзі. До нього прийшов Мазепа. Ведений певним інстинктом і маючи вже деякий досвід, придбаний на польськім дворі, пильний, зручний, елегантний та освічений, він зробив негайно кар'єру. Спершу призначили його командантом Гетьманської гвардії, а хутко потім дійшов він до почести генерального писаря, себто провідника всієї дипломатії у козацькій державі. У тій добі свого життя він переходить чимало любовних пригод. Знаємо, що в своїй молодості, повній розквіту та перемог, мав він довкола себе чимало гарних жінок, яких імення до нас не дійшли. Із матеріальних оглядів жениться він із багатою вдовою, яка хутко після цього сходить із світа, залишаючи йому велике майно. Новий генеральний писар Дорошенка увійшов до доброї школи, де міг прегарно розвинути свій незрівняний вроджений дипломатичний хист. Він мусить виступати як посередник у переговорах з усією Європою, ладити між султаном, кримським ханом, польським королем, московським царем і бранденбурзьким електором. Сам Людовик XIV пробував нав'язати зносини з Дорошенком через свого варшавського амбасадора на те, щоби дістати від нього допомогу – корпус для боротьби проти цісарської армії. Всі землі на правім березі Дніпра заявились за прапором Дорошенка. Лівобережжя визнало Москву, якої представником був гетьман Самойлович, бідний попівський син. Українські патріоти мріяли про велику козацьку державу, що охопила би землі, які опинилися під владою обох цих гетьманів. І з цією метою не раз починалися переговори між Дорошенком і Самойловичем. Мазепа брав у них участь у 1674 році і вперше зустрівся із московськими боярами. Україна переживала тоді страшні дні. Турки, поляки, татари і москалі йшли війною на її землі. Південні та західні землі, колись такі багаті та родючі, перемінились у пустиню. Тодішній літописець Величко так описує цей стан із сумом. Багато міст і замків опустілих, зруйнованих. Вали, які люди вибудували з такою затратою сил, стали тепер захистом для диких звірів. В їхніх гордих колись мурах ховаються нині тільки вужі та ящірки. Поля пусті, ліси, озера та очерети вкриває мох. На всіх дорогах біліють купи висушених людських черепів. Не один патріот разом із кобзарями плакав над руїною рідного краю, знав причину лиха, бачив домашні чвари, чужинців, що постійно встрявали у внутрішню політику та найкращі рідні сили розсіяні. Мазепа, може, терпів більш, як інші від цих страшних національних гріхів, бо сам був у центрі справ і міг зблизька бачити на вблаганні наслідки помилок. Його особиста амбіція, зміцнена новими успіхами, казала йому бажати здійснення одної, могутньої та незалежної України під його проводом.
Не робимо тут здогадів, а основуємось на документі, збереженім у московських архівах, думі, яку сам він склав приблизно у тому часі. Всі покою щире прагнуть, а не в єдин гуш всі тягнуть. Той направо, той наліво, а все, браття, то диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води. Проз невзгоду всі пропали, самі себе звоювали. Гей, братища, пора знати, що не всім нам панувати, не всім дано все є знати і річами керувати. На корабель поглядімо, много людей полічимо. Однак стерник сам керуєть, весь корабель управуєть. Пчулка бідна матку маєть, і оноє послухаєть. Чом ти, братов, не учила, чом от себе їх пустила? Ліпше було пробувати, вкупі лихо одбувати. Я сам бідний не здолаю, хіба тільки заволаю. Ей, панове енерале, чому ж єсте так оспалі? І ви, панство полковники, без жадної політики, озмітеся всі за руки, не допустіть горкої муки, матці своєї болж терпіте, нуте врагов, нуте бити. Самопали набивайте, острих шабель добувайте, а за віру хоч умріте, і вольностей бороніте. Нехай вічна буде слава, же през шаблі маєм права. Ця дума містить у собі всю програму внутрішньої та закордонної політики. Вона осуджує 3 чужинні орієнтації – на Росію, Туреччину та Польщу, що панували серед тодішніх українських провідників і протиставляє їм ідеал з'єднаної, сильної, самостійної України, який у глибині душі Мазепа залишався вірним усе життя. Кидаючи поклик своїм землякам, щоби згуртувались в одну державу, майбутній гетьман накликував одночасно до дисципліни, яку добровільно повинні би всі прийняти. Поза дипломатом і патріотом, що домагається сильної центральної влади, бачимо тут ще і аристократа, що хоче твердої ієрархії, щоби державний корабель міг виплисти на повне море, керманича, який знає, що не всі можуть і вміють наказувати. Мазепа жде, аж обставини дозволять йому здійснити цю програму, і поки що служить далі. Дорошенко висилає його з важним дорученням у Туреччину та Крим. Їде він із малим відділом татар і 15 невільниками, яких узяв від Самойловича. Це був дарунок, призначений від гетьмана для його союзників. Та саме тоді, коли він їхав у Крим, зустрів славетного кошового отамана Сірка, страховище бісурменів. Сірко – це був сміливий, енергійний ватажок, що йшов у бій як на бенкет, не дбав за добичу та роздавав її козакам. Татари, перед якими з таким жахом утікали інші народи, лякались його та називали чортом. Прикра несподіванка трапилася Мазепі. Його татарську дружину перерізали, невільників визволили, а його самого взяли в полон. Запорожці вважали найбільшим злочином християнина видавати в руки невірних своїх братів. Тому що Мазепа прогрішився цим злочином, його як стій засудили на смерть. Ніколи за все своє бурхливе життя не опинявся він у такій великій і близькій небезпеці. Він попрохав дозволу сказати своє слово. Коли вволили його волю, Мазепа сказав промову. Ані історія, ані легенда не передали нам цієї оборони генерального писаря козацької дипломатії. Знаємо тільки, що його красномовність, його природний хист промовляти до чужого пересвідчення мали тим разом успіх. Дикий Сірко після довшої надуми сказав запорожцям: «Не вбивайте його, може колись він стане в пригоді батьківщині».
Мазепу відвели разом із Дорошенковими листами, що їх знайшли при ньому, під охороною варти до головного союзника Сірка, гетьмана Самойловича, щоб піддався Москві. За ті 2 дні, які провів Самойлович із Мазепою, він підпав під його чар і згодився вислати його до Москви. Мазепа дався намовити і рішив покинути Дорошенка. Самойлович сказав йому на прощання: «Ручу тобі своїм словом, що ніхто не торкне ані тебе, ані твого добра. Розкажи тільки щиро в Москві все те, що ти сказав тут про Дорошенка, його пляни, про кримського хана. Щасливої дороги, а хутко вертайся». Якби Самойлович умів був глядіти у майбутнє, його погляди були б трохи інакші. Мазепа з'єднав своїм чаром хитрих московських бояр так само, як з'єднав був собі польських магнатів, турецьких достойників і невгамовних запорожців. Він дотримав обітниці, яку дав Самойловичеві, оповів усе, що знав про Дорошенка, а листи гетьмана до Великого везиря та кримського хана познайомили московських дипломатів із планами їхніх противників. Мазепу прийняли з усіма чемностями та заходилися біля нього, і коли він виїжджав із Москви, прохали його переїхати з усім своїм майном на лівий берег Дніпра, де командував його новий приятель Самойлович. Від тої хвилини він залишився на його дворі. Тим часом кінця недолі України не було видко. Історики тієї доби добре називають її «Великою руїною». Нові загони турків і татар перевалювались через нещасливу країну. На своїх куцих кониках зі стриженими гривами вони розтікалися на всі боки, вбивали, грабували та палили все, що попало. Так було до 1680 року, аж до мирних переговорів із Москвою, Портою та Кримом. Коли переговори почались, Самойлович вислав Мазепу як свого представника до Москви, і Мазепа виконав свою місію, як звичайно, щасливо. 3 січня 1681 року у Бахчисараї підписали мир Москва, Порта і Крим. Нещасливу Україну знову пошматували. Туреччина заступила Польщу, і Дніпро розмежовував московські землі від султанських, лівий берег перейшов до Росії, правий із виїмком Києва та околиць до Туреччини. А що 2 держави, які поділились, добре зрозуміли змагання українського народу до єдності, то населенню заборонили під карою смерти переходити з одного берега ріки на другий. Це рішення засудило правобережжя на загибіль. Україну ждало ще нове лихо. У Москві, коли Петро Великий був малолітком, його сестра Софія, що правила за нього, мріяла про славу візантійських імператорів. Її улюбленець князь Василь Галіцин, освічений, інтелігентний, вихований на європейський лад, хотів прогнати турків з Європи і зорганізувати проти невірних Святий Союз, складений із Росії, Польщі, Венеції та Цісарства. А що Польща за короля Яна Собєського мала бути одною із найдіяльніших держав цього союзу, то треба було подбати за її участь усякою ціною. 28 квітня 1688 року Польща та Москва підписали вічний мир, звернений проти Туреччини. Україна мусила перше заплатити його кошти, і проти народного протесту Москва признала Польщі право володіння правим берегом Дніпра. 40 літ після повстання Хмельницького поляки знову появились перед Києвом. Москва підготовляла війну проти турків, але, як завсіди, так і цим разом найбільший її тягар мала взяти на себе Україна. Спішні листи, а за ними післанці їхали до Самойловича.
Цей, як усі довкола нього, ненавидів шляхту і не скривав свого бажання, щоби Святий Союз скінчився невдачею. Коли йому принесли часописи зі звістками, що цісарські війська зайняли Будапешт і венеціянці зробили десант у Мореї, він не хотів повірити. Зате, коли йому сказали, що поляки вивтікали з Молдавії і що на Волині появились татари, він сердечно зареготався. При кінці квітня 1687 року вся козацька армія, покликана універсалом Самойловича, попрямувала на Крим. Коли гетьман виїхав напереді свого війська зі своєї столиці Батурина, його кінь спотикнувся посередині моста. «Лихий знак», – сказали довкола. Мазепа їхав поруч. Він був генеральним осаулом. При кінці травня московське військо підійшло, щоби з'єднатися з українським між ріками Орлом і Самарою, посередині нинішньої Катеринославщини. Командував князь Галіцин. Союзники йшли разом на Крим. Військо мусило переїжджати голими степами. Спека була нестерпна, весна не мала дощів, ні літо бурей. Навіть ранньої роси не було, і небо ненарушно чисте пражило немилосердно. Трава висохла, під ногами людей і коней збивалась курява, засипувала очі та душила. Гетьман, що вже раз хорував на очі, мучився дуже. Від невдоволення та люти він не міг стримувати грубих, нерозумних слів. «Нехай буде проклята та війна, яку почали Москва і за яку я заплачу своїм здоров'ям. Чортівську штуку затіяла Москва. Перед усім світом чванилась, що завоює Кримське ханство. Яке нам діло до цієї каторги?» Татари підпалили степ, і довкола українсько-московської армії горіло. Коли вогонь ущух, бо не мав чим горіти, перед союзниками простяглись згарища пустелі. Несамовитий вітер іздалечі проймав смагою через задушливе повітря і ніс хвилі куряви, що смертним чорним рядном вкривали людей і коней. Треба було відступати. Відступали аж до рік і над берегами зупинились. Не можна вже було дігнати ворога. Галіцин у щораз більшій розпуці бачив, що втікає від нього такий сподіваний воєнний успіх. Те саме відчували інші московські полководці. Їхнє військо пройшло величезні простори, надибувало нелюдські перепони, бо воно не звикло до степу, як козаки. Треба було звалити на когось вину. Тоді пригадали собі необережні нарікання Самойловича. Найдивніші балачки йшли у московському таборі. Це не татари, а українці підкладають на степу вогонь за таємним наказом гетьмана. Татари та козаки змовились, щоби не дати цареві завоювати Крим. Галіцин не робив нічого, щоби заперечити ці поголоски, бо вони подеколи виправдовували його невдачу. Мазепа зрозумів, що прийшов момент, коли він повинен виступити. Під час свого першого побуту у Москві він ближче познайомився з Галіциним, очарував його і з'єднав собі. Під час тієї нещасливої виправи перші нитки дружби закріпились. З другого боку, козаки віддавна не любили Самойловича. Вони казали, що він деспот, гнівний, хапчивий і накладає на нарід занадто важкі тягарі. В оточенні гетьмана повстала справжня змова з метою заохотити його, щоби протиставився Галіцинові і щоби щораз більше віддалити його від своїх підданих. Хоча Мазепа давав почин до цих маневрів, він був настільки обережний, що прилюдно тримався осторонь. Як звичайно, він вів гру тонко і розумно. Армія надалі подавалась узад. 7 липня група козацьких старшин
до якої Мазепа вмів зручно не пристати, передала Галіцинові донос до царя проти Самойловича, якого обвинувачували між іншим у тому, що хоче відірвати Україну від Москви. Галіцин вислав цей документ, не повідомивши гетьмана про загрозливу небезпеку. 2 тижні пізніше окремий післанець від регентки привіз Галіцинові наказ арештувати Самойловича, відослати до Москви і негайно вибрати нового гетьмана. Галіцин казав уночі оточити своїм військом головну квартиру Самойловича і передав до відома козацьким старшинам наказ своєї володарки. Коли гетьман, прокинувшись уранці, побачив, що його шатра сторожать московські вояки, він зрозумів усе своє лихо. Та, як звичайно, і цього ранку він пішов до похідної церкви. Після богослуження підійшов до нього один із полковників і, вхопивши його різко за плече, гукнув: «Пане гетьмане, військо зве тебе!» Гетьман вийшов мовчки із церкви. На нього впала буря прокльонів, докорів і обвинувачень. Бачили, як київський полковник погрожував йому навіть сікачем, яким вимахував над його головою. Казали сісти Самойловичеві на нужденнім візку, а його синові на охляб на худощаву кобилу, і так завезли їх до головної квартири Галіцина. Князь кликав козацьку старшину, яка знову повторила свої обвинувачення проти Самойловича. Він пробував надаремно виправдовуватись. Збори переривали йому весь час криками та погрозами, не даючи змоги роз'яснити справу. Його вивели і відослали до Москви. Там він коротав свої останні роки на засланні. 25 червня відбулись вибори на нового гетьмана. Козаки у рядах несли святочно до військової каплиці гетьманські відзнаки – бунчук та булаву. Галіцин вийшов зі свого шатра на підвищення і так промовив голосно до козаків: «Козаки, виберіть собі гетьмана і за стародавнім звичаєм своїх батьків назвіть його одноголосно». Настала велика мовчанка, а за нею взнявся величезний крик, наче грім: «Мазепа! Мазепа! Нехай Мазепа нами верховодить!» Галіцин повторив кілька разів своє питання і на це дістав ту же однозгідну відповідь. Тоді думний дяк із Москви вийшов на трибуну і прочитав Переяславський договір, підписаний Хмельницьким і царем, основний акт, що з'ясовував взаємини між Україною і Москвою. Козацька старшина підписала папери, які їй предложили, і новий гетьман, склавши присягу на Євангелії, почав урядувати. Кілька днів пізніше Мазепа у своїй головній квартирі дав великий обід у честь Галіцина. Вистріли артилерії віщували радісно степам про появу нового володаря України. Частина 2. Гетьман. Мазепа осягнув перші щаблі, намічені своїм себелюбством. Треба було закріпити придбані позиції та підсилити свій авторитет, якому невпинно загрожували дві сили – московські інтриги і козацька самоволя. Москва була недовірлива та підзорлива. Її бояри любили гроші, її дипломати радо слухали наклепів козацької старшини, піддержували непорозуміння між ними, вічно цькували згідно зі старим принципом «Divide et impera» –
щоби тільки вдержувати Україну у стані невпинного безладдя. Самойлович залишив на рідній землі приятелів і прихильників. Їх позвільнювали зі становищ одного за одним, а меткіших відослали до Москви. Козацькі верхи були завсіди небезпечні. Мазепа пробував якомога зручно цю небезпеку звести нанівець. Своїм старшинам роздавав він почести, побільшував їхні багатства та землі і одночасно підтримував проти них недовірливість Москви. Коли його могутній союзник домагався вжити проти підозрілих осіб насильних засобів, гетьман боронив їх явно і таким робом з'єднав собі вдячність серед тих небезпечних елементів, зв'язуючи їх навіки зі своєю долею. У 1689 році рішили піти новою війною на кримського хана. Галіцин із допомогою Мазепи взяв провід у цій виправі, яка на цей раз удалась. Татарів побили, Перекоп відобрали, і хан мусив прохати миру. Коли треба було з'ясувати мирові умови, Галіцин радився Мазепи, але хитрий гетьман, лякаючись відповідальності, не виявив своєї думки. Галіцин тріумфально вернувся до Москви. Приймали його там із почестями. Та це був його останній успіх. Панування Софії кінчалось, і Петро вже ладився перебрати владу. Небавком і Мазепа приїхав до московської столиці. Показався він там із незвичайною пишнотою у товаристві найбільших козацьких достойників – генерального обозного, генерального писаря, генерального судді, генерального осаула та генерального бунчужного. Найбільші українські міста мали серед його дружини своїх полковників – і поважний Чернігів, і люба Полтава, і торговельний Ніжин, і Новгород, оспіваний згодом Гоголем, і Лубни, де півстоліття тому панував жорстокий князь Ярема Вишневецький, прогнаний Хмельницьким. Гетьманська дружина мала більш 300 осіб. Ніколи ще Москва не бачила українського гетьмана у такій пишноті. Здавалось, що вона приймає не васала, а могутнього союзника і справжнього володаря. Чимало царської кінноти та піхоти виїхало на зустріч козацькій дружині. Царська карита ждала на Мазепу при воротах Москви, і один високий достойник в імені царів і Софії питав: «Як здоров'я гетьмана?» Так наказувала давня візантійська етикета. Мазепа зайняв місце у кариті із козацькою та московською дружиною перед нею і поза нею. Він виїхав до міста через ворота від Калуги, переїхав ріку Москву через міст на човнах і зупинився у славному посольському дворі, де на нього ждали апартаменти. Гетьман не знав, що діється на дворі, не догадуючись, що дні панування Софії та Галіцина вже почислені. У своїх розмовах із московськими комісарями, які мали перевірити його настрої, він вихвалював подвиги царського улюбленця. Ніколи ще невірні не мали такого страху, як перед князем Василем Васильовичем Галіциним. Яка шкода, що забракло нам води, і ми не могли зруйнувати Перекопу. І до цього ще докинув такий коментар на доказ своєї вченості. Давні хронікарі кажуть нам, що перський цар Дарій, коли йшов завойовувати Крим із хмарами війська, не міг узяти Перекопу, бо бракло йому води, а відступаючи поклявся, що ніколи більше не вернеться на Крим. На другий день на Кремлю було велике прийняття. На ньому вихваляли подвиги Галіцина та Мазепи, якому в імені царя передали багаті дарунки. Срібну вазу та золотий пояс, прикрашений брильянтами. Мазепа віддав візиту цареві Іванові, напівідіотові, патріархові та не міг зустрітись із Петром. Гетьман був іще у Москві, коли дійшло до Кoup de Tat.
Софію зачинили у дівочому монастирі. Галіцинові відобрали його майно і заслали. Іван якби й не існував. І Велика Петрова доба почалася. Мазепа мучився здогадами, що буде далі. Його оточення вже намічувало його наслідника, і сам гетьман тратив уже надію. Він хотів заграти ще свою останню карту і зі своєю дружиною відвідав Петра у Троїцькому монастирі. 10 вересня молодий цар Петро, тоді 17-літок, прийняв українців на Авдієнції, і тут іще раз могутній чар Мазепи взяв верх. Мазепа приніс зі собою багаті гостинці, великий золотий хрест, викладений самоцвітами, пригарну шаблю, яку наївний хронікар цієї доби оцінює у 2000 рублів, і золоті нашийники для царської рідні. Та більш як усіма дарунками вмів він з'єднати собі приязність царя своїм красномовством, своїм незрівняним хистом переконувати людей. Жаль, що ця майстерна промова найзручнішого дипломата у тодішній Європі якось не зберіглась і не дійшла до нас. Мазепа покинув Москву 12 вересня 1689 року у ще більшій силі та славі, ніж мав її, коли туди приїхав. В останніх днях його побуту у московській столиці трапився один дивний і дуже характерний епізод. Польща, як відомо, ніколи не хотіла зректись України, і польський король Ян Собєський пробував з'єднати собі Мазепу через француза Невіль, тайного агента, якого вислав до Москви маркіз Бетюн, тодішній представник Людовика XIV у Варшаві. Невіль мусів доказати неабиякої штуки, щоби виконати свою місію, бо москалі 17 віку були дуже підзорливі і звикли стежити назирцем за чужинцями. Французький агент переодягнувся і у товаристві одного німецького лікаря, що мешкав віддавна у Москві, зумів знайти доступ до Мазепи. Цей відкинув пропозиції польського короля. Чужинний посередник, хоча і зазнав повної невдачі, не почував жалю до Мазепи. У своїх споминах він згадує про велику вченість того князя, який володіє пригарно латинською мовою. Гетьман мусив поквапно вертатись, бо на Україні збиралось на бунт. Заки виїхав до Москви, він залишив на відчинених кордонах сильні обсади. Але татари не рухались і небезпека приходила зі середини. Вже поширювались чутки, що цар заарештував Мазепу, щоби заволодіти Україною. Запорожці проводили цим рухом. Вони вислали послів до кримського хана і польського короля з пропозицією приєднатись до них проти Москви, яка наважилась на їхні вольності. Якби Мазепа хотів, він міг би дати собі раду з царем, який не міг боронитись. Але він не хотів єднатись із Польщею. Він завів лад і при помочі своїх агентів у Варшаві та на Кримі вмів подати до відома, що Польща, втомившись турецькою війною, почала переговори з Портою, не розпитавши про думку свого московського союзника. Мазепа повідомив про це негайно царя, який був йому вдячний за таку важну вістку. Для великої справи, до якої Мазепа підготовлявся, довір'я Москви було для нього необхідне. А все ж від 1689 до 1691 року доноси проти нього пливуть до Москви рікою. Все це було діло менше-більше довірених агентів Польщі, якій залежало на тому, щоби позбутися сильного гетьмана, що проводив одноцільною, дисциплінованою державою, що не мала симпатій для неї. І тому Мазепа весь час був насторожений. Він мав скрізь добрих агентів, часто посилав впливовим боярам дарунки, при цьому ж вів лояльну політику. Доносчики виходили із довгим носом, і гетьман не втратив нітрохи довір'я у Петра.
З початку 1692 року вибухла пошесть, що десяткувала запорожців і південні округи Полтавщини. Літом сарана знищила майже все жниво, і пожежі, спричинені посухою, охоплювали українські міста. Нарід нарікав, що все лихо йде із Москви, тим самим і на гетьмана, якого потайних намірів не міг зрозуміти, вважаючи його звичайним прислужником царя. Мазепа добирав довкола себе людей вірних, піддержуючи старшину. Таким робом поволі творив він аристократію, який розділяв землі і достатки, що досі були загальною власністю козацтва. Ці нові пани, вже справжні українці, поводились зі звичайними козаками і селянами, наче зі своїми рабами, а це була річ на Україні невидана. До політичного невдоволення долучились іще соціальні умовини. На цій основі постав бунт Петрика. У січні 1693 року один писар із державної канцелярії, званий Петриком, покинув Полтаву і втік на Січ. Був це сміливий шибайголова, добрий промовець і не без політичного змислу. Коли тільки опинився він між запорожцями, почав розмальовувати широкі пляни. Прийшла пора, щоби спільно із татарами піти походом на Україну, яка жде тільки на гасло, щоби прогнати Мазепу. Вся біднота тримала зі запорожцями і різала українську шляхту, що тримала із царем. Значення Петрика зросло швидко. Він став головним писарем Січі. Мазепа даремне домагався, щоби його видали. Запорожці відмовились, покликаючись на право захисту, яким від віків могли користуватись сини степів. Хитрий Петрик умів іще переконувати запорожців, що гетьман висуває таке домагання тільки так про око людське, бо у глибині своєї душі він не ставиться вороже до його проєктів. Потім поїхав він на Крим і переконав хана, що треба почати війну проти Москви. Він навіть підписав із ним в імені України союзний договір, яким Україна зрікалася своїх договорів із царем і ставала союзником Криму. Коли Петрик мав уже цей документ у руках, тоді звернувся до запорожців із таким маніфестом. «Болюче дивитись, як чужинці руйнують і гноблять рідний край. Не диво, що таке робить польський король. Колись ми були його піддані, але завдяки Богові та Хмельницькому ми визволились і накоїли Польщі стільки лиха, що вона і досі не може подужати. Не диво, що нашим ворогом є хан. З давніх давен ми руйнували його землі. Та дивне ось що. Поведінка московських царів. Вони не завоювали нас зброєю. Наші предки з власної волі для оборони православної віри піддались їм свобідно. І Москва зробила із нас свою передню сторожу. Звідки ворог не йде, він у першу чергу руйнує наш край, за яким Москва ховається, як за твердинею. Та і цього їй мало. Вона хоче ще зробити з нас своїх невільників». Цей прецінний документ у розвитку української національної свідомості написаний в Акмечете, чудовім кримськім місті, названім згодом Симферополь. Поважна частина запорожців відгукнулась на поклик Петрика і вибрала його гетьманом України. Татари та запорожці пішли походом. Агенти, вислані Мазепою на Крим і на Запоріжжя, повідомляли його день за днем про зріст цього руху. Національна протимосковська програма Петрика покривалась із глибокими пересвідченнями Мазепи і відповідала його оточенню, але вони боялися соціальної еволюції, яку вона мусила була потягти за собою. Петрик хотів відобрати панам їхнє майно.
починався вічний конфлікт між двома течіями – національною і соціальною. Петрик був представником бідноти й селянства, що бажав скинути одночасно московське ярмо та українських панів. Мазепа, навпаки, хотів незалежної України для себе і для новоствореної собою аристократії. Він і не думав про зміну селянської долі. Він був аристократом і ним залишився. Найкращим доказом цього був гордий маніфест, який він спрямував із Полтави проти бунтаря, вже загроженого його військом. «Що таке? Ти смієш сягати за гетьманським титулом? Нас справді дивує твоє божевілля. Хто з тебе, нужденна собако, зробив провідника та опікуна? Чи ми не знаємо, що твій батько був жебраком, що жив у Полтаві з людської милостині, і що ти сам, коли ходив до школи, волочився по вулицях із голодранцями і годувався окружками під нашими вікнами? Ніколи ти не стояв навіть біля шляхтича. Не віримо, щоби хан ішов із тобою. Не можемо допустити думки, щоби така визначна особа могла йти за тобою, ти, брехуне і підла собако. Це, певно, якийсь циган, що зібрав між татарами кілька тисяч волоцюг і називає себе ханом». Петрика і його татар побили. На другий рік вони почали нове повстання з такою ж невдачею. Мазепа не стратив з ока своїх намірів, а при цьому зручно показував цареві, яку велику послугу віддав він йому своєю перемогою над Петриком. У 1695 році Петро Великий хотів пробити для Росії вікно в Європу на Чорнім морі і зовсім непотрібно почав облогу Азовської фортеці. Мазепі доручили провід над диверсійним наступом на кримського хана, щоби не допустити татарів з допомогою туркам. І цим разом гетьман мав щастя, і після кількох могутніх наступів на славну татарську фортецю Кізі-Керман, нині Береслав, яку вважали непереможною, він здобув її. Мазепа вернувся у тріумфі на свій Батуринський замок. Тоді він справді володів Україною. Та недовго довелось відпочивати після тієї перемоги. Петрик знову вибрався проти нього війною, на цей раз з армією 30 тисяч татар, і поширяв чутку, буцімто він незаконний син Мазепи. Мазепа виступив іще раз проти нього, наново побив татар, але Петрик був невпійманим і вів далі свої інтриги. Щоби позбутись цього свого завзятущого ворога, Мазепа наклав на його голову нагороду, і тоді Петрик щез. Так закінчилась історія того українського Пугачова. Цар Петро І створив новий орден святого Андрія, і другим із черги, який дістав цю відзнаку, був Мазепа. Мазепа скінчив 60 літ і, здавалось, дійшов до вершка слави. Від Хмельницького ніхто не мав на Україні такої безоглядної влади. Державна старшина та аристократія мали для нього беззастережне довір'я. Мав він при собі особисту варту, складену із сердюків, і вів у Батуринській палаті життя справжнього володаря. На його дворі завели дуже точний церемоніял, і гетьман приймав чужинних амбасадорів із королівською пишнотою. Тоді як у Москві панували ще варварські звичаї, Мазепа зробив із Батурина європейський осередок. Він опікується письменством, наукою, мистецтвом і церквою, якої вірним лишався завсіди. Більшість чудових київських церков в українськім бароко, що й досі не втратили своєї краси, побудовані або відновлені за Мазепи. Він відбудував монастир Лаври, обвівши його монументальним муром із чудово прикрашеними воротами. Довго після його смерти, коли пам'ять про нього затирали у найменших закутинах, його портрет залишався на одному монастирському вівтарі.
Гетьман побудував пригарну церкву святого Миколи, перетворив Могилянську колегію, вибудував прославлений пізніше Шевченком собор у Переяславі. Численні інші панегірики звеличували його ім'я. Аристократія, духовенство, вчені, письменники та мисці вихвалюють його за те, що поставив Україну так високо. А коли прийшов його кінець, московські кати розшукували пильно всі пам'ятники, залишені після нього, щоби їх спалити. Тому-то слідів по ньому так мало. Зате ті, що дійшли до нас, є доказом, який культ панував довкола його особи. Мазепу славлять як протектора київських Атен. Його прославляють за побожність не тільки для церкви на Україні, але теж і серед темряви турецьких бісурменів. Цю останню подробицю треба роз'яснити. Слава Мазепи, як опікуна церкви та науки, поширилась між усіма православними Отоманської Турецької імперії, і чимало грецьких єпископів, болгарів, сербів і навіть арабів приходило до Батурина прохати підмоги. Тоді Мазепа казав видати власним коштом чудову Євангелію арабською мовою. Ця дорогоцінна книга, викладена брильянтами, знаходиться нині в Алеппо. Можна на ній нині ще бачити гетьманський герб з його титулом «Dux Cossacorum Zaporoviensium». На великі свята в Єрусалимі досі вживають у церкві Святого Гробу срібну миску, вирізблену якимсь італійським мисцем із таким написом: «Щедрий дар великого гетьмана його величності Івана Мазепи». Панегірики оспівують геройські вчинки великого вождя, його справедливість, його великосердя і правоту, сміливість нового Геракля. Це найбільший український лицар. Його гостинні бенкети у Батурині славились широко. На них він, 60-літній господар і ще дужий і меткий, у колі своєї генеральної старшини та полковників приймав поклони від ріжних авторів, що приходили деклямувати свої панегірики в його честь, і власників славних друкарень із Києва та Чернигова, які передали йому у багатих палітурках твори, ними видруковані, де його звеличували. Одного разу він відвідав у Києві Могилянську колегію. Учні та професори, козацькі сини, одночасно вчені та вояки витали його латинською мовою. Вони гордились ним, і серед тієї молоді поруч такого розумного та сильного провідника могла зродитися надія, що одноцільна та вільна Україна зможе небавком добитись своєї повної самостійності. Французький амбасадор де Бонак каже у своїх споминах, що в Україні не надибав він ніколи людини, яку можна би рівняти з Мазепою не тільки щодо впливів і багатства, але теж щодо освіти та ширини світогляду. Усі сучасники Мазепи йдуть наввипередки у похвалах. Згадаймо Пилипа Орлика, який після його смерти залишився оборонцем самостійності України на чужині, Теофана Прокоповича, майбутнього реорганізатора Російської православної церкви, автора драми «Володимир» у честь Мазепи. Він твердить, що Мазепа – це спадкоємець Володимира Великого. «Приглянься собі у Володимирі», – каже він, – «наче у зеркалі і побачиш у ньому свою славу та хоробрість». Згадаймо ще одного теолога Стефана Яворського, також майбутнього голову Російської православної церкви, тодішнього ректора Могилянської академії, великого бібліофіла, що складає панегірик у честь Мазепи. Єдиний примірник цього твору, що оминув вогню, на який засудив його цар Петро, находився у давній царській бібліотеці у Петербурзі.
Одна похвала, написана по латині у 1690-му, має таку присвяту: «Illustrissimo ag magnificentissimo Domino de Johanni Mazeppa, Ducci exercitium». Мазепа з деяким кокетством залюбки відповідав на святах чистою мовою Лівія та Цицерона, тоді як у Москві Петро ледве міг знайти одного перекладчика до латини. Козацька країна, як її називали тодішні європейські географи, багато вище стояла у той час освітою, ніж Московщина, вкрита ще варварською темрявою. Досить пригадати дикі смертні засуди Петра, що власноручно катував своїх стрільців, кару, накладену на царевича Олексія, жорстокі забави царя та його прибічників. Досить прочитати описи Москви, зроблені європейськими подорожниками при кінці XVII віку, характеристику з побуту царя у Парижі, написану Сен-Сімоном. У XVII віці між слухачами університетів у Сорбонні, Падові, Лейд і Празі було багато українців. Арабський архідіякр Павло Алепський відвідав Україну та Московщину, коли Мазепа був іще юнаком. У своїх споминах пише він, що дуже здивувався, побачивши на Україні стільки дітвори у школах. Хоча я і чужинець, а таки не почував себе там на чужині. Коли ж доїжджав він до Москви, зараз серце йому стискається, його душа почуває себе пригніченою, бо у цій країні ніхто навіть трохи не може почувати себе свобідним. Бідного православного араба, що вибрався до Східної Європи збирати на церкву, приймають там так холодно, що він хоче якомога скорше знову перейти український кордон. «Наші душі, – пише він, – затремтіли радощами та потіхою, наші серця відчинились, і ми подякували Всевишньому, бо хто хоче скоротити своє життя на 15 літ, нехай їде до москалів». У козацькій країні він віднайшов чар життя, свободу та цивілізацію. Мазепа є представником київського духа, європейської культури, основаної на латині, науці, а також на духові лицарства, яке вище всього ставить людську гідність. Між козаками всі були рівні, і всі становища виборні. Московська цивілізація погорджує наукою, нехтує лицарством. Усі, від найбільшого боярина до найскромнішого мужика, то царські раби. Що вже й казати про дикі, грубі розривки, про загальне п'янство, про закони, топтані ногами. Яка з тих двох культур мала взяти верх? Про це рішила Полтава, і Мазепа мусив відступити місце Петрові. Та яким робом цар міг зєвропеїзувати Москву? Чи звернувся він до західних учених? Тільки у невеличкій мірі. Він мусив шукати помочі у київській культурі, у тих усіх духовних і учених, що колись гуртувались довкола Мазепи. Науку та культуру принесли Москві українці з Києва. Люї Паріс з'ясував цю правду, коли у 1834 році писав: «Між Старою Руссю Ярослава з Києва, княжою та лицарською, дуже подібною до решта Європи, і Московщиною, азійською та деспотичною, ледве визволеною з монголського ярма, існує безодня». Цієї безодні не засипали при кінці XVII віку. Москві, як колись Римові, трапилось чудо. Грекія капта ферум вікторем кепіт.
11 листопада 1699 року Петро І і польський король Август Саський зійшлися біля Москви у селі Преображенськоє і там підписали трактат, до якого небавком пристав теж данський король. Дуже молодий вік нового шведського короля Карла XII і звістки про його повне безсилля сприяли найсміливішим планам поділу земель. Польща бажала собі Лівонії та Естонії. Росія, придбавши Інгрію та Карелію, могла нарешті дістати це віддавна бажане вікно, яке Петро бачив над Балтійським морем. Україні загрожувала насильна війна проти Швеції. Такі вигляди не дуже їй подобались. Цим разом наростав уже конфлікт не із Кримом, Туреччиною або Польщею. Між Швецією і Україною існували традиційні взаємини дружби. Густав Адольф хотів познайомитись із нею ближче. Карло X був вірним союзником Хмельницького і виявив себе лояльнішим, ніж московський цар. Щоби добре зрозуміти союз Швеції з Україною, Мазепи з Карлом XII у 1708 році треба завернути 50 літ узад до першого союзу Хмельницького з Карлом X. Аналогія обставин незвичайна. Коли в недовзі після Переяславського договору цар наблизився до поляків, Україна шукала дружби зі Швецією. Лютеранська Швеція, неприязна папі, була одночасно ворогом Варшави та Москви. Її далеке географічне положення не дозволяло їй на завойовницькі ідеї. Для України це був ідеальний союзник, і на кілька літ перед смертю Хмельницького вона війшла з нею у порозуміння. Варт звернути увагу на такий факт. Під час переговорів шведські амбасадори остерігали гетьмана проти всякої спроби зближення з царем, бо «Москва, – казали вони, – деспотична держава, не зможе потурати поруч себе існуванню вільного народу». Метою союзу, до якого пристала теж Трансильванія, був поділ Польщі. Швеція застерігала собі Балтійські провінції, Україна мала зібрати всі етнографічні українські землі аж до Висли, скрізь, де говорять українською мовою і де панує православна віра. Крім цього, вона мала збільшитись смугою білоруських земель, що мали їй забезпечити зв'язок зі Швецією через Балтійські краї. Цього проекту не здійснили, бо Карло X помер передучасно, але козацька дипломатія ніколи не тратила надії, що колись можна буде його відновити. І ось так Україна, хоча ніхто її не питав, стояла перед війною, яку треба було вести у далекій країні з дружнім народом. Що більше, на підставі договору між Україною і Москвою українських військ не вільно було вживати поза межами Батьківщини, а тут треба було воювати над берегами Балтійського моря. У цьому зворотному моменті своєї історії Україна містила в собі давню Чернігівщину, Полтавщину, місто Київ, решта Київщини належала до поляків, частину Катеринославщини та Херсонщини. Ці дві останні творили Запоріжжя. Україна мала свою адміністрацію, своє законодавство, свої суди, свої гроші і, головно, армію, якою цар не міг розпоряджатися без згоди гетьмана. Ця 60-тисячна армія була всього на 10 тисяч люда менша від московської. Мазепа був сильно невдоволений початком війни. У 1700 році Петро домагався від нього прислати йому 10 тисяч козаків. Коли вони зібрались, прийшов протилежний наказ – військо не потрібне. Та ледве його розпустили, Петро знову хотів 12 тисяч людей. Козаки виїхали під командою Мазепиного сестрінка полковника Обидовського. Коли вони підійшли до Пскова, почули, що Карло XII розбив москалів над Нарвою.
Українці мусили завернути півколом, вислухавши лайок від своїх союзників, чому вони не приїхали їм помогти на час. Та український нарід зазнав іще більшої образи. Правобережжя займали поляки. Україна ніколи не могла погодитись із таким станом, який вважали тільки тимчасовим і насильно довершеним фактом. Саме цього Польща побоювалась. Коли вона стала союзником Петра, вона домагалась від нього затвердити її панування на правобережжі. Тоді цар вислав одного зі своїх дяків Михайлова, щоби поладнав цю справу з Мазепою. Можемо уявити собі, що діялось у душі Мазепи, коли він вислухував справоздання секретаря, який запевнював його, що великий цар у всіх справах щодо України не зробить нічого, не спитавши ради шляхетного та хороброго гетьмана. Хоча Мазепа вмів майстерно скривати свої почування, цим разом він не вмів ними зовсім заволодіти. «Небезпечна річ», – відповів він, – «в'язатись із Польщею. Це вже і давна приповідка каже, як довго світ буде світом». Одначе у 1701 році не прийшов іще мент, щоби зірвати з Росією. Патріот заховався, на перший план виступив дипломат, і здавалось, що гетьман годиться на бажання Петра. Небавком цар захотів нового корпусу проти шведів. Від'їхало 5 полків під командою старого миргородського полковника Данила Апостола, героя Віденської облоги і майбутнього українського гетьмана. «Це шляхетна людина», – казав про нього Мазепа, – «і найстарший полковник, який заслужив на пошану та любов цілої армії». Козаки побили генерала Шліпненбаха, але Апостол, повідомляючи про цю перемогу Мазепу, жалувався, що москалі забрали його воякам захоплену ними добичу, ще і знущались над ними. «Після цього, – казав він, – не можна вірити, щоби наші козаки, якщо їх не присилують, хотіли битися за царя». Багато із них перейшло таки зараз на шведський бік. Військо, вернувшись на Україну, дало волю своїм почуванням. Воно обвинувачувало голосно Мазепу. «Що ж робить наш гетьман? Він приятель москалів тому, що дістав ордер і за нас уже не дбає. Москалі хотять нашої загибелі». І доходило до справжніх боїв між козаками і москалями. На базарах ішли бійки, і одного разу якийсь російський полковник крикнув скажений: «Годі, подлюки! Занадто довго підносите ви голову і гордо покивуєте своїм чубом. Тепер ми вже маємо вас». Народний гнів вибухував з усіх боків, і Мазепа добре звертає увагу на цей стихійний прояв волі народу. Він вибирає вчену тактику, може аж надто вчену. Його емісари піддержують надалі серед народу обурення, а він щораз більше зазначує назовні свою вірність цареві. Ця подвійна гра мала свої користі та недостачі. Вона дозволяла гетьманові підготовлятись супокійно, але нетямуща маса, що звикла мішати у спільній ненависті імена Петра та Мазепи, здивується у відповідній хвилині, коли побачить рішення Мазепи. Спантеличена, вона вже не зможе зрозуміти як слід нового становища і не дасть збунтованому патріотові беззастережної підтримки, якої він від цієї маси сподівався. У цьому лежав глибокий корінь невдачі. Рік 1704 був повний несподіванок і подій. Карло XII наїхав на Польщу, де пани, вірні своїй найдавнішій традиції, зрадили свого короля Августа Саського. Петро для піддержки свого союзника наказав Мазепі зайняти українські землі під Польщею. Гетьман віддавна ждав цього рішення.
Могутня українська армія, якою командував сам Мазепа, перейшла Дніпро і війшла на українську територію, приналежну до Польщі, де віддавна не бачили українського гетьмана. Найславнішим провідником козаків по тому боці був хвастівський полковник Семен Палій. Як довго Польща вела війну з турками, вона прийняла з вдячністю поміч нових козаків під проводом Палія для свого короля Яна Собєського. Але історія повторюється. Коли тільки небезпека минула, знову магнати та їх речники разом із католицьким духовенством почали появлятись на козацьких землях. Тоді відношення козацької старшини до Польщі почало псуватись. Палій має потайне порозуміння з Мазепою і зберігав для нього ці землі під Польщею. Мазепа, як союзник Москви, віддавна не мав ніякої свободи у своїй діяльності і мусив задовольнятись тим, що заохочував нишком Палія. Палій у перших роках XVIII віку хопив разом зі своїми сотниками за зброю проти Польщі і розбив польське військо. Він відновляв традицію Хмельницького. Польща, розшматована Августом Саським і Карлом XII, не мала сил боронитись. Київщина, Волинь і Поділля збунтувались. Козаки, селяни, а навіть українські верхи зробили повстання, стали нищити шляхту та жидів. Мазепа ще раз опинився на півдорозі між своєю лояльністю супроти Москви і своїми симпатіями українського патріота. Як усі його земляки, він бажав собі успіху повстання на українських землях під Польщею, добачаючи в цьому виїмкову нагоду, щоби з'єднати весь нарід. Та з другого боку цар домагався висилки війська на підмогу полякам у боротьбі з Палієм. Гетьман знайшов спосіб, як погодити такі суперечні інтереси. Він написав до Палія, щоби цей пробував погодитись із поляками і потайки помагав йому. Але Польщі вдалося здушити повстання. Після цього прийшли жорстокі репресії, від яких гинуло тисячами населення. Тільки Палієві вдалося окопатись в околиці Білої церкви. Цар прохав Мазепу, щоби він переконав Палія, нехай піддасться Польщі. Цим разом гетьман відмовився і гордо відповів Петрові: «Не можу взяти на себе такого гріха і переконувати Палія і Самуся, щоби вони самі пішли в ярмо. Я ж не можу дати їм безпеки, що їм дарують життя». Примітка. Самусь – богуславський полковник. Тоді цар дав сам Палієві наказ, щоби піддався полякам. У той час Мазепа війшов з цілою своєю армією до Польщі, щоби піддержати Августа Сакського проти магнатів, які почали його покидати у користь Станіслава Лєщинського, що віднедавна сидів на престолі з ласки Карла XII. Мазепі вже нікуди було вибирати – чи за Палієм, чи проти нього. Сама особа провідника бунту сходила тут на другий план. По суті, тут ішло про те, щоби використати виїмково сприятливі обставини для з'єднання українських земель, що були під Польщею. Мазепа війшов на ці землі за згодою Августа Сакського, але рішив, що більше із них не відступить. Треба було зробити диверсію, відвернути гнів царя і поляків. Одним словом, треба було знайти якусь жертву. Як справжній учень Макіявеля, Мазепа не завагався і рішив пожертвувати для цієї мети Палієм. Палій часто відвідував гетьмана, який завсіди приймав його якнайкраще. 1 серпня 1704 року він прийшов до головної квартири Мазепи у Бердичеві. Його прийняли бенкетом, під час якого добре випили, а вночі, коли він міцно заснув, його вхопили, вивезли до Батурина,
звідки вислали до Москви. Палія заслали на Сибір. Мазепа зайняв Білу церкву і заволодів усією територією. Поляки, що самі його прикликали, не могли протестувати, бо він освободив їх від Палія. Але народня пісня зрозуміла із цього політичного успіху тільки моральний чи пак мало моральний сенс і станула на боці Палія, як народного героя. А втім, його несподіване арештування принесло українській державі всю Київщину, і він був тільки руїнницькою силою в Україні. Цар, побачивши, що Мазепа його обдурив, не забув за відплату. Тепер він передав його у розпорядження Августа Сайського. Для Мазепи була це смертельна образа. Він, герой 23 походів, мав би служити під королем, славним хіба своїми гулянками та невдачами. Він мав би віддати одну з найкращих європейських армій на поталу паяца, якого навіть власний нарід покинув. А все ж Мазепа не виявив своїх почувань і надалі хитрував, рішений продовжувати свою політику у щораз рішучіше українському дусі. Події принесли йому перше задоволення. Август і цар звернулись до нього із проханням, коли він був на Волині із 30-тисячною армією, щоби покарав польських магнатів, збунтованих проти свого законного володаря. Мазепа відплатився їм добре за всі давні кривди українського народу. 21 жовтня в'їхав він тріумфально до своєї столиці Батурина, залишаючи на Волині залоги для забезпеки краю. Була це прибрана форма анексії. У Батурині застав Мазепа апостола, що воював із Петром проти шведів. Старий полковник і його козаки були обурені поведінкою москалів. Чужинні генерали на службі Петра помітували українцями, били їх і не вагались вішати. У Познані москалі та саксонці позабирали козакам коні, а польські старшини ганьбили козаків останніми словами. Магнати погрожували: «Нарешті маємо вас у своїх руках». Чутки про цей стан ішли по Україні, і Мазепа тішився, що вони допомагають його планам. Гетьман скривав своє вдоволення і писав іще до царя, що його обурює невдоволення козаків. Петро надалі вважав його своїм найпевнішим союзником. Коли Мазепа з початку 1705 року склав йому візит у Москві, цар прийняв його як правдивого володаря. Цього ж року весною гетьман удруге рушив зі своєю армією на Волинь і Поділля, буцімто, щоби допомогти польському королеві в його конфлікті з його васалями, а в дійсності, щоби в тій околиці закріпити свою владу. Одночасно, щоби випередити скарги Августа Сайського, він написав до царя, що поляки – це не його приятелі і що він почуває себе як ягня серед стада вовків. Мазепа, зайнявши Волинь і Поділля, здійснив ще один із суттєвих пунктів національної програми. Одночасно через своїх агентів знав він, що діється у Варшаві. Цар усе ще довіряв йому і слухав його рад. 3 вересня 1705 року проголосили польським королем Станіслава Лєщинського. Мазепа залишився на Волині та Поділлі, щоби тим певніше зберігти ці землі для свого доброго приятеля Августа Сайського. У місяці жовтні польський шляхтич Вольський, висланий королем Станіславом, привіз Мазепі проєкт союзу в офіціальній формі, підписаний польським королем і канцлером, з дуже корисними умовинами. Та гетьман не вірив у добру волю Станіслава Лєщинського. Вольського взяли на тортури, а потім вислали до Москви з листом до царя, де Мазепа запевняв царя Петра І, що він залишиться непохитним, як гранітна скала супроти всіх спокус.
Тим часом до головної гетьманської квартири приїхав полковник Горленко, один із найбільше шанованих провідників козацтва. Він командував біля Гродна одним допоміжним корпусом, якого частина стояла і в Ризі. Він склав обвинувачення проти москалів, що їхні старшини поводилися з козаками нахабно, що вони навіть украли йому коня. Цар рішив вислати козаків до Прусії, щоби там зробити з них драгонів, а це було страшним замахом на найдорожчі їхні права та вільний військовий устрій. Горленко закінчив свою промову вигуком: «Пане гетьмане, ти, що нами проводиш, що ти думаєш про це все?» Мазепа вперше виявив полковникам свою думку. «От яка нагорода за нашу службу», – казав він гірко. «Ах, як я хотів би, щоби хтось інший був на моєму місці. Який я дурень, що відкинув пропозиції Станіслава». Більше він не казав, але мету свою осягнув. Полковники зрозуміли, що гетьман має чуле серце на їхні скарги і що він живо відчув образу свого народу. Між Карлом XII і Мазепою почались переговори. Їхні подробиці для нас недоступні, бо шведські архіви згоріли у Полтаві, і оба володарі з незвичайною обережністю у найбільшій тайні вели справу. У цьому часі Мазепу запрохали на хресного батька внучки княжної Дольської. Ця польська дама, давня приятелька Мазепи, була дуже інтелігентна і, хоча уже в літах, досить приваблива. Мазепа знайшов у ній гідного спільника. Після довгих конференцій вони накреслили план діяльності. Зима 1705-706 років була для Петра виїмково сувора. Шведи зайняли всю Литву. Цар взивав Мазепу до Минська. Там застав його шифрований лист від Дольської. Був це мрачний, сумовитий березневий день. Армія розташувалась посеред білоруських лісів і болот. Мазепа проходжувався зі своїм вірним орликом самотною незримою дорогою. Якийсь чернець вийшов обом назустріч, добув із гортків своєї одежі звиток і вручив його Мазепі. Гетьман передав його орликові, щоби прочитав. 34-літній орлик був тоді козацьким генеральним писарем і, може, єдиною людиною, до якої Мазепа мав довір'я. Він виховав його на свою подобу, годуючи улюбленим своїм автором Макіявелім, випробовував і розвивав невпинно. Зрештою, життя орлика доказало, що Мазепа не помилявся, шануючи його більше, як кого-будь. Орлик залишився йому непохитно вірним навіть тоді, коли Мазепа розпрощався зі світом, і він з побожною пошаною згадував свого славного добродія. Дарма, що всі цього нещастя мали свою причину у беззастережній службі Мазепиному ідеалові. Цей українець чеського походження, його рід виводився від баронів цісарства з XII віку, мав глибоке почуття чести. Згодом Орлик мав між своїми другами Карла XII і шведських достойників, кримського хана, французьких міністрів і дипломатів, кардинала Флері, Шовелена, Вільнева, амбасадорів цісаря і англійського короля. Орлик відразу відчитав таємничий лист княжни Дольської. Вона повідомляла, що її післанець вже вернувся з двора, відомого гетьманові, і що один король пересилає йому лист. Ці умовлені знаки означали шведський двір і Карла XII. Мазепа стежив за грою обличчя Орлика, кажучи: «Дурна жінка! Хоче покористуватися мною, щоби ошукати його величність царя і щоби віддати йому Августа за Станіслава, що обіцяє допомагати нашим приятелям у боротьбі зі шведами.
Я вже писав свого часу цареві, повідомляючи його про цю нісенітницю, і він щиро з неї сміявся. І Мазепа дивився пронизливо на вірного Орлика, чи мав він деякі сумніви щодо свого секретаря. Та Орлик не відповів нічого і вгорнув себе мовчанкою, що задовольнила його пана. Весною Мазепа вернувся до Батурина. У червні мав цар приїхати до Києва. Гетьман виїхав до нього, хоча часто нарікав у своїх листах до канцлера Головкіна, що його мучить подагра. Як бачимо, він незабаром по-мистецьки використав ту буцімто свою недугу. Одної ночі у Києві в своїй палаті він покликав до себе Орлика, щоби відшифрувати новий лист від княжни Дольської. Вона радила йому переводити свій план. Він може рахувати на всю шведську армію, що піддержить його на Волині. Усі його побажання будуть здійснені, і небавком вона обіцює переслати йому поруку, підписану Карлом XII і Станіславом. Мазепа, вислухавши горілиць на ліжку цього листа, прочитаного Орликом, прикидався, що він глибоко обурений. Він підвівся одним скоком і сам, як добрий актор, почав кричати: «Клята баба з глузду з'їхала! Раніше писала мені, щоби цар узяв під свій покров Станіслава, а тепер уже щось інакше. Навіжена! Вона хоче мене, бувалу та хитру птаху, ошукати. Щоби це було за нещастя, якби я дав себе намовити такій жінці. Невже ж справді можливе покидати життя для смерти, пускатись від одного берега, не знаючи, чи допливеш до другого? Сам Станіслав непевний своєї корони. Польща розділена між двох королів. Яку основу можуть мати обіцянки божевільної? Я постарівся на вірній службі цареві, його батькові та братові. Я не дав себе ні королеві Собєському, ні кримському ханові, ні донським козакам. А тепер на склоні мого життя звичайна жінка хоче збити мене зі шляху. Орлику, дай мені вогню». Мазепа власноруч спалив лист і казав далі: «Орлику, заки вийдеш звідсіля, напиши до цієї клятої баби шифрою так: прошу вас, княгине, припинити все листування, яке загрожує мому життю та моєї чести. Не робіть собі, княгине, не то надії, але навіть не думайте про те, щоби я на старість супроти царя міг захитати свою вірність, яку досі ненарушно зберіг від молодечих літ і в якій хочу вмерти». Лист написали та запечатали, і Мазепа сховав його, кажучи, що сам його вишле. Не знати, чи цей лист дійшов до особи, для якої був призначений, чи Мазепа хотів іще раз перевірити вірність Орлика. Дня 4 липня цар Петро приїхав до Києва в товаристві Меншикова, колишнього пекарського помічника, що дістав титул князя. Він став улюбленцем царя і учасником його оргій, інколи виступаючи в ролі ката. Грубий і жорстокий, інтелігентний і елегантний, він хотів стати українським гетьманом. Мазепі було про це відомо, і він був обережний, бо знав, що нема речей неможливих для царя і що у відповідний мент його не стримали би вольності, признані Україні. 2 дні після приїзду царя до Києва розійшлася чутка, що Карло XII хоче піти походом на Україну. Петро доручив негайно Меншикову, щоби підготував для зустрічі ворога кінноту і поставив Мазепу під накази свого вибранця. До битви не прийшло, бо Карло XII пішов на Саксонію, але поступок царя вразив гетьмана. Він жалувався перед своїми полковниками: «Ось як відплатили мені за стільки літ вірної служби, бути під наказами Меншикова. Я ще зрозумів би, якби це був якийсь Шереметєв або достойник високого роду».
Аристократ не міг вибачити Меншикову його низького походження, але не виявляв своїх почувань росіянам. Ця зручність допомогла йому до нового успіху. Гетьман приймав у Києві царя та його двірську дружину пишним бенкетом. Коли вже багато випили, Меншиков зовсім п'яний прийшов до Мазепи і почав говорити йому на вухо, але так голосно, щоби всі сусіди, генерали та козацькі полковники могли чути. «Гетьмане Іване Степановичу, пора вже покінчити з нашими ворогами». Зібрані довкола Мазепи побачили, що тут іде про якусь тайну. Почали збиратись до відходу, але гетьман затримав їх рухом руки. «Ні», – відповів він, – «ще не пора». Меншиков, здивований, що йому перечать, говорив далі. «Та, здається, не буде ніколи кращої до цього нагоди, як тепер, коли цар є тут з цілою своєю армією». Мазепа відповів. «Небезпечно починати нову війну, внутрішню, заки ми не покінчили із зовнішніми ворогами». А Меншиков далі. «Отже, чи треба лякатись, чи щадити царських ворогів? Гадаю, що ні. Зрештою, ти одинокий вірний цареві. Ти мусиш якраз дати доказ свого прив'язання. Ти повинен увіковічнити себе в пам'яті росіян. Майбутні царі повинні звеличувати твоє ім'я і казати, що ніколи не було вірнішого гетьмана від Івана Степановича Мазепи, який віддав російській державі найбільші послуги». Тоді Петро, налякавшись нерозумної сповіді свого довіреника, дав знак до відходу. Росіяни відійшли, і Мазепа залишився зі своїми земляками. Коли за царем зачинилися двері, запанувала важка тиша. Із ревеляцій Меншикова виходило, що те, що лишалось Україні з її самостійності, знову хотять обмежити. «Ви чули?» – казав Мазепа. «Завсіди та сама історія, і в Москві, і тут, і скрізь. Господи, змилуйся над нами і не дай їм виконати наміреного плану». Ці слова розбудили найглибші струни. Вся наболіла образа і віддавна притаєний жаль, як стій промовили. «Скрізь проливаємо свою кров. У Лівонії, Польщі, Литві, на Кримі, Туреччині. І навіщо? Вся наша нагорода – це образа, приниження, а тепер хотять нам ще забрати останки нашої свободи». Всі були зрозуміли притаєнний зміст натяків Меншикова, але аж тепер провідники козацтва почали розуміти почування Мазепи, до якого їхнє довір'я ще зросло. Петро, налякавшись, що Карло XII спрямовує на Україну, рішив підготовити її до оборони і зробити Київ фортецею. Ціле літо 1706 року козаки мусили носити землю і слухати наказів москалів, які їх ганьбили, били, відрізували їм вуха і поводились із ними не як зі союзниками, а як із рабами. Лицарі мусили працювати як селяни. Ще й на нещастя прийшла посуха. Бракувало робочих рук. Поля лежали необроблені, збіжжя висихало, а московські вояки тероризували села. Нарід почав нарікати по корчмах, на базарах, у церкві. Козаки, селяни та поспільство патькали. Що собі думає гетьман? Чи забув він за Україну під московськими соболями? Чи серце його закам'яніло? Ех, якби ми мали гетьманом старого Дорошенка, Палія або Гордієнка, тоді сини України не докотились би так низько. Мазепа знав про це все, і його агенти ще і розбуджували народне обурення. Він приготовлявся дбайливо до хвилини, коли зможе здійснити мрію свого цілого життя, не нехтував розсудливістю,
прикидаючись, буцімто нічого не бачить і не чує. Мазепа був незбагненним. Відтепер тільки головачі мали доступ до нього. Одного дня відвідав його старий миргородський полковник-апостол. Прийшов і каже: «Очі всього народу звернені до тебе, гетьмане. Цей нарід вірить у тебе. Нехай Господь береже тебе перед смертю, щоби ти не залишив нас у цій неволі». Другий полковник Горленко додав своє: «Як ми щодня молимось за спокій душі Хмельницького і звеличуємо його ім'я за те, що визволив Україну з ляцького ярма, так і навпаки. Проклинатимемо, що і діти наші до віку тебе і твої кости, коли ти нас за свого гетьманування після смерти своєї у такій неволі залишиш». Мазепа все ще мовчав. Чи міг він їм повірити і довірити? Чи не знав він, скільки то разів ішли доноси до Москви від полковників на його попередників? Не забув він іще прикладу зі Самойловичем. Та треба було відповісти і відложити на пізніше передчасне роз'яснення. «Я вже писав кілька разів до царя про наше лихо. Коли хочете, виберіть Горленка, а я вишлю Орлика і передасте цареві прохання, щоби пошановував наші ненарушні права та вольності». Цю пропозицію прийняли. Та Мазепа не виконав її, не розвідавши спершу. Цар не згодився би ніколи на таку осторогу, яка довела би його до скаженості. Коли полковники вернулись, мусили зректись свого проєкту. Кілька днів пізніше прийшов новий лист від княжни Дольської. Мазепа зібрав полковників і прохав Орлика прочитати його вголос. Княжна писала, що за обідом із російськими генералами Реном і Шереметєвим вона вихвалювала Мазепу. Рен погодився з цією похвалою, але кинув від себе: яка шкода цього сміливого та інтелігентного Івана Степановича. Сарака й не знав, що князь Меншиков копає під ним яму і хоче заступити його іншим гетьманом. Княжна Дольська спитала здивована Шереметєва, чи це правда, а цей потвердив звістку. «Чому ж ви, – каже вона, – не повідомите про це гетьмана? Ви ж його приятель». «Не можу, мушу мовчати», – відповів Шереметєв. Коли Орлик скінчив читати, Мазепа забрав слово. «Знаю, що вони підготовляють проти мене і проти нас усіх. Вони хотять зробити мене цісарським князем. І справді, у віденських архівах існує княжа грамота з гербом Мазепи. Прецікавий документ, не використаний з огляду на дальші події. Хотять скасувати козацьких старшин, прилучити до себе наші міста і наслати до них своїх воєводів. Якщо почнемо супротивлятися їхнім планам, тоді вони гадають прогнати нас до Польщі і заселити Україну москалями. Ви чули на останньому бенкеті слова Меншикова. Я знаю, що він прохав царя надати йому Чернігівське князівство, яке він вважає першим ступнем до становища гетьмана. Знаю ще й те, що цар, почуваючи небезпеку, запропонував нашу Україну одному англійському лордові Мальбору. Відтепер наша країна засуджена на те, щоби нею правив чужинець, москаль або англієць. Боже, визволи нас від москалів». Представники козацтва відповіли на цю промову вигуками гніву та ненависти. Вони гукали всі нараз: «Чому ж ти нічого не робиш, гетьмане? Чи ти не наш провідник? Чи козацькі шаблі не гострі? Чи нема у наших набійницях олова?» Мазепа встав і сказав Орликові тільки одно: «Орлику, напиши дольський лист із подякою за цінну дружню раду».
Козаки вийшли, а Мазепа лишився сам у задумі. Недалеко було до розв'язки цієї притаєної трагедії. Тоді, як на Україні становище так змінилось, інші події, не менше важні, зміняли перспективи європейської політики. У цьому ж році 1706-му Карло XII рішив надобре покінчити з Августом Саським. І своєю славною армією, що нагадувала монастирський чин, де вояки щодня молились і читали Біблію, він рушив на Саксонію, рідну спадщину Августа. Одночасно видав другий маніфест, заявляючи, що йде війною тільки проти самого електора, і обіцює, що нічого не змінить у складній будові Святої імперії, як вона існує від Вестфальських договорів. Август був тоді на Литві і не лишив у Саксонії війська, тому прохав миру. Умови Карла XII були важкі. Саський електор повинен був зріктися польської корони і вимовити свій союз Петрові. Саксонець крутив, швед був невблаганний. Август, бачучи, що справа безнадійна, рішив вислати до ворога нового посла – свою любку Августу Кенігсмарк, чудово привабливу жінку, маму Маврикія Саксонського, майбутнього переможця з-під Фонтене. Карло, чистий лицар, якому ні одна жінка не нарушила ще спокою і який заслужив на назву непорочного короля більш як Людовик Баварський, відвернувся від чарівної Аврори. Вольтер у своїй «Пуцеле» звеличав на свій лад цю подію. «Чував я вже, красуне Кенігсмарк, як то Карло, прославлений чудак, що поконав кохання й королів, тебе у двір впустити не хотів, щоб не піддатися тобі як раб, він оминув твоїх приваб». Армія Карла XII йшла вперед, і 1 вересня Ляйпціг упав. Август Саський програв до решти справу. Його делегати підписали 14 вересня у замку Альтранштадт справжній абдикаційний мир. Август зрікся польського престола, звільнив своїх підданих від присяги на вірність, визнавав королем Станіслава Лєщинського і зривав із царем. Тріумф Карла XII був повний. Франція, що сама почала так звану сукцесійну еспанську війну під наступом могутньої коаліції, складеної із імператора Англії та майже всієї Європи, ледве дихала. Вона програла 2 битви під Гохштет і Раміліє. Шведські перемоги, за якими Версаль стежив завсіди зі симпатією, прийшли саме на час як диверсія. Від часів Рішельє Москву вважали за одного із головних ворогів Франції. Напередодні битви під Нарвою Людовик XVI писав: «Я покладу край московській амбіції». Його представник у Варшаві Балюс так само роз'яснював поразку Августа Саського. Шведський король працює на користь його королівської величності французького короля, коли побиває саксонського електора, імператорського та царського союзника. Балюс, відвідавши у 1704 році Москву, вертався через Україну, де гостював у Мазепи. Ось що пише Балюс у листі до одного зі своїх кремняків. «З Московщини я поїхав на Україну у край козаків і був день гостем володаря Мазепи, що має там найвищу владу.
Я мав до нього лист від канцлера Московського. На кордонах України мене зустріла почесна козацька варта і з великою шаною вела до міста Батурина, де в замку править володар Мазепа. Колись він, хоча козацького походження, але зі славного шляхетського роду, мав придворну рангу при королі Казимирі. Мій батько знався з ним добре. Навіть у молодечі роки я бачив пана Мазепу гарного і стрункого при дворі. Знаючи добре, що найвищі почести змінюють людей і що не завсіди обережно пригадувати високим достойникам їхню молодість, я, прибувши до Батурина, привітав володаря якомога найчемніше, як личить його ранзі, нічого не згадуючи про минуле. Проте він сам спитав мене, чи не буду я сином Антуана Балюза. Примітка. Батько Балюза, Антуан, приїхав у Польщу у почоті королеви Марії Люїзи 5 грудня 1648 року. В Антуана Балюза у Варшаві народився син Жан Казимир, автор цього листа. Діставши від мене притакливу відповідь, володар Мазепа виявив у найприхильнішій формі своє задоволення, що його прехристиянська величність, Людовик XIV, має своїм представником сина його давнього приятеля. Пан Мазепа сам згадав свою молодість і що бачив мене не раз у Кракові, а потім, зітхнувши, промовив: «Егей! Фугасес лабунтур анні». Він назагал любить прикрашувати свою розмову латинськими висловами, а як пригарний знавець цієї мови може бути суперником наших найкращих отців-єзуїтів. Його мова взагалі добірна і вибаглива, правда, якщо взагалі розмовляє, бо більше воліє мовчати і слухати інших. При його дворі є 2 лікарі-німці, з якими Мазепа розмовляє їхньою мовою, а й з майстрами-італійцями, яких у гетьманській резиденції є кілька, говорить по-італійськи. Я розмовляв з володарем України польською і латинською мовою, бо він запевняв мене, що недобре володіє французькою, хоча у молоді роки відвідав Париж і Південну Францію, був навіть на прийнятті в Люврі, коли святкували Піренейський мир, 1659 рік. Не знаю тільки, чи в цьому твердженні немає якоїсь особливої причини, бо я сам бачив у цього мудрого володаря французькі та голландські газети. Володар Мазепа вже поважного віку, з яких 10 років старший від мене. Вигляд у нього суворий, очі блискучі, руки тонкі і білі, як у жінки. Тіло його міцніше від тіла німецького рейтера, і їздець з нього знаменитий. Його дуже поважають у козацькій країні, де нарід назагал свободолюбивий і гордий, і мало любить тих, що ним володіють. Мазепа притягнув до себе козаків твердою владою, великою військовою сміливістю і пишними бенкетами для козацької старшини у своїй резиденції. Я був свідком одного такого бенкету, в якому багато дечого на польський лад. Розмова з володарем вельми приємна тим, що він має великий досвід у політиці. У протилежності до москалів, він слідкує і знає, що діється у чужих країнах. Він показував мені свою збірку зброї, одну з найкращих, яку я бачив в світі. А також добірну бібліотеку, де на кожному кроці видно латинські книжки. Кілька разів я вельми обережно зводив розмову на сучасну політичну кон'юнктуру, але мушу признати, що від цього володаря не міг я нічого певного витягнути. Він належить до тих людей, що воліють або зовсім мовчати, або говорити і не казати. Все ж гадаю, що ледве чи він любить московського царя, бо не сказав ні слова, коли я жалувався на московське життя.
За те, що до польської корони пан Мазепа не затаїв, що вона йде за прикладом давнього Риму до занепаду. Про шведського короля говорив з пошаною, але вважає його занадто молодим. Особливо було мені приємне почуття пошани, яке володар Мазепа виявив до особи його величності Людовика XIV, про якого багато мене розпитував і якому прохав мене засвідчити свою пошану і відданість. Це незвичайна чемність, питома пану Мазепі, але відповідає дійсності. В залі його резиденції, де висять портрети чужоземних монархів, на найвиднішому місці знаходиться гарний портрет його величності. Там же, але на менше видному місці, я бачив портрети цісаря, султана, польського короля та інших володарів. Примітка. Уже по виході у світ французького оригіналу Мазепи один з її авторів, Ілько Борщак, віднайшов у рукописному відділі Паризької національної бібліотеки цей документ, що освітлює перебування Балюза у Мазепи. Маємо право догадуватися, що у своїх розмовах зі старим гетьманом Балюз викладав класичні теорії французької політики супроти Швеції. Мазепа тим приємніше мусив вислухати його сповіди, бо сам знав, що французький король скрізь поборює царя. Чи не чув він недавно від своїх із Константинополя, що французький амбасадор уживає всіх заходів, щоби намовити султана до війни з Петром? Людовик XIV вислав миттю до Карла XII одного із найкращих своїх дипломатів барона Безенваля з місією, щоби набунтувати шведського короля проти імператора. Князь Евген і лорд Мальбору своїми свіжими перемогами підготовили ґрунт французькому дипломатові в Альтранштадті. Доля Європи буцімто залежала від рішення, яке прийняв шведський король, а Карло XII ще роздумував і боровся у собі. Мазепа, що завсіди мав пригарні інформації, стежив назирцем за успіхами шведів тоді, як московське ярмо гнітило Україну щораз більше. Петро, бачучи, що його ґрунт у Польщі заломлюється, зумів приєднати собі одну частину польських магнатів обіцянками, що відбудує польську Україну. Можна уявити собі гіркі почування Мазепи, який бачив, як знову з вини Москви віддалюється щораз дальше так довго мріяна ним перспектива про окрему і самостійну державу, яка з'єднає в собі всі українські землі. Цар іще раз, ані не завагавшись, знищив здобутки довголітньої терпеливої праці. 11 квітня 1707-го Мазепа приїхав до Жовкви у Галичині, до головної квартири Петра, який зараз скликав Велику Раду. Гетьман сам брав участь у цій нараді, але не прийшов на бенкет після неї. Видко було, який він схвильований і нервовий, дарма що, звичайно, був спокійний і вмів володіти собою. Своїм близьким, що хотіли відгадати причину такого виїмкового його неспокою, він сказав такі таємні слова. «Якби я так вірно служив Богові, як служив цареві, я дістав би найвищу нагороду. Та тут, хоча би я був янголом, не дістану подяки за свою вірність». На другий день москалі хотіли підкреслити новою нечемністю, що Мазепа опинився напів у неласці. Меншіков, не повідомляючи Мазепи, переслав одному з козацьких полковників наказ про воєнні операції і цим явно нарушив українську конституцію та прийняті звичаї, які панували між Москвою і Батурином. Тепер уже гетьман голосно висловив своє невдоволення. «Який глум! Яка образа та пониження для мене! Бачу щодня князя Меншікова, і він щодня радиться зі мною. Але тут,
не кажучи мені нічого без моєї згоди, він видає накази старшинам моєї держави. Отже, мій полковник міг би від'їхати без мого дозволу. Ех, якби він його послухав, я казав би його розстріляти як собаку». Після цього Мазепа оповів про нараду з попереднього вечора під проводом царя. Петро повідомив його, що хоче перемінити козацьке військо на таку же звичайну армію, як його власна. Дні України були почислені. Козацька старшина зрозуміла повагу становища. Вона почала раду радити, і полковник Апостол знайшов у Печерській бібліотеці у Києві текст Гадяцького договору із 1659 року, згідно з яким Україна зірвала з Москвою і ввійшла у союз із Польщею як рівна. Мазарин в імені Франції обороняв енергійно цієї умови. Одначе всі ці наради не довели до позитивного висліду. Мазепа тримав себе осторонь, щоби не дати цареві приводу до надто швидкої інтервенції, що могло би напевно знівечити його віддавна обдуманий план. Накінець Мазепу повідомили, що приїхав посередник, на якого він так нетерпеливо ждав. Заленський, ігумен єзуїтської колегії у Вінниці. Гетьман уже був рішений. Після довгої розмови з гетьманом єзуїт вибрався до Саксонії відшукати Карла XII. А проте добрий дипломат не хотів довіряти своїх справ тільки одному амбасадорові. Він виїхав із Жовкви у товаристві царевича Олексія, щез на кілька годин і за той час розмовляв в одному замку княжної Дольської з одним черцем, так що ніхто про це не знав. Третій післанець, якийсь болгарський єпископ, якого ім'я не дійшло до нас, теж виконував службу посередника між Мазепою і Карлом XII. Тих духовників ніхто не підозрював, вони вміли виконувати свої обов'язки так дискретно, що тайн своїх нікому не видали, і тому не можемо стежити за дальшими подробицями переговорів. Хоча не можемо відтворити листів Мазепи до шведського короля, сповідник і історик Карла XII Нордберг передав нам їх зміст. У вересні 1707 року гетьман закликав на поміч шведів, обіцюючи вирізати 7 тисяч москалів, що стояли залогою на Україні. Французькі історики докоряли за Вольтером Карлові XII, що він загнався на схід Європи замість напасти на цісаря, як це зробив Густав Адольф у добі Рішельє. З погляду французьких інтересів вони мають рацію, але Карло XII думав перш усього про будучину Швеції. Навіщо було йому йти на Відень? Чи не тримав він цупко у своїх руках Помор'я, єдину провінцію з усього цісарства справді корисну для нього та необхідну? Зате дозволити Росії закріпити свою владу над Балтійським морем – це було для Швеції однозначне із актом справжньої абдикації, значило змаліти перед Росією і зректись ролі великої північної держави. Попередники Карла XII, Густав Адольф і Карло X заборонили Москві доступ до Шведського озера. Але досвід доказав, що царі відновляли невпинно свої спроби, хіба що якась рішуча програна вибила би їм із руки на довгий час зброю. Карло XII зрозумів, що він мусить вести з Москвою безпощадну війну, щоби не допустити до її поширення, зміцнення та до нових завойовницьких здобутків. Одним словом, до повної гегемонії, що нарушувала рівновагу Північної Європи. Та щоби знищити Москву, треба було ударити на неї на її власній території, не віддаляючись занадто далеко від операційних баз. А найближчим шляхом до цієї мети було зібрати проти Росії найближчих її сусідів, висунути питання Курляндії,
Литви, Польщі та України. Чи 2 століття пізніше, за останньої світової війни, та сама ситуація не виринула наново? Коли Карло XII звертався так рішуче проти Росії, то цим проявив дуже живе зрозуміння реальної політики і основних інтересів свого народу. Він міг рахувати на Польщу, який дав короля, Франція шукала його дружби, Англія і Нідерлянди стояли за ним. Туреччина ждала тільки сприятливої нагоди, щоби помститися на Росії. Україна своїм виїмковим географічним положенням була наче створена на міст між Туреччиною і Швецією. Москві загрожував ланцюг, що оперезував її від Риги до Бахчисараю. Шведи мали ще у свіжій пам'яті союз Карла X із Хмельницьким, і не треба було їм довго роз'яснювати значення України. Перервану нитку традиції нанизали наново. У вересні 1707 року воєнні сили напоготовлі менш-більш рівноважились. Карло XII, залишивши 8 тисяч війська у Польщі, мав для себе 35 тисяч. Його генерали Лєвенгаупт і Лібекер розпоряджали у Лівонії та Фінляндії приблизно від 11 до 15 тисяч вояками. Таким робом шведи мали 69 тисяч війська, не рахуючи польської помочі. Петро міг протиставити цій силі тільки своїх 60 тисяч. Отже, українська армія, трохи менша від цього числа, могла рішати про перевагу. А проте не можна було і думати про похід на Москву у напрямку на Смоленськ, бо Петро нищив усе перед шведами. Вдарити на Москву можна було тільки від України, найближчої до неї. Карло XII обдумав розумніший і реальніший план, і він повинен би був удатись, якби його були перевели у відповідний мент. А втім, його розвинули занадто пізно. Коли осенню 1707 року Мазепа прохав Карла XII злучитись із ним, він мав усю свою армію. Москалі були далеко з розсіяними силами від Полісся до Вильни. Що ж, коли Карло XII замість спрямувати на Україну пішов у бік на Литву і змінив виконання великого проекту? Один німецький історик з кінця XVIII століття Енгель добачує у цій помилці головну причину полтавської програної. «Мазепа, – писав він, – у 1706 році не міг дати Карлові XII обіцяної допомоги. Якби шведи прийшли на Україну у 1707 році, хто зна, може і досі існувала би на півночі велика шведська держава, і Україна мала би національного володаря з Мазепиного роду». Коли шведський король рішився, обставини битви сильно змінились. Хоч який був зручний Мазепа, він не міг відмовитись від усякої помочі цареві, і його власна армія ослабла на 15 тисяч доброго козацького війська, що віддалилося від рідного краю. А на його місці москалі зосередили своє військо на Україні. Ще раз мусимо сказати, що Карло XII зробив погано, не прийнявши запросин Мазепи. Два великі стратеги XVIII віку, що уважно прослідили хід цих воєнних операцій, Маврикій Саський і Фридерик Великий, дійшли до однакового висновку. Цей другий каже: докоряли Карлові XII, що він повірив обіцянкам Мазепи. Але ж козак не зрадив його, і навпаки, це Мазепу зрадив несподіваний хід подій, яких він не міг передбачити своїм розумом. Мазепа завсіди тримав військо на польській Україні. Цим військом проводив син його улюбленої сестри Андрій Войнаровський. Старий гетьман дивився на свого сестрінка
наче на свою дитину. Він вислав його на студії до Саксонії, у Дрезденський університет. Це був чільний вояка, вихований на європейця, добрий промовець і талановитий, на якого, як казали, повинно перейти величезне майно гетьмана, а може і політичний провід. Не було вже потреби прикидатись. Коли вся Польща заявилась за Станіславом Лєщинським, Мазепа дав наказ своєму сестрінкові, щоби покінчив із магнатами на Волині. Почалась різня та руїна, і козаки шукали помсти за віковий крівавий гніт на своїх ворогах. Не треба кращої характеристики цього стану, як промова одного козацького полковника до польського шляхтича, ватажка, що попав у його руки. «Колись ви були нашими панами, а ми вашими підданими. Тоді ви були сміливі, а тепер маєте стільки сили, скільки у старої баби, і ви гідні того, щоби ваші давні піддані плюгавили вас, бо ви не вмієте вже навіть боронитись. Якщо не поправитесь, то повісимо вас усіх за вуха і здеремо із вас шкуру». Так Польща почала конати, і це мало тривати майже ціле століття. Північна війна завдала їй лиховісний удар. Тим часом у Києві Мазепа переводив свій великий план. 16 жовтня прийшов до нього післанець із листом, зашитим у шапці від княжни Дольської. Як звичайно, Закид дав його прочитати Орликові, кляв жіночу глупоту та злобу. У листі княжни був іще другий лист від Станіслава Лєщинського. Княжна повідомляла, що Чернець дібрався щасливо до Карла XII, що шведи наближаються до кордонів України, що приготовлений уже проєкт договору з Мазепою, і тому прохає гетьмана вислати довірену собі особу, щоби його відобрати. Провівши ніч у роздумуваннях, Мазепа відкрив Орликові свою душу, наскільки взагалі така непроглядна душа могла це зробити. У довгій промові з різними обережними застереженнями, розумно та передбачливо він виложив йому причини зміни своєї політики. «Досі я не посмів передучасно виявляти тобі свого наміру та тайни, яку ти відкрив учора випадково, не тому, щоби я мав який-небудь сумнів щодо твоєї вірності для себе, адже ніколи не зможу про твою чесність і подумати, щоби ти за таку мою ласку для себе, любов і добродійства відплачував мені невдячністю і став зрадником. А проте, зваживши, що хоча ти розумний і з чистою совістю, все ж молодий і у таких обставинах не маєш повного досвіду, боявся я, щоб ти у розмові з різними російськими та нашими старшинами, чи то довірочно, чи з необережності не вимовився перед кимсь тим секретом, і тим самим мене і себе не погубив. Тому що тепер не можна було перед тобою затаїти цієї тайни, то Всевишнього Бога взиваю на свідка і присягаю, що я не для приватної своєї користи, не для вищих почестей, не для збагачення себе або для яких-небудь інших химер, а для вас усіх, що є під моєю владою, для жінок і дітей ваших, для загального добра спільної неньки своєї батьківщини бідної України, всього запорозького війська і українського народу, для розширення прав і військових вільностей хочу це зробити при допомозі Божій, щоби ви з жінками і дітьми і батьківщина з військом запорозьким ані від москалів, ані шведів не загинули. Мазепа казав Орликові присягнути на хрест, що він мовчатиме. Коли генеральний писар зобразив йому небезпеки наваженого діла, гетьман упевнив його, що піде за подіями. Він прийме пропозиції Карла аж тоді, коли побачить, що цар не тільки не зможе боронити України, але і Московщини.
Тоді весь світ буде свідком, що він іде за конечністю. Чи вільний нарід не має обов'язку захищати всіма засобами своєї волі? Щодо листа від Станіслава, він рішив переслати його цареві через свою маму. Можемо догадатись, що Петро ніколи не дістав цього листа. Хоча яке довір'я мав Мазепа до Орлика, він не хотів уводити його у спокусу. На другий же день він казав йому написати лист до Станіслава, яким відкидав усякі проєкти союзу з ним. Хитрий гетьман ніколи не скомпромітував себе писаним словом. Він розумів добре його небезпеки і не хотів давати своїм ворогам проти себе такої страшної зброї. Зате післанців можна було завсіди відпекатись. Мазепа попрямував на Батурин, де він востаннє відсвяткував дуже пишно Різдво. Єзуїт Зеленський вернувся вже туди зі своєї місії. Гетьман зустрівся з ним при помочі Орлика, подбавши за всі можливі форми обережності. Священик оповів йому про становище шведської армії. Він привіз зі собою поклик Станіслава Ліщинського, який обіцював Україні якнайбільші користі. Але Мазепа не ставився поважно до нового польського короля. Його цікавив тільки Карло XII. Зеленський дістав доручення ждати на нові інструкції у своїй колегії у Винниці. Тим часом Мазепа нарікав перед царем на свою недугу, і цей прислав йому свого лікаря. Він не підозрівав намірів гетьмана, проти якого повстало небезпечне обвинувачення. Один хитрий вояка на московській службі, що втік із турецької в'язниці, випадково перехопив тайну про листування, яке йшло між Мазепою і ворогами царя. Тому доносові, що покривався справдою, цар не хотів няти віри, і його довір'я лишилось ненарушене. Карло XII ішов уперед, побив росіян і зайняв Гродно. 11 лютого 1708 року він зупинився перед Сморгонем. Вирішний мент наближувався. Цар з'єднав собі у Польщі прихильника, коронного гетьмана Сінявського, якому дав надію на польський престол. Сінявський був магнатом з амбіцією, мав становище менш-більш воєнного міністра, інтелігенцію невелику, але здоровий розум, який казав йому слухати своєї жінки Єлизавети, або, як називають її у тодішніх дипломатичних паперах, пані воєводової Бельської. Вона була, як кажуть, дуже гарна, енергійна, з амбіціями та дуже популярна між польською аристократією. Завсіди готова, як писала газета «Де Франце», до якоїсь нової інтриги. Вона любила Францію і належала до найкращих агентів маркіза де Бонак, представника Людовика XIV у Варшаві. Воєводова мала сильні симпатії до Швеції і зуміла нав'язати зносини з Мазепою, якого дуже точно інформувала про діяльність свого чоловіка. Сінявський прохав гетьмана через посередництво царя, щоби йому прислати корпус війська на допомогу. Мазепа не мав ніякої охоти робити цього, не бажаючи ослаблювати своєї армії у момент важливого рішення, а головно – не хотів помагати полякам у боротьбі зі шведами. Сінявський пожалувався Петрові, але Мазепа доказав дотепно цареві, як то важко довіряти козаків завсіди перфідним полякам. Відтак піддав іще думку, що коронний гетьман готов перейти на бік шведів, зваживши, що його жінка не скривала своїх справжніх симпатій. Накінець сміливо докинув: «Хто зна, чи Синявський не має наміру відобрати мені 10 тисяч людей, щоби поділити моє військо і відчинити ворогові дорогу на Україну». Синявський, хоча і мало інтелігентний, зрозумів подвійну гру своєї жінки
і обвинуватив гетьмана у таємнім союзі із Карлом XII і Станіславом. Не треба було зрештою і великого дипломата, щоби дійти до такого висновку. Адже Станіслав, непоправний балакун, чванився перед турецьким амбасадором, що гетьман України – це його приятель. Інформатори Мазепи остерегли негайно свого пана, і гетьман уже заздалегідь нарікав у листах до Петра, що кружляють підлі наклепи, поширювані його ворогами, які не дають йому вмерти спокійно. Мазепа ще раз виграв. Він не вислав свого війська і без труднощів розсіяв підозріння. Але в останній хвилині, коли вже мав перевести в діло союз зі Швецією, все захиталось. Непереможнє кохання пізньої осени потрясло цим досі дивно зрівноваженим життям і казало гетьманові майже призабути про розсудливі, точно обдумані пляни. Велика пригода, що ждала його, почалась під знаком жаги. Частина 3. Мотря Кочубеївна. Василь Кочубей, найвищий суддя, був давнім військовим товаришем Мазепи ще за Дорошенка. Вони були навіть свояками, бо сестрінок гетьмана Обидовський оженився з одною донькою Кочубея. Старий Кочубей був багатир, яких мало. У всій Україні знали про його багатства – безмежні поля, табуни шпарких коней, палати зі золотом, кожухами, дорогоцінностями. Та найкращим його самоцвітом була донька Мотря. Мазепа був її хресним батьком. Пушкін у Полтаві так звеличав її красу. Та й правди нічого ховать, ніде нема Марусі рівні, вона, мов квітка та дубрівна, що тільки стала розцвітать. Немов тополя на могилі, гінкий та гнучкий стан прямий. Як шум біліє вся вона, кругом дівоцького чола, мов хмари, коси бовваніють, як маківочка рот красніє. Очиці, як зірки блищать, вродлива, ані втять, ні взять. Та не єдиною красою Маруся, звісно, стала всім, а більше розумом своїм, чутливим серцем, чеснотою. Мазепа мав більше 60 років, коли закохався у Мотрю. Його дужий організм не відчував наступу літ. Він мав струнку стать, гарні промовисті очі, що горіли живим блеском, і не втратив нічого зі своєї сили та живучости. Був якийсь чар довкола цієї незбагнутої постаті. Слава та кохання супроводили її вірно. Донька Кочубея теж зазнала цього непереможного чару. Не маємо причин сумніватись, що вона щиро кохала гетьмана. Мазепа хотів із нею оженитись у 1704 році. Старий Кочубей і чути про це не хотів. Не кажучи про різницю віку, православна церква забороняла шлюби між хресним батьком і хресницею. Зрештою, гетьман мав славу переможця жіночих сердець. У московських архівах зберіглись іще листи Мазепи до Мотрі, переслані Кочубеєм цареві на доказ, що його доноси правдиві. Закохана пара сходилась потайки, і гетьман присилав увесь час своїй вибраній дорогоцінні дарунки. Та її мама, сувора жінка, не вміла жартувати з обов'язком. Ненавиділа Мазепу і так ганьбила доньку, що життя Мотрі ставало нестерпне. Мотря рішила покинути рідну хату і втекла до гетьмана. Батько терпів у розпуці. Темною ніччю,
нарікав він. Прийшов він, як вовк між вівці, і хопив потайки мою доньку. Яке горе, який нелюдський, невисловлений біль. Я не знав, що мені діяти, і казав бити у дзвони, щоби всі знали моє лихо. Чи не краще було би, якби він казав мені згинути серед мук, ніж так знеславити мою честь? Наслідком скандалу, головно з огляду на осуд козацької старшини, Мазепа завагався і відослав Мотрю до її батьків. Та кохати її не перестав. На доказ маємо кілька його листів, повних ніжностей, з яких можемо відчитати щире почування та терпіння великої людини. Лист перший. Моє серденько, мій квіте рожаний, сердечно на теї болію, що надалеко від мене їдеш, а я не можу очиць твоїх і личка біленького видіти. Через сеє письмечко кланяюся, всі члонки цілую люб'язно. Лист другий. Моє серденько, зажурився я, почувши від дівки, служниці, таке слово, що ваша милість за зле на мене має, що вашу милість при собі не задержав, але відослав додому. Уваж сама, що б з того виросло. Перше. Щоб твої родичі по всім світі розголосили, що взяв у нас дочку уночі гвалтом і держить у себе замість підложниці. Друга причина. Що, державши вашу милість у себе, я би не міг жадною мірою витримати, та і ваша милість також. Мусили би ми із собою жити так, як подружжя каже, а потім прийшло б неблагословення від церкви і клятьба, щоби нам із собою не жити. Де ж би я тоді вас подів? І мені би через теє ваша милість жаль, що потім на мене не плакала. Лист третій. Моє сердечне кохання, прошу і вельми прошу, будь ласка, зо мною побачитися для усної розмови. Коли мене любиш, не забувай же, коли не любиш, не споминай же. Спомни мої слова, що любить обіцяла, на що мені і рученьку біленьку дала. І повторе, і постократно прошу, назначи хоч на 1 минуту, коли маємо з собою видітися для спільного добра нашого, на котре сама раніше згоду свою була дала. А заки теє буде, прийшли намисто із шиї своєї, прошу. Лист четвертий. Моє сердечко, уже ти мене іссушила красним своїм личком і своїми обітницями. Посилаю тепер до вашої милости милашку, щоб про все розмовилося у вашої милости. Не стережися її ні в чім, бо є вірна вашій милості і мені в усім. Прошу і сильно, за ніжки вашої милости, моє серденько, обнявши, прошу, не відкладай своєї обітниці. Лист п'ятий. Моє серце кохане, сама знаєш, як я сердечне, шалене люблю вашу милість, і ще нікого на світі не любив так. Моє б теє щастя і радість було, щоб нехай їхала та жила у мене. Тільки ж я уважав, який кінець з того може бути, а головно, при такій злости і заїлости твоїх родичів. Прошу, моя любонько, не відміняйся ні в чим, як уже непоєднократ слово своє і рученьку дала єсть. А я, взаємне, поки жив буду, тебе не забуду. Лист шостий. Моє серденько, не маючи відомості про поводження вашої милости, чи вже перестали ваша милість мучити і катувати? Тепер, від'їжджаючи на тиждень на певні місця,
посилаю вашій милости від'їзного, дарунок з нагоди від'їзду, через Карпа, що прошу завдячне прийняти, а мене в неодмінній любови своїй ховати. Лист 7. Моє серденько, тяжко болію на теє, що сам не можу з вашою милістю обширно поговорити, що за відраду ваша милість у теперішнім смутку вчинити. Чого ваша милість від мене потребуєш, скажи цій дівці. В остатку, коли вони, проклятії твої, тебе цураються, іди в монастир, а я знатиму, що на той час з вашої милости чинити. Чого треба, ще раз прошу повідомити мене ваша милість. Лист 8. Моя сердечне кохана, тяжко зажурився я, почувши, що тая катівка не перестає вашу милість мучити, як і вчора теє учинила. Я сам не знаю, що з нею, гаданою, чинити. То моя біда, що з вашою милістю слушного не маю часу про все переговорити. Більш від жалю не можу писати, тільки теє, що що-небудь станеться, я поки жив буду, тебе сердечне любити і зичити всього добра не перестану. І повторе пишу, не перестану, на злість моїм і твоїм ворогам. Лист 9. Моя сердечне кохана, виджу, що ваша милість у всім відмінилася своєю любов'ю давньою до мене. Як собі знаєш, воля твоя, чини, що хочеш, будеш потім того жалувати. Пригадай тільки слова свої, під клятвою мені дані, на той час, коли виходила ти з покою мурованого від мене, коли дав я тобі перстень діямантовий, над котрий найліпшого, найдорожчого у себе не маю. Що хоч сяк, хоч так буде, а любов між нами не відміниться. Лист 10. Моє серденько, бодай того Бог з душею розлучив, хто нас розлучає. Знав би я, як над ворогами помститися, тільки ти мені руки зв'язала. Я з великою сердечною тоскницею жду від вашої милости відомости, а в яким ділі сама добре знаєш. Тому вельми прошу, дай мені скорий отвід на це моє писання, моє серденько. Лист 11. Моя сердечне кохана, найліпша, найлюбезніша Мотронько, вперед смерти на себе сподівався, ніж такої в серцю вашім відміни. Спомни тільки на свої слова, спомни на свою присягу, спомни на свої рученьки, котрі мені не раз давала, що мене, хоч будеш за мною, хоч не будеш, до смерти любити обіцяла. Спомни наостанок любезну нашу бесіду, коли ти бувала у мене у покою. Нехай Бог неправдивого, неправдомовного карає, а я, хоч любиш, хоч не любиш мене, до смерти тебе, відповідно до слова свого, любити і сердечне кохати не перестану, на злість моїм ворогам. Прошу і дуже, моє серденько, яким-небудь способом побачся зо мною, що маю із вашою милістю далі чинити, бо вже більш не буду ворогам своїм терпіти, оконечну помсту вчиню, а яку сама побачиш. Щасливіші мої письма, що в рученьках твоїх бувають, ніж мої бідні очі, що тебе не оглядають. Лист 12. Моя сердечне кохана Мотронько, поклін мій віддаю вашій милості, моє серденько, а при поклоні посилаю вашій милості гостинця, книжечку і обручик діамантовий. Прошу теє завдячне прийняти,
а мене в любові своїй невідмінно ховати, заки дасть Бог з ліпшим привітаю. Затим цілую уста коралевії, ручки біленькі і всі члонки тільця біленького, моя любенько кохана. Як на старого скептика, учня Макіявеля, то в цих листах находимо справді подиву гідну свіжість і ніжність почувань. Складна душа Мазепи мала такі незбагненні переходи. Є ще деякі подробиці, що виправдують вражіння від цих листів. Старий Кочубей у своїх доносах до царя жалувався, що Мазепа прохав і дістав від його доньки мичку волосся і що донька переслала йому свою нічну сорочку. Її життя ставало нестерпне. Щодня повторялися сварки. Дівчина проклинала своїх батьків і попадала у таку лють, що плювала їм у лице. Вони думали, що вона заворожена. Кочубей, втративши терпець і не маючи сил боротися із донькою, написав лист до Мазепи зі скаргою, безпосередньо його не обвинувачуючи. «Лихо мені нещасливому, всіма покиненому. Замість надії найти в рідні потіху на старість, маю нову журбу. Очі мої вкриваються мрякою. Невимовний сором заливає мене, і не можу нікому поглянути в очі. Ганьба каже мені втікати від людей. Я плачу невпинно зі своєю нещасливою жінкою». Мазепа відповів, обвинувачуючи жінку Кочубея, що вона виною всього нещастя. «Це жінка нахабна і балакуча, яку треба беззагнуздати, як дикого коня». Утеча Мотрі спонукала його до роздумувань у чисто класичному біблійному стилі. Чи свята мучениця Варвара не втікла з дому батька свого Діоскора, і то не до хати гетьмана, але в багато бідніше місце між пастухів? Ах, якби колись твій дах і твоя хата згинули, то ти не міг би обвинувачувати в цьому нікого. Ти мусив би шукати вини тільки в проклятій нахабності твоєї жінки. А щодо розпусти, про яку ти згадуєш у твоїм памфлеті, не знаю, що ти хочеш сказати. Чи саме це з тобою не діється, коли ти так слухаєш своєї жінки? Такою була драма, якої епізоди розвивалися ще між 1704-1705 роках у півтаємному сутінку. Зовнішні форми були збережені. Мазепа і надалі бував у рідній Кочубея. Її голова, як і давніше, бував на батуринських бенкетах. Він запевнював гетьмана про свою вірність, але шукав тільки нагоди, щоб помститись на зводнику своєї доньки за жорстоку образу своєї жінки. Він чув без сумніву не раз політичні виводи Мазепи, але, як ми вже згадали, розсудливий гетьман не зважувався розвивати своїх думок, а головно, не надавав своїм проєктам реальної форми, яка могла причинити йому лиха. Кочубей не мав терпцю ждати на дійсні безсумнівні докази, і його поспіх був причиною його згуби. У серпні 1707 року здавалось йому, що найшов сприятливу нагоду. Зовсім випадково під час неприємностей гетьмана у Батурині, якого заступав, він познайомився із мандрівним черцем Ніканором, перед яким виявив свою ненависть до Мазепи. Переконавшись у його симпатіях до себе, дав йому дарунки, особисто і для ігумена чину, і після деяких вагань передав йому лист до Петра із формальним доносом на гетьмана, якого обвинувачував у державній зраді. Ніканор, приїхавши до Москви, пішов до страшної Преображенської канцелярії. Там його заарештували і відвели до кімнати мук, де примусили його сказати все, що знає. Але його оповіданню не няли віри. Петро мав інші клопоти, і він не вірив цьому новому доносові, обмежившись до ув'язнення черця.
Коли Кочубей не дістав ніякої відповіді, на початку 1708 року він післав нового агента, вихрещеного жида Яценка, до царського сповідника. Цим разом він повторив точніше свої обвинувачення. Мазепа був у зв'язках з польським королем Станіславом Ліщинським через посередництво єзуїта Зеленського. Гетьман важив навіть на царське життя. 300 його сердюків дістало наказ стріляти на царя, коли він приїде до Батурина на перший знак із Мазепиної палати. Цар оминув смерти тільки чудом, тому що відклав свою намірену подорож. Незадоволений висилкою Яценка, Кочубей і його приятель Іскра, полтавський полковник, запрохали на гарний хутір у диканці полтавського священника Святайла. Вони прохали його передати одному із царських полковників, що стояв залогою на Україні, нові відомості про зраду Мазепи. Полковник переслав папери до головної царської ставки, але цей лист випередив уже Мазепа своїм, дізнавшись про Кочубеєву змову. Гетьман прохав царя, щоб повів енергійне слідство для перевірки обвинувачень, звернених проти нього. Петро не визволився ще від впливу Мазепи. Двічі, 1 і 11 березня, він повторив своє довір'я до нього. «Я не даю віри твоїм огудцям, вони дістануть заслужену нагороду». Він заохочував його упевнитись щодо вірності своїх найближчих і між іншим радив арештувати найближчого його друга полковника Апостола, одного з провідників повстанчого руху, якого вважав спільником Кочубея. Кочубей з Іскрою находилися ще в диканці. Сильний відділ війська, висланий гетьманом туди, приїхав запізно. Їм вдалося перейти кордони України і знайти захист у московській армії. Від канцлера Головкіна вони дістали лист, яким цар взивав доносчиків до Москви, бажаючи їх вислухати і порадитись, що має зробити, щоби перешкодити планам Мазепи. Сердеги не підозрівали пастки. Головкін, який мав вести їхню справу, був одним із найвірніших приятелів Мазепи. Гетьман залюбки повторяв «Москва любить гроші» і ніколи не забував про дорогоцінні дарунки для вищих достойників. Заки ще перевели допит Кочубея і Іскри, Головкін рішив добути із них прізвища їхніх спільників і віддати їх на поталу Мазепи. 18 квітня вони приїхали до Вітебська, до Генеральної російської ставки, де були всі вороги гетьмана – Кочубей, Іскра, священик Святайло, Яценко, сотник Кованько, 2 писарів, сестрінок Іскри і 8 осіб служби. Головкін мав до помочі Шафірова. Це був вихрещений жид, один із найталановитіших російських дипломатів тої доби. Але й він був довіреним Мазепи, зазнаючи його ласки. Східна дволичність виявилась тут у всіх своїх претонких хитрощах. Оба урядовці прийняли Кочубея і Іскру дуже чемно. «Цар, – казали вони, – ставиться до вас дуже ласкаво. Ви маєте його прихильність на своїм боці. Оповідьте нам усе, що знаєте, не скриваючи нічого». Так заохочений Кочубей почав довгу промову про минуле України. А був він балакун. Врешті передав суддям предовгий меморіал з 26 статтями про зраду Мазепи. Ось головні пункти обвинувачення проти гетьмана. Перший. У Минську 1706 року Мазепа довірився Кочубеєві у приватній розмові, що княгиня Дольська зобов'язана передати йому пропозиції Станіслава. Цей король пропонував гетьманові Чернігівське князівство і обіцював свободу для української армії. Другий.
11 травня 1707 року Мазепа під час одного бенкету підніс такий тост на здоров'я княгині Дольської: «Випиймо за цю примилу княгиню, бо це шляхетна і інтелігентна жінка, до цього ж моя приятелька». 3. Цього ж року Кочубей і його донька були з Мазепою на хрестинах одної жидівки. Після хрестин Мазепа заявив Кочубеєві, що Москва хоче поневолити Україну. 4. 20 вересня 1707 року один писар поінформував Кочубея, що гетьман приймав на Печерську єзуїта Зеленського, наставника колегії у Винниці, який звернувся до козацької старшини з такою промовою: «Панове полковники, не лякайтесь шведів. Вони готуються не проти нас, а проти Москви. Ніхто не знає, де скривається вогонь і де він тліє під попелищем. Але коли він несподівано вибухне, і сподіваємося, що це буде в недовзі, кожен його побачить і нелегко буде загасити ту пожежу». 5. 8 жовтня, місяць пізніше, Мазепа давав у Києві великий бенкет, на яким були полковники з Миргорода і Прилук. Зараз на другий день він вислав одного козака до Заленського. Невже ж він піддержував би листування з тим священником, якби він не мав недобрих планів? 6. 10 жовтня гетьман зачинився з полковниками і відчитував їм договір, підписаний у Гадячі між Виговським і поляками. 7. На Різдво цього ж року Мазепа зустрівся вночі потайки з єзуїтом Заленським у своїм дворі в Бахмачі. 8. Гетьман погрожував, що хто-небудь буде проти здійснення його планів, тому зріже голову. 9. Одного разу, коли Мазепа обідав у Кочубея після тосту, внесеного на його честь як гостя, відповів він меланхолійно: «Що це за потіха для мене жити у вічній небезпеці? Чи не є я як віл, який у кожній хвилині жде на удар довбнею?» І тоді почав він вихвалювати гетьмана Виговського і Брюховецького, славних тим, що пробували скинути московське ярмо. Відтак, звертаючися до жінки Кочубея, сказав: «Я теж подумав би про нашу свободу, але ніхто не хоче мені помогти, а твій чоловік іще менше, як інші». 10. Одного разу гетьман, звертаючись у Києві до полковників, сказав так: «Коли є хто між вами, може такий, який гадає, що хочу передати гетьманську булаву Войнаровському, то помиляється. Ви, панове, будете мати повну волю вибрати одного з-поміж вас. Войнаровський не потребує цього, щоби жити в ріднім гнізді. А я готовий передати вам своє становище». Коли полковники протестували, кажучи: «Нехай Бог вас боронить від такого бажання», Мазепа додав: «Коли нині є між вами бодай один, який може спасти батьківщину, я передав би йому її в опіку. Але коли ви лишаєте цей тягар на моїх плечах, слухайте мене і йдіть за мною». 11. Гетьман перешкоджав усіми засобами шлюбам між росіянами і українцями. 12. Коли раз хтось нарікав на татар, Мазепа відповів: «Залишіть їх у спокою, вони небавком стануть нам у пригоді». До цього меморіалу Кочубей приложив копію Народної думи, складеної Мазепою 30 літ тому. Акт обвинувачення був точний і мав чималий фактичний матеріал. Але царські міністри занадто дружили з Мазепою, який впливав на них своїм чаром навіть на віддалі, і вони не могли піти за Кочубеєм.
Під претекстом, що деякі подробиці у зізнаннях суперечні, взяли полковника Іскру на муки. Він швидко захитався в своїй обороні і заявив: «Я ніколи не знав нічого про зраду Мазепи, хіба від Кочубея». Судді стали певніші у своєму слідстві. Вони видали наказ випитати муками головного обвинуватця. Заки кати ще зближилися до Кочубея, він перестав володіти собою. «Признаю, – сказав він, – що з ненависти до Мазепи я видумав усю цю історію, щоби помститись за образу, заподіяну моїй рідні». Та було запізно, муки почались. Кочубея вдарили 5-кратно страшним кнутом, якого тоді ще на Україні не знали. Тоді, як старець стогнав під ударами, міністри глузували. Чи не придумав ти тієї інтриги в інтересі шведів, щоби позбутися вірного гетьмана і на його місце посадити другого, доступнішого для намови ворога? Кочубей серед стогонів повторив свою відповідь. Ніхто, крім Іскри, не знав про його доноси, і нічого більше не могли від нього довідатись. 30 квітня обвинувачених вислали до Смоленська. У справозданні, висланім до царя, Головкін і Шафіров домагались кари смерти для Кочубея та Іскри і заслання для їхніх спільників. Та Петро, вважаючи своїх міністрів занадто слабкими, домагався нових мук. Головкін надаремне запевнював його, що старий Кочубей не видержить їх. Нещасливих привезли знову до Вітебська 28 травня і піддали новим страшним знущанням. Писарі Преображенського приказа записали лаконічно: Кочубей – 3 удари, Іскра – 6, Піп Святайло – 20, сотник Кованько – 14. Стіни кімнати знущань були вкриті кров'ю. Жорстокість була зайва. Обвинувачені не мали з чого сповідатися. «Ах!» – кричав сотник Кованько, «московський кнут такий приємний, що варт би робити з нього дарунок жіноцтву». Цей гіркий глум був натяком на жінку Кочубея, що спонукала його до цього вчинку і вела всю інтригу. Священник Святайло ревів: «Нехай їх чорти візьмуть, коли вже вони перестануть писати на наших плечах». Накінець в'язнів скували і відослали через Дніпро до Мазепи, до його головної квартири у Борщагівці, біля Білої церкви, куди вони приїхали 1708 року. Гетьман міг їх помилувати, але час не був пригожий на ласку. Зраджений змовник і розчарований коханець виявив себе невблаганним. 3 дні пізніше виконали присуд перед фронтом війська в приявності величезної юрби, бо Мазепа любив впливати на уяву своєю владою і могутністю. На степі вставав досвіток прозорим, погідним липневим ранком. Появилася гетьманська варта, що оперезувала засуджених, яких священик потішав на останню дорогу. Писар прочитав присуд, пригадуючи злочини доносчиків. Ударили барабани, і засуджені похоронною ходою війшли по сходах шибениці. Станувши при помічниках ката, Іскра і Кочубей похилили голови на колоди. 2 зблиски сталевого топора, 2 глухі удари, 2 голови впали на дошки, вогкі від ранньої роси. Юрба розходилася поволі, подаючи собі коментарі до події. Повітря було тихе, небо чисте. Непереможний гетьман на вершку своєї слави. Ніщо не віщувало бурі, яка збиралася над Україною. Бурі, яка 3 місяці пізніше мала змести Мазепу з його щастям.
Частина 4. Мазепа і Карло XII. Коли голови Іскри і Кочубея впали під Катівським топором, козацька старшина почала щораз більше наставати на Мазепу, запевняючи його у своїй вірності, щоби він якнайскорше покінчив з ворогами народу. Вони присягалися, що будуть боронити з ним аж до смерти чести, прав і вольностей України. Орлик і Войнаровський знали, що гетьман має зв'язки з Карлом XII. Мазепа, навчений історією Кочубея, приймав усі протести і заяви вірності, не рішаючись відкрити своєї маски. Полковники з Миргорода, Прилук, Лубнів, Апостол, Горленко і Зеленський прийшли одного дня до нього з генеральним обозним Ломиковським, хотячи зв'язати з ним свою долю святочною присягою. «Напишіть самі текст цієї присяги», – відповів гетьман. «Я зроблю все, що ви хочете». Ломиковський зредагував формулу. Мазепа подумав над нею, змінив кілька висловів і казав своїм довіреним присягнути на хрест. Після цього склав сам присягу. Змовники зобов'язалися, коли тільки обставини на це дозволять, з'єднатись з Карлом XII проти московського царя, щоби забезпечити Україні повну самостійність. Від Мазепи до Карла XII їздили таємні амбасадори під найрізноріднішими одягами. Ці переговори закінчились таємною, підписаною між королем шведів, готів і вандалів і гетьманом України. Між шведами сам прем'єр-міністр князь Піпер знав про це. Між українцями, може, знав про це Орлик. Цей акт згинув без сумніву біля Полтави у пожежі шведських архівів, і Петро шукав за ним надаремне. Історики мусили би щодо цього пункту назавсіди битися у неперевірених гіпотезах. Якби 7 літ тому не було нам удалось відкрити в архівах замку Дентевіль біля Шомон рукопису Орлика під заголовком «Де Дуктіон, де Здроїць, де Алюкраїне». Примітка. Найшов це Ілля Борщак. Оригінал і переклад видруковані у Старій Україні, Львів, 1925 рік. Довіреник і продовжник праці Мазепи Орлик наводить у своїй дедукції прав України 6 статей договору, підписаного між Карлом XII і Україною. Стаття 1. Його королівська величність зобов'язується боронити України і частини краю козаків, приєднаного до неї, і післати туди негайно на поміч війська, коли це буде необхідним або коли князь Мазепа і Генеральна Рада будуть цього домагатись. Ці війська, війшовши в край, будуть під командою шведських генералів. Та як довго будуть їх там уживати, його величність передасть їх під провід князя або його наслідників, а вони будуть уживати їх так довго, як довго бачитимуть у цьому потребу. Його королівська величність буде оплачувати їх, а козаки постачати їм харчі. Стаття 2. Все те, що буде завойоване на давніх московських володіннях, належатиме згідно з правом воєнним до того, хто займе це як переможець. Та все те, що буде признане як колишня власність українського народу, буде передане або збережене для українського князівства. Стаття 3. Український князь і Генеральна Рада будуть панувати надалі згідно з правом, яким користувалися досі на всьому просторі князівства і частин, до нього приєднаних. Стаття 4. Іванові Мазепі, законному князеві, ніяким робом не будуть перешкоджати у володінні цим князівством. Після його смерти, яка, як надіємося, не прийде швидко,
буде забезпечена свобода для українських земель згідно з її правами і давними законами. Стаття 5. Що торкається гербу і титулу українського князя, то не буде ніяких змін у досі прийнятих звичаях. Його королівська величність не зможе ніколи засвоїти собі того титулу ані того гербу. Стаття 6. Для більшої забезпеки так цього договору, як і України, князь і Генеральна Рада відступлять його королівській величності на час цієї війни, як довго триватиме небезпека, кілька своїх міст, а саме Стародуб, Мглин, Полтаву, Батурин і Гадяч. Орлик, на жаль, обмежується тільки до таких виїмків, але вони вистачають, щоби передати провідну думку умови. Дедукція прав України каже дуже виразно: Мазепа і Генеральна Рада користувалися таким робом в 1708 році своєю владою, щоби запанувати над тим, що було їх власністю. А щоби тим краще забезпечити свої вольності, вони ввійшли в союз зі шведським королем і погодились, що не будуть вести переговорів сепаратно. Гетьман у своєму обережному недовір'ї таїв довго цю умову перед головною козацькою старшиною. Внедовзі цар прохав його, щоби він виступив проти шведів з усією своєю кіннотою. Це перевернуло всі плани Мазепи, який саме ждав на Карла XII. Впродовж 3 місяців він придумував найрізнорідніші виправдання і хитрощі, щоби тільки зберегти своє військо. На щораз частіші і настирливіші домагання Петра він прикидається хворим. І то так по-мистецьки, що найхитріші дають себе ошукати. Він не встає з ліжка, гадають, що він вмирає і доживає останні хвилин. А тим часом він висилає до Могилева, головної квартири шведського короля, одного зі звичайних своїх послів з-поміж духовенства, щоби приспішити прихід Карла XII. Одночасно він приготовляє свою фортецю до оборони і збирає магазини з харчами. Наприклад, у Чернигові він зосереджує 15 тисяч центнарів збіжжя, а до Батурина звозить нові гармати. Всі ці приготування ідуть у гарячковому поспіху і зовсім явно, бо цар увесь час пересвідчений, що вони спрямовані проти шведів. Надмірно обережний Мазепа наказує навіть священникам відправляти богослуження у всіх церквах за перемогу Петра. Цей останній спосіб минувся вже з метою, яку поставив собі український Макіявель. Нарід був спантеличений, його порив до свободи ослаблений, зломаний. Коли прийде хвилина діяльного виступу, нарід цей перед нежданою зміною фронту свого гетьмана лишиться пасивним, збитим зі шляху і пантелику. Народня душа проста. Не можна підходити до неї занадто мудро, коли хочемо мати вплив на неї і зворушити її до глибини. 16 вересня 1708 року Карло XII, який не потрібно тратив стільки дорогого часу, дав наказ своїй передній стежі під проводом генерала Лягеркроне перейти кордони України. Він мав зайняти Стародуб і під мурами цього міста з'єднатися з гетьманською армією. Петро зі свого боку дав наказ німецькому генералові Інфлянтові зайняти сильно цю фортецю з огляду на її першорядне стратегічне значення. Обі армії пішли вперед, але Лягеркрона, маючи поганого провідника, збився зі шляху, прогаяв час, і російські війська з Інфлянтом його випередили. Стародубський командант, що був у змові, з розпукою дивився на їх заїзд, але не зміг нічого іншого вдіяти, як відчинити перед ними ворота. Кілька днів пізніше шведська армія увійшла на Україну. Вона була немов очарована.
Після сумної рівнини, самотних озер і багнеш із трощею, непролазних литовських, білоруських і польських лісів, ця багата земля з величезними скарбами, де кожне село могло прокормити цілий полк, видалося їм новим раєм. 25 вересня 1708 року французький амбасадор при дворі Карла XII Безенваль писав так: «Становище шведського короля на Україні козаків залежатиме від його поведінки з ними. Коли вони заявляться за ним або коли він обмежиться до домагань фуражу для себе, він дістане його від них не тільки без труднощів, але і з приємністю. Україна така багата у харчі всякого рода, яких сама не може з'їсти ані вивезти на чужину для торгівлі, що її населення має завсіди на кілька літ відповідні засоби». Коли Мазепа почув, що Карло XII переїхав кордони України, він іще вважав необхідним перед козацькою старшиною прикидатися і був буцімто дуже розгніваний. «Сам чорт пхає його сюди. Він розвіяв усі мої пляни і ще на кінець стягне сюди російські війська. Ось як зруйнують і згублять нам нашу Україну». Він хотів завсіди, щоби рішення виходили від самої козацької старшини, заляканої небезпекою. При кінці вересня шведи зайшли вперед уже так далеко, що гетьман зібрав надзвичайну раду, в якій засідав сам штаб змовників. Він відкрив засідання дуже простою заявою: «Панове полковники, чи маю я злучатися, як мені наказує цар, з генералом Інфлянтом?» На це відповіли йому в один голос: «Ні, ніколи. Вийшли негайно послів до шведського короля. Прохай у нього допомоги. Нехай якомога швидше з'єднається з нами, щоби перешкодити московській армії в поході на Україну». Старий Ломиковський докинув: «Ясновельможний пане гетьмане, без цього яка ж може бути надія для України і запорозького війська? Навіщо ти все це приготовив?» Мазепа відповів грубо: «Навіщо вам знати про всі ці справи, заки прийшов відповідний час? Довіряйте моїй совісті і мому скромному розумові. З ними не пропадете. Дякувати Богові, я сам маю стільки розсудливості, що ви всі разом». Він давав себе довго намовляти і благати, а на кінець, немов би його переконали, поволі підійшов до кедрової скриньки у сховищі, чудового твору якогось давнього німецького митця, і звідтам добув договір зі Швецією. Запанувала велика тиша, і Орлик поволі відчитав цей пропам'ятний текст аудиторії, здивованій далекосяглою передбачливістю гетьмана. Козацька старшина закінчила засідання окликами в честь України і Мазепи, а він, як таємний маг, поринав у задумі. Коли шведи війшли на Україну, поводились дружньо, шанували мешканців і платили золотом за реквізиції. Зате російський генерал Інфлянт, вірний традиційній російській тактиці, залишав перед приходом Карла пустиню, проганяючи селян, віддаючи на поталу вогню села, млини і найменші селитьби. Мешканці з околиці Стародуба, перші жертви російського наїзду, втікли із жахом і поширили по всьому краю новину, що москалі хотять знищити Україну. Коли ж кілька міст відчинило свої ворота шведам, москалі ще більше розлютились, почали зневажати і бити козацьких старшин, яких підозрівали у зраді. Для Мазепи не було вже вороття. Якщо він завагався би перед здійсненням свого пляну, його були би зложили з гетьманського уряду і були би доручили війну проти царя новому гетьманові. В останній хвилині нещасливий випадок дав нагоду росіянам відкрити всю правду. Один польський шляхтич, який приїхав на Україну з відозвами Карла XII, попав в руки одного московського відділу.
Коли його перетрусили, знайшли при ньому лист Понятовського, посла Станіслава Лещинського при Карлі XII, до Мазепи, де цей дипломат прохав Мазепу випустити на волю його брата, полоненого на Україні. 12 жовтня генерал Інфлянт взяв на муки цього поляка. Післанець, не маючи сил видержати мук, признався, що йому доручили повідомити Мазепу про наступ шведів і попрохати його вийти їм назустріч з усією своєю армією. Росіяни не вірили цьому і переслали гетьманові копію зізнань цього післанця. Одночасно просили його, щоби він все ж таки до них приєднався. Мазепа уживав нових способів, щоби затягти справу. Ватаги грабіжників, які він сам піддержував, появились скрізь, і він казав, що не може залишити Україну на поталу. Цар, мало задоволений такою відповіддю, повторив свій наказ ще раз дуже гостро. Гетьман передав його до відома змовників, які благали його, щоби не слухав. «Коли ти підеш з царем, – казали вони, – погубиш Україну і себе». Міністри Петра почали дивуватися, але не мали ще сміливості довірити свому панові своїх підозрінь. Адже саме тоді приймав він у своєму головному штабі у Смоленську висланця від Мазепи. Гетьман складав цареві побажання за його перемогу у Лєснім над Лєвенгафтом, який саме йшов з армією від Балтійського моря на допомогу Карлові XII. Він пересилав йому як дарунок 2000 дукатів і прохав його потвердити купно маєтків, придбаних для себе у Московщині. Як же ж можна було повірити у зраду людини, що купувала маєтки у державі свого завтрашнього ворога? 31 жовтня Петро, рішивши перебрати на Україні команду над своєю армією, прохав Мазепу, щоби допоміг йому своєю радою. На це він дістав таку відповідь: «Хоча я хорий і зломаний, все ж таки поїду, навіть якби смерть мала мене надибати в дорозі». Одночасно гетьман зібрав свою раду, поділився з нею своїми побоюваннями та підзорливими намірами царя, зверненими проти нього і народу, і давав себе піддержувати у своєму спротиві. Находився він тоді у своїм домі у Борзні на Чернігівщині, недалеко Батурина. Швидко після цього з'явився там висланий від царя Протасієв, що походив з давньої і високої шляхти. Він побачив, що Мазепа лежить у ліжку при смерти, уже запричащений київським митрополитом. Смерть нависла над ним, і московський висланець повідомив Головкіна про невідхильну смерть гетьмана і про те, що треба буде приготовити вибір нового гетьмана. Ледве він відійшов, Мазепа зістрибнув з ліжка і, відкинувши покривало, бадьорий і всміхнений, віднайшов свою силу і ясну думку. Він повідомив негайно графа Піпера, що з утіхою зустріне прихід шведської армії, приготовив потрібні та довгі інструкції про те, як облегшити його передній стежі перехід Десни. На цьому документі не було ані підпису, ані печатки. Одночасно він написав до Головкіна: «Моя душа недалека воріт могили, від 10 днів нічого не їм і не сплю. Моя єдина надія в найсвятіших тайнах, які прийняв від митрополита». В околиці Стародуба москалі і шведи взаємно приглядалися собі. Московська кіннота під проводом Меншикова відійшла і висилала стежі на Україну між Стародубом і Черниговом. Її командант вибрав собі на головну квартиру мале містечко, де ждав на Мазепу. Та на його місце прийшов туди Войнаровський, адже гетьман доживав останні хвилин від приступу апоплексії. Меншиков бився у великих сумнівах. Він доконче потребував приявності Мазепи.
Козацький корпус, приділений до російської армії під проводом старшин, що належали до змови, не хотів переправлятись через Десну. Карло XII обіцяв явитись 2 листопада разом зі своїм військом над берегом цієї ріки. На другий день під вечір Мазепа і його прибічники побачили Войнаровського, що приїхав до них, падаючи від утоми. Вони ледве його пізнали. Він, що звичайно був так дбайливо одягнений і що носив на своїм козацькім жупані коронкові жаботи, до яких звик ще на Дрезденському дворі, він, що між цими здоровенними козарлюгами робив вражіння панича і версайського чепуруна, явився виїмково у безладному і подертому одязі. По лиці спливали краплини поту, і волосся приклеїлося до висок. Навіть не привітавши зібраної громади, Войнаровський сказав одним віддихом: «Завтра буде тут Меншиков. Він здоганяє мене, та мої коні пруткіші. Втік потайки, полишаючи все, коли я почув, як один німецький старшина сказав до свого товариша: «Нехай Бог змилується над козаками, бо завтра вони будуть сковані ланцюгами». Він не скінчив іще речення, як полковники одним рухом добули Шаблюк і гетьмана, що сидів у фотелі, обступили, немовби близька небезпека йому загрожувала. Був це дивно фантастичний образ у сутінку. Ті відкриті леза довкола сивої голови. А сам гетьман, як каже один із сучасників, зірвався як вітер. Владним жестом казав вложити шаблі до піхов і кликнув: «На коні! До Батурина!» Його голос мав ясний і повний звук. Його стать, іще 2 дні тому зігнена, випрямилась. Цей живий труп, що стогнав із блудними втомленими очима, перемінився в кремезного, стрункого і зручного мужчину з іскрами у погляді. З дикою насолодою молодого їстця він скочив на коня і помчав дорогою до Батурина. Хто зможе описати цю дику, нестримну їзду під зливним дощем осінньої ночі, довгим шляхом від Борзни до Батурина, здовж якого козацькі варти, напівперелякані, здивувані, що із померків виринає чудне марево, передавали звістку про подорож свого володаря одноманітним протяжним звуком: «Гетьман!». Було після півночі, як Мазепа і його почот прибули до Батурина. Це була їх остання ніч у давній столиці. Гетьман проводив усім, думав про все. Він мусів негайно позбутися царського резидента, кажучи точніше, полковника Анненкова, свого обсерватора. Мазепа доручає йому відвести верхом лист до Меншикова, де прохає вибачення за втечу Войнаровського, за його молодечий промах, як пише. Військо підготовляється до походу. Орлик каже складати найважніші папери державної канцелярії і палить архіви. Осяяний замок виглядає вночі як смолоскип, і гетьман проходжується по довгих салях, де призбирано стільки скарбів. Останнім поглядом кидає на свою збірку збруї. З-поміж найславніших і найцінніших зразків вістря він вибирає шаблю, що колись була власністю кримського хана. Вона зроблена з причудової толєцької сталі, інкрустована золотом і діамантами, колись висіла при боці венецького дожі. Згодом став її власником Соліман Величній і зробив з неї дарунок кримським ханам. Накінець, завдяки воєнним пригодам вона попала в руки Мазепи. Крім цього, вибирає він теж кинджал Дорошенка. Вірна його служба у скарбниці наповняє бочки золотими монетами, венецькими дукатами, еспанськими дубльонами, цісарськими талярами, турецькими секінами і французькими пістолями.
Гетьман, як звичайно, ходить довкола і думає. Зупинився перед своєю спальнею, простою, що настроювала його до роздумувань. Там думав він багато, там дозрівав терпеливо його план визволення. Там мріяв він про самостійність свого народу та своєї батьківщини. Довгим спогадом зупиняється при постаті Мотрі в сумній тіні, що сіє десь уже в померках давнини. Щораз пізніше ще одна саля – книгозбірня. Тут залюбки він шукав захисту, відпочивав, забував про державні справи. Це кімната повна величі. Стоять у ній книжки у дорогоцінних палітурках з гетьманським гербом, вибагливі панегірики, що були гордістю київських видавництв, німецькі і латинські першодруки і рукописи з дорогоцінними вінєтами. Орлик, палкий бібліофіл, приходить сюди за ним. «Ясновельможний гетьмане, москалі можуть дігнати нас тут. Тяжко було б мені залишити їм ті дорогоцінності, яких вони, варвари, ніколи не розуміли». Мазепа всміхається. «Возьми собі, що хочеш». Орлик не каже на себе ждати, вибирає певною досвідною рукою. На жаль, усі ці пам'ятники загинули під Полтавою. Займається на світ, і військо готове. Гетьман приказує старшинам зібратись у великій галереї і найгарнішій і найбагатшій салі палати, де Мазепа приймав амбасадорів, давав офіціальні аудієнції і бенкети. Вся вона виповнюється поволі. З'являються Чечель, Покотило, Денисенко, Максименко, 4 полковники з гвардії, 4 полковники сердюків, що боронитимуть Батурина. Фридрих Кенігсен, німецький шляхтич на гетьманській службі, великий знавець артилерії Герцик, полтавський полковник Гамалія, генеральний осаул, голова особистої канцелярії та інші найстарші козацькі старшини, разом приблизно 100 людей. Входить Мазепа, святочно вбраний. «Панове полковники та все вельмишановне козацтво, йду зустрічати його величність шведського короля, який допоможе нам визволити Україну з московського ярма». Оклики захоплення перебивають йому. Гетьман звертається до Чечеля. «Чечеле, тебе призначаю командантом замку. Не забувай, що доля України спочиває у твоїх руках. Коли москалі прийдуть сюди, не впусти їх. Вони сюди не ввійдуть. Видержи аж до хвилини, коли я приїду зі шведами». «Я видержу». «А коли не зможеш видержати, то дай себе похоронити під звалищами цього замку. Ти носиш славне ім'я, і твій предок уславився у війнах з Хмельницьким. Я певний, що ти піддержиш славу його імені. Будь спокійний, гетьмане, я зумію вмерти. А ти, Кенігсене, що жив разом з нами, я певний, що твоє шляхетне серце доховає нам віри. Все залежить від твоїх гармат». Кенігсен поклонився і відповів: «Ти мій пан і володар, і таким лишишся аж до моєї смерти». Так само Мазепа звертався по черзі до всіх старшин. Кожному зумів сказати інше слово. Нарешті війшов Ломиковський і заявив, що все готове для від'їзду. Тоді гетьман гукнув сильним голосом: «До побачення, мої брати! Ми зустрінемось тут або на тамтому світі». Зібрані відповіли йому: «До побачення, пане гетьмане». У Батурині залишилось 5000 людей. Така сама кількість супроводила Мазепу. Решта війська йшла з російською армією або розсіяна була по Україні. Гетьман на швидку оглянув свої відділи, а коли увійшов до карети, запряженої у 6 арабських коней, дав знак до походу.
бліде зимове сонце вставало. Коли Мазепа переходив останній ланцюговий міст, він чув іще сильний голос Чечеля, як давав свій перший приказ нового команданта: «Зачиніть ворота і піднесіть міст». Гармати Кенігсена почали ревіти. Вистріли повідомляли про стан облоги. Батурин ждав Меншикова. Було це в неділю вранці 4 листопада 1708 року. Українська армія йшла весь день уперед і переправилась через Десну. Це новий Рубікон української незалежності. Москалі і шведи находилися на правому березі. Мазепа і його дружина перші переплили ріку поромом. Багато козаків скакало у воду з кіньми, інші будували навесні мости. Ломиковський пильнував переправи і принаглював спізнених. Коли ціла армія переправилась на правий берег, надійшла вирішна хвилина. Більшість козаків не знала про наміри гетьмана і гадала, що наступає на Карла XII. Ломиковський казав своїм відділам зробити півколо, а Мазепа, зійшовши з коня, оточений Генеральним штабом між Орликом і Войнаровським, виступив на чоло війська. У руці він тримав булаву. «Нарешті, слава Богу, – сказав він, – ми на правому березі Десни. Та невже ж ви гадаєте, що я веду вас проти славного шведського війська? Ні, ніколи. Ми йдемо проти відвічного ворога нашого народу, проти московського царя, який присягнув собі, що відбере нам наші вольності і з наших вільних козаків зробить своїх невільників. Чи ви піддались би цьому?» Великий крик обурення відповів йому на це. Мазепа казав далі: «Я не раз розмовляв із царем, і він виявив мені свій намір. Він хоче скасувати гетьманську владу, розпустити козацькі відділи і заступити їх своїм власним військом. Не раз пробував я звернути його з цього небезпечного шляху, такого лиховісного для українського народу, та мої заходи були даремні. Вони тільки більш розгнівали царя, який на кінець віддав мене під накази Меншикова. Брати, наш час надійшов. Користаймо з нагоди. Виконаймо свою помсту на москалях. Мусимо помститись за їхнє довге насильство, за всі кривди та знущання. Мусимо забезпечитися на майбутнє проти зазіхань на нашу свободу і козацькі права. Прийшов час, коли можна скинути ненависне ярмо і зробити з України вільну і незалежну країну. Ось чому я рішився перейти з вами на бік славного шведського короля Карла. Він зобов'язується шанувати наші права і вольності. Він присягає, що боронитиме нас усіма доступними йому засобами проти московських намагань і хоче забезпечити Україні її незалежність. Найсильніша європейська держава, Франція, також є за нами. Чи підете за мною?» Відповіддю були палкі запевнення у вірності. Мазепа промовляв далі: «Брати, воля Божа не об'являється грішним людям, та що там Бог і не приготовляв би для нас, ми не можемо довше стерпіти московського ярма. Що варт нарід, який не в силі супротивитися небезпеці, яка йде на нього? Чи не сходить він до ряду звірят без серця, і чи не заслуговує він на погорду інших народів? Між царем і нами війна неминуча, а навіть мої брати, якби ми і мали згинути,
то краще згинути зі зброєю в руці, ніж доживати віку у муках. Ця промова захопила козаків. Вони присягли, що боротимуть за свободу і незалежність України. Військо поставало в ряди і посувалось уперед. Поперед нього їхав гетьман зі своїм генеральним штабом. Орлик і Ломиковський їхали якнайкоротшою дорогою назустріч шведським стежам. Недалеко села Орлівки вони надибали 2 відділи шведських драгунів під проводом 2 ветеранів Карлової епопеї – Гієльма і Гілєнстієрне. Велике було здивування цих полковників, коли побачили перед собою найвищих козацьких достойників. Вони не вірили власним очам і завагалися, чи не йде тут про якісь воєнні хитрощі. Одного італійця, який знав особисто гетьмана, вислали йому назустріч. Він потвердив новину. Українська армія з барабанами напереді справді йшла з'єднатися зі шведами. Тоді-то 2 шведські полки, що стояли по обох боках дороги, передали Мазепі королівський поклін. Так почалась боротьба між Україною і Москвою. Мазепа залишився в Орлівці від 5 до 8 листопада. Полковники повідомили негайно короля, якого головна квартира була в Горках на березі Десни. 3 дні пішли на переговори. Генеральний Осаул Максимович мав приготовити з усіма подробицями офіціальну програму, як треба прийняти гетьмана у шведському таборі, бо обі сторони прив'язували велику вагу до того свята, що мало мати символічне значення. Карлові залежало на новому престижі. Мазепа хотів святочно підкреслити, що зриває із царем, і підкріпити свій союз зі союзниками свого народу. Було це 8 листопада, 9 година зранку, коли старий український гетьман зустрівся з молодим шведським королем. Карло XII ждав на українську армію і її полководця. Його непорушна, майже кам'яна стать, випрямлена з волоссям відкиненим позаду, його бліде, незворушне обличчя нічим не виявило глибокого зацікавлення тією надзвичайною нагодою. Він мав на грудях великий шнур ордену Святого Духа, який Густав Адольф дістав колись, хоча і протестант, від кардинала Рішельє. На руках мав високо затягнені рукавиці і легко спирався на своїй довгій шпаді. Його окружали довкола славні каролінці, що після 11-літніх боїв і перемог приїхали зі Стокгольму на Десну. Гордий граф Піпер, канцлер і прем'єр-міністр маршал Ренскіольд, квартирмайстер генерал Гіленкрок, найвищий суддя Максиміліан Еммануїл Вінтемберський, близький приятель і товариш зброї Карла XII, якого армія назвала «малим князем», генерал Лєвенгаупт, переможець із численних боїв і полководець піхоти, сповідник трабантів Норберг, сміливий Аксель Спар і його невідступний приятель генерал-майор Карло Роос, завсіди перший у всіх боях, полковник Торстенсон, що командував найславнішим Ніллянським полком, шамбелян Адлєрфельд і багато інших відомих нам своєю хоробрістю або іншими заслугами. Довкола цього величного генерального штабу зібрались найкращі полки шведської армії. Уплянці, звані серцем Швеції, найсміливіші поміж сміливих з Остроготії, кремезні селяни з Далікарлії і всі трабанти короля у своїх легендарних уніформах. Козацькі стежі появилися перші. За ними Орлик, Ломиковський, Апостол і Войнаровський з Бунчуком та булавою, прикрашеними самоцвітами, а на кінець сам гетьман, оточений відділом своєї прибічної сторожі.
На кілька кроків від короля Мазепа зійшов на землю і добірною латинською мовою привітав його, дякуючи Богові, що прислав його на Україну скинути московське ярмо. Він говорив, Карло XII подивляв його зі здивуванням, що переходило поволі у симпатію. Якщо вірити описові, найденому нами в одному невиданому рукописі Вольтера, то Мазепа був середнього росту, досить поганий на вид, менше-більше такий, як зображають у римській історії Великого Манлія. Зате звертали на себе увагу його білі, ніжні, випликані виразисті руки, горда голова з білими кучерями, довгі звисні вуси, а передовсім вражіння достойності та суворости, з'єднані з ніжними та вибагливими рухами. Шведський король слухав із захопленням прегарної латинської мови Мазепи. Коли він скінчив, старі каролінці, що від 11 літ жили разом з королем і знали, як він сильно любив етикету супроти чужинців, побачили здивовані, як той, що так гордо розмовляв з цісарем, схилив низько свою голову перед гетьманом і прохав його сісти на фотелі. Мазепа сів, а король стояв перед ним. Він дякував гетьманові і дав королівське слово, що не складе зброї, заки не забезпечить Україні незалежності. Зрештою, він знав вартість і славу її вождя. Відтак почали вони більш товариську гутірку. Ерудиція Мазепи була невичерпна. Тут оповів він анекдоту про Карла X, там дав огляд політичних справ Туреччини, тут навів фразу «стацита» або «марціяла». Минали години. Карло XII, захоплений своїм розмовцем, забував про все. Після цього почалось велике свято, яке тяглося кілька днів у честь нової українсько-шведської дружби. Що ж тим часом діялося у московському таборі? Меншіков виправився 4 листопада, щоби зустрітись нарешті біля Борзни з невпійманим гетьманом. На півдороги він надибав царського резидента з Батурина Анненкова, який передав йому листа від Мазепи, повідомляючи, що гетьман вернувся до своєї столиці. Кілька годин пізніше київський губернатор князь Галіцин теж їхав на зустріч Меншикову. Дивні чутки кружляли про Мазепу. Уночі з 4 на 5 листопада москалі переправились через Десну, йдучи скорим наступом на Батурин. Меншиков, перетомлений швидким походом, мусив зупинитись у селі Обмачів. Він саме хотів відпочивати, коли перед ним явився один росіянин зі заявою. Мазепа виїхав, щоби злучитись зі шведським королем. Мешканцям Батурина наказав він зачинити перед росіянами ворота і ждати, заки він не вернеться з Карлом XII. Ця новина була така незвичайна, що ні Меншиков, ні Галіцин не хотіли їй няти віри. А все ж вони прискорили свій від'їзд і приїхали перед Батурин на другий день у полудне. У малім селі під самою фортецею вони застали кількох російських старшин і прибічну сторожу Анненкова. Вони теж передавали, що Мазепа виїхав напередодні у невідомому напрямку із своїм військом і сердюками. Коли Меншиков поглянув уверх, побачив, що на мурах замку стояли гармати, спрямовані на рівнину. Анненков сам підійшов до окопів і пробував роз'яснити цю справу. «Що це все значить?» – кричав він. «Навіщо ви почали облогу і зачинилися так, немов би ворог ішов уже на вас? Відчиніть ворота, впустіть князя Меншикова і Галіцина з царським військом». Тоді вони почули голос з-поза мурів. «Ні, гетьман дав нам наказ не впускати сюди москалів. Вони нищать український нарід, грабують і руйнують наші міста і села». «Де ж гетьман?» – спитав Меншиков.
Він поїхав у напрямку Коропа, щоби зустрінутись із царем. Хоча недовір'я Меншикова і Галіцина зростало, вони повернули в напрямку цього містечка, та тут уже з достовірного джерела довідалися, що Мазепа зі своєю армією переправився через Десну. Тепер уже сумніву не було. «Ось чому!» – крикнув Меншиков. «Войнаровський покинув нас так несподівано у п'ятницю, навіть не попрощавшись, і гетьман, покидаючи Батурин, не хотів узяти зі собою ні одного росіянина». Царський довіреник вислав негайно вістуна до Петра, повідомляючи про нові події. До свого опису додав він ради, яких наслідки мали силу впродовж 2 століть. Меншиков радив цареві оголосити маніфест і змалювати в ньому все лихо, якого зазнав український нарід за панування Мазепи. Цим маневром можна було відвернути від гетьмана нетямущу масу і проти самостійницького національного руху поставити соціальні домагання в імені простолюддя. Москва, відома своїм невблаганним деспотизмом супроти своїх бідних мужиків, на Україні виступала оборонцем бідних, пригнічених гетьманом і його аристократією. Ця воєнна штука вдалась. Вільні козаки покинули своїх провідників, а коли зміркували всю помилку, було вже запізно, бо стали рабами. Петро відповідав Меншикову: «Ми дістали ваш лист з новиною про зраду гетьмана, якій вірити не хотіли, така вона була несподівана». Спочатку цар був зовсім спантеличений. Князь Ромодановський, що був головою тайної розвідки при армії, дістав апоплектичної атаки, коли зрозумів усю гру гетьмана. Становище було справді поважне. Союз Мазепи і Карла XII припадав на найбільше критичний момент Петрового панування. Навіть якби він не нарушив існування Московщини, то тим самим піддавав у сумнів найдорожчий план царя перетворити російську державу в цісарство, що було неможливе, якби мала існувати незалежна Україна. Брутальна і мстива вдача царя вибухла. Він не міг вибачити гетьманові свого такого довгого довір'я для нього і того, що Мазепа не давав йому знищити української самоуправи. Його лють перейшла у страшну ненависть. Коли цей перший гнів минув, Петро і його співробітники почали всякими засобами нищити пляни свого ворога. За радою Меншикова цар кинувся на підлу демагогію, але треба признати геніальну, коли діло йшло про те, щоби обезсилити загальний настрій на Україні, спрямувати національні почування в інший бік і відвернути народну масу від гетьмана. Мали вони на меті підорвати престиж Мазепи, оплюгавити його політику і його союз, одночасно вживаючи якнайбільшого терору супроти всіх його однодумців, щоби залякати інших. У першій хвилині цар був такий зачудований, що хотів заступити дорогу Мазепі. У листі, про який ми тут згадували, писав він до Меншикова: «Треба, безумовно, не дозволити козакам перейти Десну. Вишліть негайно драгунів». Крім цього, цар видав наказ, щоби зібрати провідників козацтва і приневолити їх негайно вибрати нового гетьмана. Це був зручний спосіб, бо новий вірний гетьман міг би підорвати авторитет Мазепи в очах шведів. Петро мав навіть на оці кандидата апостола, миргородського полковника. Як завсіди, так і тепер він зовсім не розбирався в цих справах і не знав, що його намірений кандидат пішов за гетьманом до шведського табору. 7 і 8 листопада появились 2 царські маніфести та інструкції до генералів проти бунтаря. Ними почалась та довга брехлива царська кампанія, повна наклепів, що тягнулося аж до революції 1917 року.
Гетьмана називали там зрадником, ворогом царя, а його вчинок – незвичайним, нечуваним злочином, гидким і підлим, подібним до того, яким Юда зрадив Христа. «Мазепа – цей новий Юда», – так писав цар до генерала Апраксина, довершив свого ганебного діла над самою домовиною. А щоби знеславити гетьмана перед народною масою, обвинувачували його у новій зраді, тим разом зраді України, яку він продав Польщі. В одному з маніфестів було написано: «Він порозумівся зі шведським королем і Лєщинським, щоби наново віддати Малоросію під Польщу, і щоби передати унії Божій церкви і наші славні монастирі». Ясно, що це був наклеп, бо Мазепа ніколи не переставав опікуватися православною церквою, але ця брехня була гідна справжнього дипломата. Той сам цар, який ждав тільки на нагоду, щоби положити край Україні, виступає в тому самому маніфесті, як її оборонець. Тому, що нашим обов'язком є піклуватися малоросійським краєм, ми простягаємо над ним свою батьківську руку. Ми подбаємо за спасення Малоросії з неволі і руїни і не дозволимо знеславляти її Божих церков. Тому звертаємося з покликом до всієї старшини і всіх полковників і прохаємо їх не слухати брехливих намов давнього гетьмана-зрадника, але приєднатися до наших великоросійських військ у боротьбі проти ворогів. Петро закликав усіх визначних козаків, щоби негайно зібралися в Глухові на Чернігівщині, на території, де стояли московські війська, і вибрали нового гетьмана, тому що цей вибір може стати спасенням Малоросії. Москалі завдали Мазепі останній, може, найстрашніший удар. Ось що ми відкрили. Давній гетьман, у своїх хитрощах не повідомляючи нас, наклав на нарід приважкі податки, які буцімто мали йти на військо, а в дійсності збагачували його самого. Віднині ми касуємо ці податки. Цар не мав ні права накладати, ні відкликати податків у державі, яка до нього не належала, але цей демагогічний маневр мав вплив на народну уяву, що почала протиставляти свому провідникові постать Петра. За маніфестами ішов терор – залізом, огнем, шибеницею і частоколом. Перш усього треба було перешкодити приїздові Мазепи і Карла XII до Батурина і знищити твердиню гетьманської сили, що стала огнищем зради. 10 листопада князь Галіцин підійшов до столиці і домагався, щоби йому відчинили ворота. Чечель дав категоричну відмову. На другий день Меншиков прийшов із великою силою війська. Один російський старшина, висланий як парламентар, ствердив, що залога тримається непохитно. Тоді москалі переправилися через Сейм, пробували взяти цитаделю, але гармати Кенігсена змели їм мости і примусили їх відступити у безладді. На другий день прийшов новий парламентар, але мешканці твердині прийняли його погано. «Ми вмремо всі тут», – сказали вони, – «а не дамо війти до нашого міста царській армії». Так само відкинули вони нові спроби порозуміння. Москалі ніколи не були би взяли Батурина перед приходом Карла XII і Мазепи, якщо не прийшла б була їм на поміч зрада. Один із головних старшин Прилуцького полку, Нос, якого ганебний спомин жив довго у пам'яті українського народу, вихопився з фортеці і перебрався до Меншикова. Уночі ввів він москалів на середину площі потайними дверима, про які знав тільки дуже малий гурт довірених. Батурин упав. Козаки і мешканці в перехресному огні боронились у розпуці. Довго у першому ряді боролись полковники
вірні гетьманові, і якийсь священик з донькою. Згодом пожежа несамовитим полум'ям осягла місце різні і грабунку. Заки москалі вбивали жінок, насилували їх, і 15 тисяч голов, майже все населення вирізали. Меншиков дав наказ не щадити нікого і вбивати навіть діти. Трупи старшин прибивали цвяхами до дощок і вкидали їх до Сейму, щоби налякати українське населення і щоб воно знало, що Батурин зруйнований. Тільки 2 людей пощадили, тому що для них підготовляли ще страшніший кінець – Чечеля і Кенігсена. Чечель недаремно хотів мерти у бою як сміливий лицар. Він згинув на колесі. Кенігсен, щасливіший, оминув цих мук і вмер від ран, тоді, коли його перевозили до Глухова, де вже трупа переламав кат. Вся артилерія Мазепи, більш 40 гармат, його прапори, відзнаки і всі дорогоцінності попали в руки Меншикова, якому цар дякував. Складаю вам побажання за успіх у цій знаменитій справі. Страшні репресії пройняли жахом Україну. Люди покидали міста і села у паніці, втікаючи на степи, а козаки присягали, що будуть ходити аж по коліна в московській крові. Ця нова різня зворушила навіть Європу, яка з великою увагою стежила за дальшим ходом подій. Французькі часописи, що з точністю передавали вістки, не скривали свого остраху. Страшна різня, руїна України, жінки й діти на вистрях шабель. Такі були заголовки над передаваними звістками. Всі мешканці Батурина без огляду на вік і пол вирізані, як наказують нелюдські звичаї москалів. Ціла Україна купається в крові. Меншиков уживає засобів московського варварства. Так писали французька газета, історичні листки, історичний Меркурій, з Гаги і ключ кабінету з Вердену. 13 і 14 листопада 1708 року лишаються історичними лиховісними датами для взаємин України з Московщиною. Невибачний злочин залишив на довгі роки кривавий спомин. Шевченко, революціонер до глибини душі, якого суспільні ідеї були зовсім протилежні до ідей аристократа Мазепи, все ж таки ставився з великою пошаною до гетьмана, який хотів визволити Україну. Він ненавидів Петра всією своєю душею і не міг йому вибачити, що приклав руку до загибелі козачини. У великому льоху 3 душ не впускають до раю за те, що вони мають за собою злочин проти батьківщини. Одна із них каже: «А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого в Сейму потопила. А між трупами валялась у самих палатах Мазепиних». Цар мав рацію, що складав Меншикову побажання за успіх у знаменитій справі. У тиждень після злуки Мазепи з Карлом XII його столицю спалили, зрівняли із землею і вирізали усіх мешканців. Нові союзники не мали навіть часу прийти йому з допомогою. Моральний ефект був величезний. Частину України зайняли московські війська. 15 листопада Петро, засівши в Генеральному штабі в Глухові, прикликав туди козацьких полковників, що залишилися на службі російської армії або на землях під його контролею, і казав їм вибрати нового гетьмана. Їх було мало, усього 4. Принесли відзнаки найвищої козацької влади,
які Меншиков знайшов під час грабіжі Батурина, і, щоби бодай про око пошанувати козацькі права, почали буцімто вибір. Полковники хотіли ще рятувати народню честь і вказали на чернігівського полковника Полуботка, щирого патріота, який за свою вірність до батьківщини згинув у молодому віці у Петропавлівській в'язниці. Петро відкинув цей вибір. «Ні, не хочу Полуботка, з нього може вийти другий Мазепа». Царським кандидатом був стародубський полковник Скоропадський, знесилений старець, давній приятель Мазепи, якого Мазепа листом з 9 листопада закликав іти з ним разом, роз'яснюючи йому дружньо причини союзу з Карлом XII. Але тому, що сусіднє московське військо загрожувало йому безпосередньою небезпекою, Скоропадський, що не був героєм, лякаючись кривавої розплати, не рушився з місця. 17 листопада козаки і їх полковники, примушені російськими штиками, прийняли рішення Петра. Вони заявили не без деякої іронії: «Нехай же Іван Скоропадський, стародубський полковник, стане нашим гетьманом, коли така воля його царської величності». Скоропадський спершу ухилявся від вибору. Він шанував Мазепу, лякався йти проти нього, ще й не знаючи, який може бути вислід конфлікту. Та коли на нього слабого натиснули, він згодився. Князь Долгорукий передав йому гетьманські відзнаки, привезені з Батурина. При присязі вірності, яку склали цареві, появилася нова фраза, справді ганебна. Скоропадський присягав, що не буде мати ніякого зв'язку з Мазепою і буде повідомляти Петра про всі хвилювання народу і його симпатії для Мазепи. Така була дійсна мета вибору. Одночасно підготовили другу сумну параду – святочно-символічну смертну кару на Мазепі. Цар обставив це видовище з якнайбільше театральним ефектом. На ринку у Глухові вибудували рештування, на якому стояла шибениця. Туди принесли манекін, що зображав Мазепу з почесною відзнакою – шнуром святого Андрія. Меншиков і Головкін війшли по сходах під шибеницю і роздерли диплом, яким колись наділили гетьмана орденом. Якийсь писар прочитав повну злоби пародію смертного присуду, і Мазепин манекін повісили, здерши з нього відзнаки. Відтак ту куклу, яку кат тягнув серед пилу по вулицях міста, топтали ногами. Тоді-то і Чечіль згинув на колесі від страшних мук без оклику болю. Але на думку Петра і цей засуд, і це видовище не врізались ще досить глибоко у душу українського народу. Йому прийшло в голову відновити середньовічний московський обряд, досі на Україні невідомий – анатему. Акт цієї церемонії відбувся 23 листопада у Глухові у Свято-Троїцькій церкві в присутності царя, його дружини і всієї козацької старшини, що ще залишилося під московською владою. Богослуження почалось своєрідною відправою, складною і несамовитою, якої почини найти можна у стародавній візантійській церкві ще з цієї доби, коли духовенство вело невблаганну боротьбу зі світською владою. Новгород-Сіверський протопоп Афанасій Заруцький кидав святочно анатему на Мазепу, викрикуючи голосно: «На зрадника і відступника Івана Мазепу анатема!» І всі священники, діякони і хор повторяли тричі: «Анатема! Нехай буде проклятий!» Цар видав спеціальні доручення, щоби того самого дня таку саму відправу підготовили в Москві в Успенському соборі в присутності царевича Олексія і всього двору. Дивним жартом долі цю анатему доручили кинути українцеві,
царському митрополитові Стефанові Яворському, колишньому наставникові Київської академії, вчителеві Орлика і авторові панегірика в честь Мазепи. До офіціальних слів, приписаних формулою, він додав іще таку палку апострофу: «А хто це такий той Мазепа? Хитрий і отруйний змій, лист, чорт, Юда, лицемірник і новий Каїн». І після цього додав з іще більшою ненавистю: «Це скажений вовк під шкурою ніжного ягняти, ніжний у словах, але жорстокий у ділах». Другий давній панегірист Мазепи Теофан Прокопович змінив поквапно у своїй драмі «Володимир» все те, що мало відношення до гетьмана. До речі, треба признати, що українське вище православне духовенство перше зрадило справу української незалежності, коли тільки побачило, що вона небезпечно захитана. Київський митрополит і Переяславський чернігівський єпископ брали участь у глухівському богослуженні. Всі вони скоро забули за добродійність Мазепи, за його постійні щедрі дари на церкву і його становище вірного оборонця православної віри. Загал духовенства пішов за сумним прикладом своїх верхів. Ніхто й не думав противитися царським розпорядкам, навіть таким, що були суперечні з церковним уставом, коли треба було знеславити особу Мазепи і відвернути від нього народне довір'я. А проте організатори цього діла не добились успіхів, яких сподівались на майбутнє. Навпаки, ця зрада позначила прірву між високим духовенством і українським національним рухом. За часів Хмельницького православне духовенство піддержувало всіма силами український національний рух у боротьбі проти Польщі. Коли прийшло до Українсько-Московського Союзу, воно залишилось вірним сторожем українських вольностей. Важко історично роз'яснити його нежданий зворот і несподівану покірливість. Чи відступило воно під впливом жаху, чи, може, повірило у наклепи, буцімто Мазепа став союзником Станіслава Ліщинського, отже католицької Польщі? Можливе, що всі ці мотиви мали одночасно вплив на таку наглу зміну. Коли царський уряд мав уже за собою вище духовенство, треба йому було ще з'єднати козацьких старшин. Петро видав у Глухові 20 листопада маніфест, в якому заявив нахабно: «Нема на світі другого народу з такими вольностями і привілеями, як український». Цар карав страшними карами всіх, яких підозрівали, що піддержують зв'язки з гетьманом. З другого ж боку, обіцював повну амнестію і всі втрачені права і маєтки тим, які Мазепу покинуть. У протилежному випадку приходила негайна конфіската майна. На землях, які окупували москалі, арештували без вагання родини мазепинців, як заручників, а потім їх засилали. Спочатку не було багато зради, і тому цар придумав новий спосіб, щоби посіяти зерно ворожнечі. Він проголосив, що всі маєтки мазепинців, а головно самого Мазепи, не належать уже до них, і обіцяв, що роздасть їх українцям, які докажуть свою вірність супроти Москви. Козацька старшина виявилась так само слабою, як і вище духовенство. Аристократія, яку Мазепа створив з таким трудом проти волі простолюддя, зрадила його і просто кинулась на запропоновані їй маєтки. Гетьман заховав своє багатство по всьому краю. Він не міг його забрати зі собою і казав закопати. Цар обіцяв доносчикам половину тих сум, які вони відкриють, і найшли чимало. Князь Галіцин дістав зі скарбу Мазепи 25 тисяч рублів, як це називалось, за працю при облозі Батурина. Меншіков – 6 тисяч дукатів. Один литовський багатир, прихильник царя,
5 тисяч і багато інших теж поважні суми. Тоді-то почались скрізь організовані лови на мазепинців. Страшна канцелярія амбасадорів, яку краще можна було назвати царською кімнатою мук, розташувалась у Лебедині біля Харкова. Довго з покоління у покоління передавали собі українці тихцем жахливі описи про те, що тоді діялось у Лебедині. Там повстав окремий цвинтар, який нарід охрестив цвинтарем гетьманців. Люди ніколи не знали і вже не знатимуть точного числа похоронених там жертв. Тільки архіви і хроніки тієї доби зберегли ще подробиці варварських мук, які вигадувала садистична уява Петра. На те, щоби тероризувати Україну, він мусив ужити крівавих варварських засобів, які Москва дістала в спадщині від Азії. В усіх цих справах цар давав точні інструкції. Він наказував не тратити часу на зайві формальності, і в порозумінні з Меншиковим, якого призначив виконавцем усіх своїх найвищих і найнижчих діл, увів 4-ременне колесо, яке, зламавши тіло, може шматувати його на 4 частини, і паль, повний вигадливих мук, шибениця і топір. Ці забавки були призначені на маловажні випадки, гідні вибачливості. Ця нова система мук, придумана Москвою, находила свій вислів у таких мудрощах. Кнут не янгол, він не позбавляє душі, а примушує казати правду. Москалі придумали поодинокі ступені знущань, як батіг, кнут, розпалене залізо і постепенні кари, якими завдавали терпіння, щоби тіло нещасливих жертв могло битись у судорогах. Невинний переходив довге коло у цьому пеклі, а коли почував, що воля його не має вже більше сил до оборони, приходила остання кара, що кінчила його муки. До нас дійшла тільки одна цифра. 900 людей впало жертвою тому, що не могли видержати до кінця тортури. 50 літ пізніше автор історії Руссов, змалювавши марево Лебедина, каже: «А тепер, якби, за словами Спасителя з Євангелії, за кожну краплину крови, пролиту на цій землі, мусили надолужити ті, що її пролили, то яка покута ждала би катів українського народу? Вони проливали його кров рікою, і навіщо? З одної тільки причини – тому, що він хотів бути свобідний і зазнати кращої долі на власній землі. А чи не були це ідеали спільні всьому людству?» У трагічній історії України Лебединська різня та її жорстокості – це один із найжахливіших її епізодів. Тут іще раз автократія московських завойовників хотіла насильством знищити із коренем ідею про право народної свободи, право, щойно ледве з'ясоване кількома вибраними умами як принцип розвитку новітніх національностей. Але кров мучеників не пропала ніколи даремне, і тут вона стала плодючим зерном під жниво української свободи. – 16 листопада шведсько-українська армія переправилась через Десну та розташувалася на лівім березі. Українці, що пригарно знали річище своєї ріки, стали у великій пригоді шведам, які могли легше поступати вперед. Російські війська надаремне пробували їм перешкодити. Їх розігнала шведська артилерія.
Уже настала ніч, коли Мазепа і Карло XII перейшли через Десну. Налягла холодна темрява і віяв гострий вітер, так що Карло XII, одягнений, як звичайно, легко у плащі, тремтів на всьому тілі. Гетьман, що мав уже на собі кожух, порадив королеві взяти футро, коли хоче шанувати своє здоров'я, і на другий день переслав йому кілька срібних лисів. Король сказав собі підбити ними свій одяг, але кілька днів пізніше, почувши, як серед війська докоряють йому, що тепло одягається, відпоров футро і вернувся до плаща. Ота мала риса характеристична для цього володаря. Москалі відступали перед союзними військами, які вітало захоплене українське населення. 23 листопада союзники переправилися через Сейм і переходили перед Батурином, або, точніше кажучи, перед тим, що було Батурином. Страшний вид ждав тут на Мазепу. З його пишної палати, пам'ятки його слави і сили, де він гадав приймати бенкетом свого союзника Карла XII, залишилося тільки чорне згарище. Кілька стовпів чорного диму йшло вгору. Воздух був затроєний тисячами розкладених трупів, на які хмарами злітали шуліки. Мазепа довго, з терпінням глядів мовчки на цю руїну і на кінець сказав до Орлика: «Наш почин нещасливий. Бачу, що Всевишній не поблагословив нашого наміру, та Бог мені свідком, що я не міг зробити інакше. Як довше було зносити вічну кривду супроти мого народу, як можна було спокійно довше дивитися на насильство наших прав і вольностей? Як можна було дозволити, щоби на моїх очах підготовляли згубу і руїну України? Колись, правда, ми стали союзниками московських царів, але ми прийшли до них добровільно, слухаючи тільки голосу спільної віри. А втім, москалі зловжили нашим довір'ям, і нині ми, як вільний народ, зриваємо з ними той союз. На жаль, боюся, щоби не надто важко було здійснити нам наші наміри. Може, Україна, залякана долею Батурина, не зважиться нас піддержати. Та ця хвилина слабощів, неминуча лепта, яку людина сплачує своїй долі, не тривала довго. Справа не була ще програна. Мазепа мав іще палату в околицях Бахмача. Там він скликав Велику Раду. Його вірні зв'язали з ним новими присягами і супроти нового царського терору поклялись, що не складуть зброї, заки не виборять своїй батьківщині повної незалежності. Мазепа від себе склав таку святочну заяву: «Не для своєї особистої користи, але для добра нашої батьківщини України і для всього запорозького війська я прийняв допомогу шведського короля». Полковники, сотники, козацька шляхта і старі вояки присягали з таким самим палом на вірність рідній країні і своєму провідникові. Мазепа звернувся до народу з прокламаціями, в яких роз'яснював широкій масі мотиви, чому пішов на союз зі шведами. Москалі шукали завзято за такими покликами. Горе тому, хто розкидав такі поклики. Ті папери знищили так основно, що нині нема надії знайти якийсь зразок оригінального тексту. Ця духова боротьба, що нагадувала справжню пресову кампанію, мала свої наслідки, і Петро мусив відповідати на неї своїми прокламаціями, що, на щастя, дають нам змогу відтворити загально головні ідеї, з якими Мазепа звертався до народу. Гетьман писав про те, що Москва завсіди заздрила українцям і ненавиділа їх рідний край, який віддавна хотіла знищити при кожній нагоді. Ось і недавно нищила вона села і міста, проганяла українських провідників, старшин і полковників, переміняла на драгунів вільних козаків,
засилала у Московщину за Волгу українських селян, присилаючи на їхні землі москалів. Полковники, за прикладом гетьмана, в першу чергу апостол, розсилали по провінції прокламації. Сміливі вістуни перехитрювали російські стежі і розкидали метелики на землях, зайнятих московським військом. 29 листопада Карло XII і Мазепа зайняли важне місто Ромне. На другий день гетьман з козаками взяли Гадяч, фортецю великої стратегічної ваги. Через міста Ромне, Гадяч, Прилуки та Лохвицю ішов перериваний фронт шведської армії. Москалі розташувались на окраїнах давньої Полтавщини і Харківщини, але два московські гарнізони загрожували ще більше углиб комунікацій ліній шведів від Миргорода до Ніжина. Карло XII залишився досить довго у Ромнах. Він проголосив там маніфест до українського народу, дбайливо приготований його державним секретарем Гермеліном і Орликом. Ось два виїмки з нього. «З Божою допомогою хочемо боронити український нарід і хоронити його аж до хвилини, коли, скинувши із себе московське ярмо, поверне він свої давні права і вольності. Те, що каже цар, буцімто ми змовились з польським королем, щоби йому видати Україну, це брехня, яка переходить межі нахабства, чисто московська вигадка». Карло XII пригадував при цьому людяну, лицарську і чемну поведінку шведів, яка була у них звичаєм, звертаючи увагу українського народу на варварські методи Москви. Короткими штрихами він змальовував усі кривди царів, заподіяні Україні, звертаючись до неї з гарячим покликом об'єднатись однодушно довкола ясновельможного гетьмана Мазепи, що підніс прапор свободи. Петро відповів на це прокламацією, до якої долучив фальшивий документ на доказ, що гетьман продав свою країну Польщі. Між Карлом XII, що користав із зрад Мазепи, і Петром почалася справжня гра маніфестів, в якій ставкою була Україна. Та вона у нічому не змінила рішень, прийнятих на полі бою. Землі, зайняті москалями, не могли висловити свого голосу ні волі, а все ж найкращі їх сини потайки приступали до визвольницької армії. Прийшла зима. Ця зима 1708-1709 років належали до найсуворіших із коли-небудь відомих в Європі. Ріки скрізь позамерзали, навіть у Франції та в Італії. На українських степах, вкритих грубезним шаром снігу, була виїмкова, просто нелюдська студінь. Серед неосяжної білини пощезали дороги і перервалися зв'язки між шляхами. Більш як 4000 шведів згинуло від морозів. Гадяч, перемінений у величезний шпиталь, став могилою Карлової армії. На початку 1709 року Карло XII переніс свою головну команду до Зінкова і побив москалів в околиці Веприка, біля Гадяча. У цьому бою визначився Войнаровський. Шведський король і гетьман, заохочені тим успіхом, рішили почати остаточні воєнні операції, щоби прогнати москалів з України. Кампанія почалась у нинішній Харківщині. Москалі, побиті у кількох сутичках, відступили без великого спротиву. Мазепа не покидав Карла XII. Він стежив із цікавістю за психологією того дивного володаря. Зі своїм старим досвідом дивувався, коли приглядався його нежданним і завсіди виїмковим починам. Шведські історики не забули залишити нам деякі характеристичні подробиці. Одного дня під мурами містечка Валки
Карло XII і Мазепа вели улюблену розмову на стратегічні теми. Гетьман, як завсіди, чемний і великий майстер від компліментів, сказав до короля: «Війна, ваше величносте, проходить зі щастям для вас. Звідси до Азії не далі, як 8 миль». Карло XII слабо боронився, кажучи, що звичайні географи мірять віддаль зовсім інакше. Мазепа, знаючи справжній культ шведського короля для пам'яті Олександра Великого, оповів йому, що недавно тут, у цьому краю, відкрили пам'ятник, збудований на честь Олександра Македонського. Цих кілька слів легкої розмови і ніжна лестка, що розбудила себелюбство молодечого короля, зробили більше вражіння, ніж Мазепа міг сподіватися. Того самого вечора король казав покликати до своєї головної квартири генерала Гілленкрока, щоби повторити йому слова Мазепи, що вони вже недалеко від Азії. «Ви жартуєте, ваше величносте?» – відповів переляканий генерал. «До Азії треба йти іншим шляхом». «Я ніколи не жартую», – відповів король. «Підіть до Мазепи і дістанете якнайточніші інформації. Попрохайте, нехай вкаже, куди веде дорога до Азії». Гілленкрок пішов до гетьмана, який дуже зажурився, почувши, що Карло XII робить такі висновки з його невинної лестки. Він же хотів бути тільки чемний. «Ех, пане гетьмане», – сказав генерал-квартирмайстер, – «з нашим королем небезпечно жартувати про такі справи. Він любить понад усе на світі славу і для неї пішов би не знати куди». Шведські генерали почали трохи журитися, що Мазепа має чимраз більший вплив на їх короля. Зручний гетьман приєднав собі своїм чаром нового почитувача. Погані дороги зі страшними вибоями перешкоджали шведській армії у поході на Московщину. Головній шведській команді вдалося переконати Карла XII, щоби обмежився у своїм наступі до України, де, зрештою, дороги і так не були кращі. Від дощів, болота і снігів, що танули, шведська армія зазнала великих втрат, але Карло XII завзявся йти у напрямку московського кордону. Цей похід із стратегічного погляду був зайвий, а навіть небезпечний, бо ворожа армія не була знищена. Шведські війська танули і виснажувалися без реальної користи. За той час Петро не сидів бездільно. Він зайняв важне місто Прилуки. Шереметів пробував захопити Лохвицю, де була найбільша частина скарбів Мазепи і його приятелів. Хоча ця спроба не вдалася, виявилось, що шведи вже менше боєздатні і навіть трохи подались узад. Коли у березні 1708 року леди скреснули, діяльність обох боків припинилася. Шведи вибрали на головну квартиру Будищі на правому березі Ворскла, а цар, вернувшись до Росії, полишив команду Меншікова. Оба противники намагались приєднати для себе запорожців. Петро вислав на Січ послів з дарунками і красномовного архімандрита, та кілька днів пізніше приїхали туди і висланці Мазепи. Орлик, генеральний суддя Чуйкевич, київський полковник Мокієвський, свояк гетьмана і Мирович, один із найславніших мазепинців, Бунчуковий товариш. 23 березня зібралася Січова рада. Вона вислухала спочатку московських послів, потім казала прочитати лист від Мазепи. З питомою собі зручністю він пригадав усі кривди царів супроти України. При допомозі шведів, казав він, Україна зможе скинути московське ярмо і вибороти собі свободу. Після цього прочитали лист від кримського хана, який радив запорожцям станути на боці Мазепи. Кошовий отаман Кость Гордієнко, відомий патріот і енергійна людина,
якого ім'я згодом стануло поруч Мазепиного, сказав у користь гетьмана пригарну промову, що перехилила терези. Запорожці голосували однодушно за старокозацьким звичаєм союз із Мазепою. Ця подія мала велике значення в історії України. Запорозька Січ була найбільш демократичним середовищем на Україні і завсіди була готова боронити проти гетьманів і нових панів бідноту і піддержувати найрішучіше соціальні домагання. Саме та Січ заявилась за Мазепою 5 місяців після руїни Батурина, коли вигляди на успіх були вже дуже слабі. Цим актом український нарід немовби зняв рішення гетьмана на висоту національного повстання. Запорожці ніколи не погоджувалися із соціальними поглядами Мазепи і його оточення. Та тут вони пожертвували своїми особистими нахилами для вищих інтересів українського народу, якому загрожувала Москва. І тепер, як за часів Хмельниччини, суспільні ріжниці, ворожнечі і чвари, що настроювали запорожців проти української аристократії, відійшли на другий план перед національною ідеєю, загроженою чужинцями. Мазепа не був уже провідником українських панів у боротьбі проти російського царя, але став вибраним представником українського народу. Москва не помилялась щодо цього. Вона хотіла вжити проти запорожців найгостріших репресій. Адже саме там, серед них більше як 25 літ, мазепинські ідеї находили собі захист і прокидалися. До Карла XII вислали лист Костя Гордієнка. Кошовий отаман заявляв в імені Запорозької братії, що він сам і його товариство приймає опіку шведського короля. Вони жадні були йти на ці жертви, щоби вибороти собі свободу, і молились до Бога за успіх для шведів. 30 березня Карло XII прийняв у Будищах запорозьких послів. Посли не вийшли ще із королівського табору, як Гордієнко почав наступ на москалів. Запорожці знищили залогу в Кобеляках і усі відділи, розташовані у цій прикордонній смузі, що мали піддержувати серед населення прихильний настрій для царя. В кількох днях загальне становище змінилося в користь союзників і Україну опорожнили аж до Дніпра. 6 квітня Гордієнко приїхав до Будищ зі своїм генеральним штабом. Мазепа вислав йому назустріч 2 полковників і 2000 козаків. Вони мали провести запорожців до Диканьки, давнього Кочубеєвого маєтку, де ще недавно Мазепа зустрічався із Мотрею. Гетьман прийняв Гордієнка у великій салі настоячки у святочному одязі за столом, на якому лежали гетьманські відзнаки. Отаман поклонився йому, похиливши перед ним бунчук на знак пошани, і сказав: «Ми, запорожці, дякуємо тобі, ясновельможний пане, що ти взяв собі до серця, як слід було найвищому провідникові України, долю нашої батьківщини, і рішив визволити її та скинути московське ярмо. Ми певні, що це єдина твоя мета, що не шукаєш особистих користей, звертаючись за допомогою до шведського короля. Тому ми хочемо вірно помогти йому і, станувши на твому боці, жертвувати, коли буде треба, своєю кров'ю і життям. Як довго треба буде йти до цієї високої довгожданої мети, ми будемо слухати тебе у всьому. Ми просимо тебе нести надалі тягар, який ти взяв на себе, а ми допоможемо тобі в цьому по змозі своїх сил. Ми готові присягнути перед Богом на вірність тобі, ясновельможний пане, але хочемо, щоб і ти, гетьмане, склав присягу, що будеш іти в згоді з нами дбати за добро батьківщини». Мазепа відповів йому: «Дякую вам
Запорозьке товариство, за довір'я до мене. Слава за ваше шляхетне бажання допомогти рідному краєві. Бог мені свідком, що, порозуміваючись зі шведським королем, я не зробив це ні з легким серцем, ні з огляду на особистий інтерес. Вела мене до цього тільки любов до нашого народу. Не маю жінки, ні дітей. Я міг би осісти у Польщі або де-інде і так доживати спокійно решти моїх днів. Та після того, як я стільки літ проводив долею України і служив їй так вірно по змозі своїх природних сил, моя честь і моя любов для нашого народу не дозволяє мені сидіти із заложеними руками і віддати рідний край на поталу лютого гнобителя. Я знаю добре, що цар має намір заслати нас на іншу землю, а з вас, запорожців, зробити своїх драгунів і знищити ваш осідок. Я звернувся до шведського короля і маю надію, що Бог допоможе нам скинути це соромне ярмо. Отже, працюймо одностайно, брати запорожці. Мазепа прийняв своїх гостей бенкетом, де не бракувало нічого, бо запорожці вміли їсти і пити. На другий день Гордієнко зі своєю дружиною станув перед Карлом XII, який прийняв їх якнайщиріше. Король, що був увесь захоплений воєнним ділом, мусив цікавитись запорожцями, яких лякалися навіть турки й татари. Гордієнко привіз зі собою більш як 100 московських полонених, зібраних по дорозі. Королеві дякував за те, що прийшов помагати Україні і вихвалював шведських вояків. Державний секретар Гермелін відповів йому по латині, а Сольтан, особистий приятель Карла XII, слав'янознавець, негайно переклав цю промову. Шведський король приймав кілька днів запорожців. Не забув і Січі, куди післав гроші з окремим привітом, щоби його відчитали на раді. Мазепа зі свого боку був не менше щедрим і дарував запорожцям 50 тисяч золотих дукатів. Таким робом і провідники запорозьких козаків скористали дещо зі щедрої гетьманської руки. Гетьман підписав зі запорожцями формальну умову. Мазепа склав у своїй резиденції бажану присягу – козаки у церкві в Будищах. Карло XII піддержав умову своїм зобов'язанням. Він обіцював, що не підпише з царем миру, заки Україна і запорожці не будуть вільні назавсіди від московського панування, заки не повернуть їм давніх історичних прав і привілеїв. Крім цього, король обіцяв дбати, щоби його військо нічим не нарушувало життя мешканців цього краю. Запорожські посли, до яких приєднались шведські старшини, вернулися на Січ. Вони проходили попід мури Полтави, що наче острівець серед моря трималась із московською залогою серед збунтованої країни. Коли москалі побачили з-поза окопів запорожців, почали стріляти. На приказ Гордієнка сотня козаків, найкращих стрільців, наблизилась до мурів і відповіла стрілами, від яких на місці попадали деякі московські старшини. Мазепа, користаючись подорожі запорозьких послів, вислав до султана свого представника, щоби намовити його якомога до війни проти царя. Новий союз гетьмана із запорожцями мав велике значення стратегічно-політичне. Моральні огляди теж грали чималу роль. Цар не міг уже у своїх демографічно-брехливих маніфестах казати, що Мазепа – потайний католик та продався полякам. Запоріжжя – захист і корінь українського простолюддя, було завзятим заборолом православної церкви, козацьких вольностей і бідного селянства проти панів. Постанова козаків, які мали серед народу любов і пошану, їх вільний вибір на користь Мазепи вказували ясно, де треба шукати оборони народної справи.
Наслідки цієї події появились швидко. До гетьманського табору напливали добровольці, і за кілька днів можна було з них скласти новий полтавський полк. Селяни почали дбати за харчі для шведського війська, і ватаги партизанів творилися проти москалів, які, почуваючи довкола себе народню ворожнечу, почали поводитися як справжні вороги, що шукали скрізь серед українців прихильників Мазепи. Один чужинний генерал на московській службі Рен головно вславився цією варварською поведінкою аж до дня, коли Карло XII із запорожцями у наступі розбили його сили. Союзники мусили піддержувати лінію безпосередньої комунікації із запорожцями на Дніпрових островах, а через них із турками та татарами. Та щоби зовсім забезпечити собі цей головний шлях, треба було здобути Полтавську фортецю, де все ще сиділа московська залога. Тому Карло XII і Мазепа рішили зробити на неї наступ. Запорожці почали копати окопи довкола Полтави. Вони були майстрами, як вести облогу. У половині травня Карло XII переніс свій головний табор в околиці тієї фортеці, яку шведська артилерія почала негайно обстрілювати. Нарешті вся українсько-шведська армія розташувалась довкола цих мурів. Меншиков рішив покористуватися цією ситуацією, щоби одним сильним ударом знищити Січ. Він теж мав на меті моральні огляди – перелякати українську масу розгромом осередка того національного війська, що мало величезний престиж. Заохочений батуринським успіхом, він хотів доказати союзникам Мазепи, що гетьман приносить нещастя тим, що з ним єднаються. Момент з погляду військового був сприятливий. На Січі не було війська, бо більшість козаків пішла з Мазепою тоді, як Карло XII вів облогу Полтави. Щоби перебратися на Січ, яку досі вважали недосяжною і непереможною, москалі створили дві виправи. Одна поїхала човнами Дніпром, друга правим берегом ріки. Перша зайняла легко і несподівано козацьку фортецю на Кудаку, острові, де перехрещується Дніпро із Самарою. Полковник Яковлєв, командант корпусу, складеного здебільшого з піхотинців, не гаяв часу і переїхав пороги, тоді як піхота йшла вперед берегом за човнами. 18 травня Яковлєв доїхав до Камінного Затону. Він вислав до запорожців парламентаря з листом від Меншикова, владно домагаючись піддатись. Козаки, дізнавшись, з чим приходить посол, кинули його у воду. Вони не хотіли мати з царем нічого спільного. Січовий острів можна було вважати недоступним. Такою порою Дніпро, зміцнений весняними водами і розтанулими снігами, мав повні береги. Перша спроба москалів, щоби при помочі легких човнів висісти на берег, не вдалась, і більш 1000 із них потонуло у ріці. Полонені, яких запорожці піймали, згинули з їхньої руки. Чи ж ці небезпечні вороги не йшли проти козаків, щоби відобрати їм 300-літню свободу? Та так само, як у Батурині, і тут зрада перемогла опір. Давній козацький полковник Галаган, що провів свою молодість на Січі, запропонував Яковлеву свої послуги. Спершу він пішов за Мазепою, але, покинувши його, хотів доказати цареві свою нову вірність якимсь славетним учинком. Він знав добре околицю, найменші шляхи, що вели на Січ, а також ненарушні звички запорожців. Так само, як Нос, що віддав Меншикову столицю гетьмана, Галаган увів москалів до середини Січі. Не було там більше як 300 козаків. Коли їх оточили, вони боролись сміливо, але Галаган обіцяв дарувати життя всім, що складуть зброю. Обіцянку свою скріпив ще і святочною присягою.
Запорожці на своє лихо повірили йому. Вони піддались, і різня почалась. Вони згинули від частоколу, сокири, мотуза, колеса, розшматовані кіньми. Вороги знеславили навіть гробницю давніх отаманів і забрали гармати, державний скарб і прапори. Галаган, як справжній ренегат, що хотів забезпечити у своїй зраді і не лишити живими нікого із своїх давніх добродіїв, метався як навіжений. Він скував запорожців на всіх шляхах і віднаходив їх у степових сховищах, які вони йому колись виявили, і висилав до Москви спійманих, щоби їх передати досвідним рукам царських посіпак. Так прізвище Галагана, як і носа, лишилось серед українського народу ганебним спомином. Петро зрадів, почувши новину про зруйнування Січі, і писав до Меншикова: «Ми прийняли з великою радістю звістку, що ви здобули це прокляте місце, джерело всякого лиха і надії наших ворогів». При цьому повідомляв генерала Апраксіна, що полковник Яковлєв заволодів цим клятим кублом і вирізав усю наволоч. Тим робом ми винищили останній пень Мазепиного роду, і з цієї нагоди складаю вам побажання. 12 червня московська армія під проводом царя теж опинилася під мурами Полтави. Вона мала 70 тисяч доброго війська, загартованого у боях. Зате шведи слабли з дня на день. Їх ранені терпіли страшенне, бо літом була посуха. 28 червня на самі уродини Карла XII російська куля ранила його в ногу під час одної його розвідки з передньою стежею. Мусили його оперувати, і лікарі довго боялись, чи не буде гангрена. Король, що мав сильну волю, лежав 5 днів між життям і смертю. Хоробрість не покинула його, але в пропасниці він бачив марева битв і фрагменти скандинавських саг, що оспівували геройства його предків. У гарячці він мріяв про те, щоби їм дорівняти рішучою перемогою над царем, бо він не сумнівався в успіх своєї зброї. Частина 5. Розгром. 6 липня 1709 року російська армія підійшла під Полтаву і окопалась на півмилі від шведів. Москалі були нерішені, чи починати головну битву. Карло XII, рішучіший, не завагався, бо вірив у вартість свого війська, хоча воно чисельно було менше від царського. 3000 людей боронило окопів під Полтавою, які король мав надію очистити. 3000 доглядало багажів, всякого добра і канцелярію. 1500 було розсіяних залогами від Полтави до Дніпра і займали у малих місцях стратегічні пункти, на оспіх укріплені. Отже, українсько-шведська армія вже разом з підмогою запорожців мала ледве від 30 до 35 тисяч людей, себто приблизно половину московської армії, що йшла проти них. Ця чисельна різниця мала ще більше значення, ніж над Нарвою, бо довгі роки воювання зробили московських вояків небезпечними своїм досвідом і дисципліною. 7 липня 1709 року була неділя. Карло XII, як звичайно, вислухав службу Божу у сільській церкві, а потім почав диктувати прикази на день битви. Тому, що свіжа рана не давала йому змоги проводити особисто воєнними операціями, він наклав цей обов'язок на полевого маршала
Ренскіольда. Петро і собі видав прокламацію до війська, яка головно займалася особою Мазепи. «Підлий зрадник Мазепа, – писав він, – хоче відділити Україну від Росії, щоби зробити з неї незалежне князівство і долучити до нього Волинь». Петро на цей раз зрозумів як слід усю вагу та ширину проблеми, яка виринула наслідком постанови гетьмана. Тепер він уже не повторяв фраз про зраду в користь Польщі. Навпаки, сам поневолі признавав змагання Мазепи до одноцільності України. На другий день, у понеділок 8 липня, Ренський-Ольд від 8 години зранку почав наступ на російські редути. Хоробрі сотні під проводом Акселя Спарра і Карла Рооса пішли до атаки. Від їх нестримного розгону московська кіннота втікла, піхотинці залишили окопи, які зайняли шведи. Одночасно піхота Лєвенгаупта, збита лавою, ладналась в атаку на багнети. У таборі Петра щинилась метушня. Сам цар признав пізніше, що на мент повірив у програну. Уже запрягали вози, щоби підготовлятись до відступу. Граф Піпер, дізнавшись про стан битви, прохав у короля дозволу кинути у бій полки генерала Крайца, який командував лівим крилом шведів, бажаючи цим використати успіх Спара і здоганяти москалів. Приходив вирішальний мент, і здавалось, що фортуна, завсіди вірна Карловим прапорам, сприяє йому. Москалі, відкинені безладно до свого табору, збігались усіх усюдів. Аж тут полевий маршал Ренський-Ольд, старий вояка, себелюбний і обмежений, уявив собі, що граф Піпер хоче своїм почином наважитись на його права головного вождя. Він пустився навскоки до Карла XII з криком: «Хто дав приказ військам Крайца до наступу? Я тут проводжу операціями». І почав дуже гостро докоряти Піперові. Король піддався свому чванливому маршалові і стримав відділ Крайца. Ця помилка спасла москалів, і почалась нова битва. Полтаву можна прирівняти до Маренго, де доля перемоги змінилась під час другої фази бою. Російське ліве крило під командою Меншікова наступило сильним ударом на відділ Шліппенбаха, вдвоє слабший від нього, побило і взяло в полон його команданта. Була 9 зранку. Шведам бракувало одноцільної команди. Ранений король на ношах не міг бути там, де його присутність була потрібна. Його генерали не звикли самі собі радити. Вони вміли знаменито виконувати прикази та не вміли зробити одноцільного тактичного плану, і поділені у своїх ріжних поглядах, збиті з пантелику, суперечалися між собою. Ренський-Ольд і Лєвенгаупт навіть почали себе лаяти. Тоді-то без глибшої причини в шведській армії повстала паніка. З нечев'я у рядах почалось безладдя, і військо, заки зміркувало, де хто стоїть, почало розсіватись і просто втікати, тоді як росіяни з усіх боків оточували його щораз більше. Головна шведська команда і генеральний штаб щезали серед тієї метушні, зведені на нівець, немов залиті загальною повінню. Найкращі шведські сини падали у бою, даючи докази великої, але безцільної хоробрости, що не могла змінити висліду бою. Славні шведські прапори, що від Стокгольму до Полтави бачили стільки перемог, маяли ще й тепер пробиті кулями понад розбурханими хвилями людського моря. Та вони вже хиталися і один за одним падали і щезали серед диму. Переможені шведи думали тільки про те, як спасти свою честь. Уплянці боронилися в отчаю і боролись аж до останнього. Їх славний стяг з яблуком і хрестом наверху довго холітався серед схвильованого степу,
що горів від страшної спеки. «Тримайтеся, хлопці! Тримайтесь міцно!» – кричали старшини, заки попадали. Із трупів, із обривків одностроїв, із куснів трави творилось довкола сміливого полку щось наче стіна, на яку могли спиратися ті, що ще жили. Над полем битви знімалась чорна курява. Від рукопашної боротьби чути було придушені вистріли, що осліплювали побитих і збільшували загальне безладдя. «Тримайтеся сильно, хлопці! На Христа! Тримайтесь міцно!» – кричав несподівано Лєвінгаупт, вкритий пилом і кров'ю, з пістолями в обох руках. «Бачу вже ноші короля!» Та в цій же хвилині розірвалась граната над ношами Карла XII і розломила їх. Шведський король упав. Військо думало, що їхній володар убитий, і ця подія ще збільшила величезне безладдя серед шведів. Король не був убитий. Він упав під відломками свого екіпажа, придушений трупами дружинників, що несли його, лежав на землі без шапки, весь вкритий порохом, з ногою ще на ношах, кричав з усієї сили: «Шведи! Шведи!» На цей поклик свого улюбленого короля втікачі зупинились. Дружинники поклали Карла на імпровізовані ноші, складені із перехресних списів. Носії падали під ворожими ударами, але заки охляли, в останньому зусиллі простягали скрівавлені руки, щоби, падаючи, не захитати королем. Майор Вольтфельд вхопив Карла XII і посадив на свого коня. Куля, що летіла з-поза полтавських окопів, ударила кілька хвилин пізніше у королівського коня. Один із королівської гвардії, Гієрта, дав свому володареві власного коня. Шведи збіглися з усіх боків, вкриваючи Карла своїми грудьми, немов би валом, і так витягли його з перехресного вогню. Поволі останки шведського війська гуртувалися довкола короля. Карло XII надаремне шукав довкола себе близьких улюблених лиць. «Де Адлєрфельд?» – питав він. «Убитий», – відповіли йому. «Де князь Вінтемберський?» «Смертельно ранений». «Де Піпер? Де полевий маршал? Де Стакільберг? Де Шліппенбах? Де Роос?» «Полонені!» «Ах!» – крикнув шведський король. «У московському полоні! Чи й мене жде така доля?» «Ніколи! Ходім радше до турків! Вперед!» І королівська карита, яку йому привезли, почала повільно котитися. Її супроводили останки шведської армії. Мало хто із тих хоробрих лицарів був не ранений. Та всі вони вже заволоділи собою, йшли спокійно і гордо, грали барабани. Битва під Полтавою була програна. Довго на Версальському дворі не хотіли повірити у цей розгром. Коли тоді дійшли перші звістки, французька газета писала: «Північна війна ведеться у таких далеких країнах від нас, що майже нічого не можна знати, крім того, про що повідомляють нас заінтересовані сторони». Голландські часописи поміщували вже тріумфальні комунікати царя, на потвердження яких французька газета ждала у впертій мовчанці. Щоденники Данжо та інших тодішніх сучасників згідно звертають увагу, з яким скептицизмом Людовик XIV прийняв цю звістку. Та треба було погодитись з дійсністю. Маркіз Феріоль, французький амбасадор у Константинополі, повідомляв, що шведського короля побили на Україні. Він вислав одного зі своїх агентів, Марона, на Поділля, щоби зібрав усі потрібні інформації. Барон Безенваль писав від себе до короля, що Карло XII за радою Мазепи мав намір втягнути
Туреччину у війну проти Росії. Французька дипломатія почала негайно працювати для здійснення цього проєкту. Наслідки Полтавської битви можна було відчути майже ціле століття в усій північній і східній Європі. Держава Густава Адольфа впала, і Швеція від цієї хвилини мусила зменшити свої кордони та стати скромною малою державою. «Яка це трагедія, – сказав Вольтер, – мати велику історію і мале населення». Полтава віщувала теж руїну Польщі, яка відтепер була віддана на поталу Росії. Були це теж передсмертні хвилини України, які відобрали свободу і змогу свобідного розвитку. Разом з Україною всі східні народи Європи відчували, що наближається до них неволя. Перед росіянами простягався похід на Крим, на Грузію, і на кінець вони могли загрожувати Туреччині із самим Константинополем. Російський орел приготовлявся до лету. Видні були вже обриси Великого цісарства, що зростатиме на території та силі і поволі забуватиме давню Московщину, з якої вийшло. Та ця нова держава творилася вогнем і мечем, не дбаючи, чи входять до неї добровільно народи, втягнені силоміць себелюбними царями. А це стало глибокою причиною конфліктів і катастрофою на майбутнє. Україна перша і на довгі часи відчула наслідки Карлової невдачі. Над 8 поколіннями навис тягар панування, якого вже ніщо не могло стримати. Через Полтавську битву Москва дістала буцімто право скасувати самоуправу, забезпечену Україні Переяславським договором. Вона спиралась у цьому на нещасливе повстання Мазепи. День 8 липня 1709 року – це дата українського лихоліття. Всі вольності і всі привілеї, засуджені одним махом, щезатимуть один за одним з дня на день. У 1720 році появляється перший указ проти української мови. А в 1764 році касують гетьманство. У 1775 році винищують запорожців. У 1783 році заводять на Україні панщину. У найближчому віці московський гнет ще збільшить свої зусилля, щоби переслідувати найменші сліди українського національного руху. У 1876 році зовсім заборонять українську мову, і в 1914 році, з моментом вибуху світової війни, Росія проголосить ворогами всіх, що вважатимуть себе українцями. А все ж Полтава показала Європі, що Україна, як це сказав Вольтер, прямувала до свободи і хотіла стати незалежною від Московщини, так само, як хотіла колись стати незалежною від Польщі по битві над Жовтими водами. Шведи дали себе заскочити ворогові, якого сили недооцінювали. Петро теж після одної перемоги зробив велику помилку. Замість видати наказ здоганяти притьмом ворога, він дав змогу шведам утекти. Якби московська кіннота була негайно здоганяла втікачів, вона була би взяла у полон усю шведську армію, і Північна війна, що тяглась іще 12 літ і коштувала Росію стільки жертв, була би закінчилась при Полтаві. Та цар плавав у таких радощах на думку, як то вперше він побив шведів, ще й з важною перемогою тоді,
коли майже тратив надію на виграну, що поїхав святкувати цю свою перемогу переливними бенкетами. 12 годин минуло, заки він зміркував, що треба використати свою перемогу. Та недбайливість спасла Карла XII і Мазепу. А все ж, щодо гетьмана, Петро передбачив одну можливість корисну для себе і в цьому напрямку дав відповідні інструкції. Мазепу він рішив узяти у полон, спутати і тримати під доброю вартою вдень і вночі, щоби самогубством не хотів вихопитись від призначених йому мук. Козаки, полонені у Полтавській битві, згинули замучені. Сповідник Карла XII Нордберг, що теж попав у московські руки, оповідає страшні речі про те, як московські кати знущались над тими нещасливими. Мазепа, щоби не допустити до братовбійчих боїв між земляками, не виходив зі свого шатра і не брав участь у бою. Аж коли Карло XII зі своїми почав відступати, він появився поруч шведського короля. Який міг бути тоді його духовний настрій? Без сумніву, сумний і на далекі розпуки. Тепер уже все пропало. Довголітнє, завзятуще зусилля всього життя звелось нанівець. Та тільки він один зберіг іще холодну кров і ясну думку. Його супокій та рішучість спасла шведів і забезпечила бодай на найближчу будучину українську справу. Король і його головний штаб не знали, що робити. Карло XII, зрозумівши, що програв, хотів у першій хвилині шукати захисту у Туреччині, але тепер почав вагатись. Мазепа вмішався тут зі своєю енергією, кажучи: «Ваша високосте, треба перейти на турецьку територію. Запорожці переведуть нас туди через Дніпро». Карло XII бився з думками, коли Лєвенгаупт підтримав погляд Мазепи. «Так, ваша високосте, мусимо квапитись, бо росіяни можуть ось-ось над'їхати і час дорогий». Але шведський король, уже подразнений і серед болів від завданої рани, ставав упертим і заводив довгі дискусії. Години минали. «Відступати», – сказав він, – «це ганьба. Уже краще вмерти на місці». Мазепа при допомозі шведських генералів пробував побороти таку лиховісну постанову і благав короля, щоби її не обстоював. Нарешті Карло таки його послухав. Останки армії рушили походом і йшли берегами Ворскли аж до її гирла. Шведська залога, повідомлена про небезпеку, негайно приєдналась до свого короля. Мазепа і Карло XII їхали в тім самім повозі. Розсипані полки поволі збирались докупи, і переформована невеличка армія йшла у порядку із розвіяними прапорами. Козаки забезпечували відступ. Велика частина населення, що лякалось московського переслідування, приєдналась до цього походу. Шведський король із жестом великого пана дав доручення своїй армії, щоби вона не наглила і цим дала українцям час спасти себе. 9 липня Карло XII, прокинувшись, почув прикру звістку, що росіяни здоганяють шведську армію. Він дав наказ спалити багаж і архіви, піддержати піхоту кіньми і таким робом випередив росіян. На лихо вночі з 9 на 10 шведи заблукали у лісі і через те втратили більшу частину із виграного часу. Досвідком 10 липня вони переїхали навскоки Кобиляки. Меншиков приїхав туди приблизно о 8 годині вечір, але шведська задня стежа, що жертвувала собою, щоби дати своєму королеві нагоду втекти, затримувала там Меншикова весь день. Утікачі приїхали вечором 10 липня до Переволочної, на місце, де Ворскла зливається з Дніпром. Мазепа вибрав саме той перехід, щоби робити нові перепони своїм переслідувачам,
Але російські відділи, що стояли залогою у краю, випередили шведів, спалили пароми і потопили всі човни на кілька миль довкола. Часу було щораз менше, і в армії починалось безладдя. Карло XII, опинившись над берегом ріки, хотів створити новий фронт і почати зі своєю маленькою армією новий бій. Мазепа благав його залишити цю думку, і йому вдалося переконати короля. Але король знову не знав, куди втікати – на Крим чи на Туреччину. Гетьман і тут вмішався. Знаючи пригарно ці околиці, радив добратися якнайшвидше до Бендер, ближчих і легше доступних, ніж Крим. Шведський король, зваживши всі можливості, все ще вагався, чи спасати себе. Лєвінгаупт у розпуці навколішки благав його вислухати розумних, тверезих рад. Король на всі благання відповідав своє: «Волію попасти у руки ворога, ніж покинути свою армію. Що ж можуть зробити зі мною росіяни, коли матимуть мене у себе?» «Нехай Бог нас береже від такого нещастя», – відповів Гілінкрок. «Росіяни тягтимуть вас за собою по всьому краю, а потім приневолять підписати договір, що буде ганьбою для Швеції». Король надалі не піддавався і все ще боронився проти благальних слів. Він хотів лишитися сам і аж після довгих роздумувань рішився від'їхати. Він призначив Лєвінгаупта головним командантом Дніпрової армії, взявши зі собою генералів Спара, Лягеркрону, Гіллінкрока, державного секретаря Мюллерна, своїх трабантів і сотню вояків ескорти. Запорожці спасали втікачів, навчаючи їх, як мають переправлятися через ріку. Люди верхи тримались грив коней, які йшли вплав. Для короля та його дружини побудували пароми. Тому, щоб попередні линви були знищені, козаки мусили придумати дотепний спосіб, як тягнути ці прихапцем збудовані пароми. Вони прив'язали свої коні до понтонів мотузами, які тримали самі руками або зубами, і так тягнули пароми. Переправа через Дніпро скінчилась десь опівночі. Мазепа переправився через ріку з кількома особами зі своєї дружини, кількома жінками та 2 боченятами золота. Повіз Карла XII поставили на кілька човнів, сполучених разом. Заки король покинув берег, Лєвінгаупт підійшов до нього зі словами: «Ваша високосте, я бідна людина. Коли зі мною трапиться якесь нещастя, не забувайте за мою рідню». І старий генерал поцілував короля у руку. Армія Лєвінгаупта відпочивала на берегах Дніпра аж до світанку. Військо Меншикова появилось із першим сонячним промінням. Було їх 10 тисяч піхотинців і кінних, що майже падали від утоми, бо погоня не була легка. Шведи, не маючи точних розпоряджень, не знали, на що рішитись. Лєвінгаупт хотів виграти трохи часу, щоби Карло XII міг від'їхати вперед, і тому вислав послів до Меншикова з пропозицією якогось порозуміння. Між шведами не лишилося більше 7 тисяч здорових людей. Решта – це були недужі або ранені. Тоді можна було побачити єдину у своїм роді сцену з історії Всесвітньої війни. Головний полководець Лєвінгаупт зібрав своїх полковників і казав їм звернутись зі запитом до поодиноких відділів, чи вояки почувають себе у спромозі воювати далі. Зразкова шведська армія заслужила собі на таку форму пошани. 3 полки заявили, що хотять змагатись до смерти. 1 сотня була навіть ображена, бо коли її командант підійшов до неї, вояки лежали на землі, читаючи Біблію. «Чому нині звертаються до нас із таким запитом?» – відповідали вояки. «Давніше казали нам «уперед» і ми йшли». Але інші частини охляли і вагались,
почуваючи, що виснажені, дисципліна серед них слабла. Меншіков настоював на тому, щоби дістати якнайхуткішу відповідь. Лєвінгаупт затягав розмову аж до полудня, а потім, переконаний, що королеві не загрожує вже небезпека, піддався. Умови цієї піддачі були тяжкі для шведів і ще тяжчі для козаків, яким москалі відмовляли права виступати у характері рівнорядних противників. Козаків виключали від умов капітуляції. Лєвінгаупт негідно відрікся своїх товаришів зброї. Нашим землякам залишались хвилі Дніпра, бо вони воліли йти майже на певну смерть, ніж на муки. Тільки нечисленним удалось перебратись на другий берег. Московське військо йшло швидко вперед і взяло ще у полон 500 запорожців, які згинули на страшних муках за наказом царя, що тим часом під'їхав до Переволочної. Французька газета писала 21 вересня 1709 року: «Немилосердний цар був спрагнений української крови». З черги російська кіннота переправилась через Дніпро здоганяти переможених володарів. Карло XII і Мазепа втікали вже тоді верхи, дикими полями. Як далеко можна було сягнути зором, скрізь простягався безмежний одноманітний степ. Люди і звірята щезали зовсім у високому лісі зілля, де кожний слід вкривали трави, що зачинялись за ними, як мур поза караванною. На Овиді ні диму, ні найменшого знаку, який стверджував би, що там ворухаються живі істоти. Замість деревини глибоке море рістні з численною дичиною. Міста і села щезли під час великої руїни. Мазепа, який добре знав ті широкі простори, став провідником невеличкого війська і, прямуючи щораз більше на південний схід, пірнув у цьому степовому пралісі. Коні найшли там багато паші, але люди, що були приневолені жити тільки з ловів, мусили обережно поводитись із своїми харчами. Карло XII, який завсіди ставав прикладом для інших, задовольнявся невеличкою пайкою вівсяної каші. Втікачі спасли себе. Коли гетьман мав уже щодо цього певність, відчув, що сили його покидають, і сів на віз з одною землячкою, яка його доглядала. Фізично він почував себе щораз слабше, зберігаючи при цьому всі сили свого незвичайного інтелекту. Його ясна пам'ять давала йому змогу вести своїх товаришів певною ходою крізь відомі йому степи, якими він ширяв стільки разів під час своїх боїв із бісурменами. На цих просторах він придбав собі славу зі зброєю в руках і їм завдячував своє гетьманське становище. Втікачі їхали верхи весь день під небом, що пекло вогнем. Під вечір зупинились вони над якимсь баговинням, де вояки сподівались втишити свою смагу, що пекла їх, але цей водостій був теплий, недобрий, і вони не могли з нього пити. Навіть не розгнуздуючи коней, недовго тут відпочали. На другий день спека стала ще більша. Шведи, як люди півночі, що мало звикли до такого підсоння, душились і йшли вперед з великим зусиллям. У полудне зупинились. Харчів більш не було. Козаки позабивали непотрібних або втомлених коней і почали сушити на сонці їх м'ясо. Для шведів напівсире м'ясо було осоружною стравою, і хоча голод їм дошкуляв, вони не хотіли його і торкнутись. Відпочивши 3 години, пішли далі і так ішли до півночі. На 3-й день цієї мандрівки, 14 липня, коли довше зупинились на відпочинок, могли дещо полювати. Дичини було багато – заяців, диких кіз, дрохв, дроздів і перепелиць. Хронікарі з того часу оповідають, що трава була там така висока, що дикі кози блукали немовби в лісі, і така густа, що козаки могли ловити їх руками.
Шведи теж почали полювати, але не мали набоїв і не знали, як пекти застрілену дичину. Наші помагали їм і вчили їх розкладати вогонь із навозу і сухого сіна. На другий день щаслива зустріч трохи розважила втікачів. Вони надибали в дорозі чумацьку валку, що везла сіль з Братславщини. Козаки зареквірували сіль і коні, щоби не полишити їх москалям. Російської армії все ще не було видно, вона не знала степових доріг і серед невідомої території посувалась дуже поволі, лякаючи засідок. Мазепа, якого здоров'я трохи поправилось, розглянувся поважно по околиці і на підставі зібраних познак рішив, скільки вони пройшли вже дороги. Це була половина віддалі між Дніпром і Богом, що був тодішнім кордоном із Туреччиною. Оба володарі післали вперед генерала Понятовського, посла Станіслава Лєщинського при Карлі XII, королівського секретаря Клінковстрема і одного козацького старшину. Цим делегатам доручили вони доїхати до Очаківського паші, про якого гетьман казав: «Це один з моїх давніх приятелів, він зробить усе для мене». Вони мали просити його, щоби приготовив човни, якими можна би переправитися через Бог. Понятовський під проводом одного старого козака, що добре знав усі степові дороги, швидко доїхав до Бога, через який переправився човном. Один турецький невільник, що розумів французьку мову, подбав за коня для нього, і генерал приїхав цього же вечора до Очакова. Була вже ніч, і хоча він дуже настоював, паша не прийняв його аж на другий день уранці. Як справжній урядовець, обережний по вдачі і звичці, він виявив для переможеного Мазепи багато менше дружби, ніж для колишнього могутнього гетьмана, якого боявся, коли ще той гетьман у Батурині казав не раз днями ждати його висланцям. Заки прийняв їх у себе. Паша домагався 5000 дукатів за 5 човнів, що забезпечили би союзникам перехід через Бог. Понятовський іще раз переїхав ту саму дорогу, вернувшись до Карла і Мазепи. Тим часом Очаківський паша вислав до Бендер до головного команданта своєї армії вістуна з нечуваною вісткою. Непереможний король, Лев Півночі, великий гетьман, страховище окраїн Отоманської імперії переможені. З Бендер виїхали негайно до Константинополя вибрані кур'єри, і 5 днів пізніше маркіз де Феріоль, амбасадор його християнської величності на турецькім дворі, повідомляв Людовика XIV, що шведський король, побитий на Україні, прибув з гетьманом Мазепою і його козаками до Очакова. Його справоздання кінчилось такими словами: «Ось, ваша величносте, велика подія, за якою прийдуть ще більші». Шведи і українці йшли далі вперед. Вони минули Інгул і 17 липня вранці дійшли до Буга. Ріка на кілька миль від свого гирла широка приблизно на 1,5 кілометра. Появились турецькі човна. На них були всілякого роду харчі – барани, курки, хліб, коріння, грецькі і кримські вина. Шведи і українці, що гинули з голоду, побивались за цими харчами і платили турецьким і грецьким купцям, привабленим сюди такою нагодою, казкові суми. Становище стало небавком ще критичніше. Очаківський паша, пригадавши собі, що його добрий і дорогий друг Мазепа під час воєн з Україною побив його кілька разів болюче у бою, не хотів пропустити нагоди до помсти. Він вислав тільки один човен для шведського короля і для Мазепи, заявляючи, що без офіціального дозволу султана війська перевести не може. За той час наближалася російська кіннота. Володарі висилали до паші вістуна за вістуном,
але турок лишився непохитним. Уже тоді казали, що москалі його підкупили. 19 липня шведи покористувалися човнами, які привезли їм харчі, заплатили їх власникам більшу частину того золота, що везли зі собою. Карло XII, Мазепа, їхня дружина і шведські генерали зайняли місця на великім човні, де керманичами були запорожці. Козаки переходили ріку вплав, тримаючися кінських хвостів. Паша своєю зрадою спричинив смерть якої тисячки шведів, які, залишившись на лівім березі Бога, попали в московські руки. Багато із тих лицарів потонуло, коли пробувало з кіньми переплисти ріку. Полонених відіслали до Переволочної. Козаки, що не могли йти за Мазепою, заховались у степу, де москалі не мали сміливості їх здоганяти, і приєднались до гетьмана в іншому місті, переправившись через Буг. Карло XII і Мазепа розташувались головною квартирою у 2 милях від Очакова, бо король, обурений нелояльністю Паші, не хотів війти до міста. Гетьман вибрав на табор вигідне місце недалеко озерця Аджіголь, де колись козаки під час своїх нападів ховали свої човна перед турецькими стежами, які перепливали Чорне море близь Дніпровського гирла. Карло XII і Мазепа вислали до султана один амбасадора Найгебавера, другий козацького старшину з проханням захистити їх у своїй державі і зі скаргою на очаківського пашу. Султан майже негайно звільнив пашу з його становища. Цього самого дня Клінковстрем і один козацький старшина виїхали до кримського хана. Шведсько-український союз можна було ще зміцнити порозумінням із турками та татарами. Невеличка армія вибралась у похід через Дніпровський лиман під пекучим сонцем через степ, висушеного спекою. Час минав. 26 липня шведи зупинилися в місті, де нині знаходиться Одеса, і завернули на північ. 31 липня розташувались табором у Кучургані і 1 серпня побачили на Овиді оборонні вали Бендер. Втікаючи, витратили тиждень на тих 100 кілометрів, що відділяли Очаків від Бендер. І ветерани шведських воїн казали, що від 15 літ не знали такого важкого переходу. У Бендерах ждав на Карла XII посол від царя. Він пропонував йому мир, але домагався голови Мазепи. Дуже погано знали цього короля ті, що вважали його здібним до такої підлоги. Він відкинув із обуренням пропозиції Петра. Ненависть царя до гетьмана не знала меж. Той сам, що вкинув до в'язниці свою жінку і свою сестру, що мучив і знущався над жіноцтвом і дітворою і пізніше видав навіть на муки власного сина, хотів власними руками роздерти Мазепу. На саму думку про його бунт він діставав приступи скаженості, яка наводила страх на його оточення. У той час, як Мазепа зі шведським королем відступали щораз далі, нагадуючи цим відступом славних 10 тисяч греків, серед голоду і інших невигод, царська дипломатія шукала завзятуще способів, як знищити бунтаря. Вона поробила заходи в Константинополі, щоб Мазепу видали в руки ката. Російський амбасадор передав великому везирові власноручний лист Петра, який домагався видачі Мазепи. Що більше, цар, хоча який був скупий, не завагався запропонувати великому муфтієві 300 тисяч талярів, величезні гроші на ці часи, якщо він згодиться допомогти йому в тій справі. Висланий з Очакова посол Карла XII Найгебавер, почувши про цю небезпеку, починає діяти. Він передає великому везирові меморіал, де заявляє, що козаки не є підданими царя, бо тільки прийняли його дуже далеку опіку.
тому-то вони мали повне право виступити збройно проти гнету, який зовсім не скривав свого наміру, щоби знищити козацькі вольності. Швидко після цього виступає другий оборонець, що мав у Туреччині всевладний вплив – сам французький король. Його амбасадор Маркіз де Феріоль, віце-султан, справжній амбасадор, дістає від державного секретаря закордонних справ де Торсі ноту, яку має передати Порті. У ній читаємо: «Його християнська високість бере собі дуже до серця прикре становище шведського короля і козаків. Не було би гідне такого володаря, як ти, високий пане, видати Мазепу цареві». Феріоль дістав доручення вжити у цій справі відповідних заходів. Де Торсі, якого ім'я славно записане на сторінках французької дипломатії, виходив тут із політичних мотивів великої ваги. Державний секретар, який під час перших 5 місяців того самого 1709 року боронив з такою гідністю у Газі знесилену Францію проти найсильнішого союзу переможців – Євгенія Савойського, Мальбору, Ганзюса і великого пенсіонарія Голляндії, розумів всю вагу турецької диверсії, зверненої проти Росії, союзниці імператора. Коли Мазепа доїхав до Бендер, не знав про ці переговори. Турецький генерал-губернатор, уже повідомлений про рішення султана, прийняв його якнайщиріше з усіма королівськими почестями. Він повідомив його теж про московські домагання, впевнивши, що не потребує нічого лякатися. Він у гостях великого султана, і сам падишах наказав пильнувати його і добре з ним поводитися, тому що мав для нього велику пошану. Гетьман мав забагато досвіду, щоби прийняти всі ті новини без застережень. Він знав добре, яку велику вагу мають у Константинополі гроші, знав турецькі звичаї. Султан міг змінити свою думку і зрештою був далеко від Бендер. Чи можна було вірити словам його представника? Ці думи, повні остраху, налягали щораз важче на душу гетьмана і підривали останні його сили, так уже захитані останнім страшним відступом. Він відчував, що коли його мрія розвіялася, життя втікає від нього. Він збирав усі сили і зосередив усю свою енергію на останні зусилля, щоби видерти із рук московських катів найкращий квіт українського народу. Недалеко було вже від хвилини, коли він хотів передати зі своїх непевних рук провідний смолоскип молодшим. Він хотів спасти свого союзника, шляхетного лицаря Карла XII, щоби не зазнав ганьби полону і зустрічі з диким хижаком, сплямленим людською кров'ю – Петром. Від 1 серпня, дня, коли Мазепа приїхав до Бендер, аж до дня його смерти маємо скупі і неповні звістки. Гетьман зачинився у своїм домі у Варниці, на передмісті Бендер, і там поволі догоряв. Він приймав тільки в ряди годи відвідини Карла XII, який щодня посилав до нього за новинами. Войнаровський, що мешкав у сусідній кімнаті, дбав за останні хвилини його життя. Орлик, що виїхав був до Яс, щоб там наладнати козацьку канцелярію, вернувся до Варниці і часто просиджував з гетьманом. Мазепа хотів зробити його спадкоємцем своєї ідеї і виконавцем своєї віри, передаючи йому свій політичний заповіт, щось наче духову місію, завдяки якій він мав стати провідником мазепинців. При кінці вересня не було вже найменшого сумніву, що щораз слабше здоров'я гетьмана наближається до лиховісного кінця. Вислали окремого вістуна до Яс, який привіз православного священника. Мазепа висповідався і поладнав усі свої справи. Карла XII прохав він поручити йому якусь певну людину.
Знаючи турецькі звичаї, Мазепа не хотів залишити їм ні свого майна, ні своїх паперів. 29 вересня високий шведський комісар Сольдан, знавець слав'янських мов, приїхав до Мазепи. Його спомини збережені у стокгольмських архівах. Це майже єдине джерело, яке маємо про останні хвилини гетьмана. Мазепа на смертній постелі прийняв його з радістю, бо Сольдан у головнім штабі полагоджував завсіди як джентльмен усі практичні справи українців. Мазепа знайшов у собі ще енергію, щоб жартувати з ним на тему своєї долі, прирівнюючи її до долі Овідія, що вмирав у тих самих околицях у Томах. А втім, оповідає Сольдан, гетьман, легко кіпкуючи, стежив непевним оком за маленькою скринькою, повною паперів, що стояла при ньому. Петро все своє життя шукав за тим скарбом, не попавши на його слід. І історики теж не мали досі більше щастя. Перед гетьманським ліжком стояли дві бочілочки, повні дукатів. З-під подушок старця визирали два мішочка з дорогоцінностями. Войнаровський у сусідній кімнаті ждав, щоби прибігти на кожний поклик. Скін почався 1 жовтня вечором. Мазепа втратив пам'ять, і маячня його тривала майже цілу добу. При ньому залишився тільки священник – Орлик, Войнаровський і Сольдан. Вони чули, як він кликав свою маму, говорив про битви і кілька разів повторив: «Скринька, скринька, треба заховати скриньку». Після цього його уста почали мимрити невиразні слова. Звістка про близьку смерть Мазепи почала поширюватись у Бендерах. Від полудня 2 жовтня юрба тривожно збиралася довкола гетьманського дому. Були там шведи, поляки, турки, але найбільше козаків, які в повній мовчанці ждали сумної звістки. Орлик, що за ці страшні дні дозрів і передчасно постарівся, почував уже на своїх плечах тягар, залишений йому його вчителем. Він бав за все, видавав заздалегідь відповідні накази і казав підготовити коні для вістунів. Пополудне, в 4 годині, Карло XII прийшов востаннє попрощатися зі своїм союзником і другом, який не пізнавав уже нікого. З ним прийшли офіціальні представники Англії і Голландії. Коли він відійшов, почалась злива, і справжній хмаролім навис над Бендерами впродовж цілого дня і цілої ночі. Так-то шум розгнузданої стихії заглушив останній віддих великого гетьмана дня 2 жовтня 1709 року о 10 годині вечора. Коли Орлик станув на порозі, юрба, якої навіть буря не вміла розпорошити, догадалася, що це кінець. «Панове козаки», – сказав генеральний писар, – «ясновельможний пан гетьман Іван Мазепа вмер». Всі впали навколішки і перехрестились. Дощ лив потоками, і блискавки осяювали небо. Тоді серед козацького плачу і громів зібрані почули голос Орлика: «Принесіть гетьманський прапор, нехай вістуни виберуться негайно в дорогу». Із Бендерської фортеці почали бити гармати, і місто зачинило свої важкі ворота, щоби нарід міг почути звістку про те, що вмер володар, якого султан прийняв як гостя у своїх володіннях. Усі відчули вагу такої втрати.
Мазепа став для козаків живим символом свободи та незалежності України. Шведи втратили вірного та досвідченого союзника, який своїм розумом і передбачливістю спас свободу, а може і життя їхньому королеві. Для турків і татар не могло бути байдужим, що серед них помер небезпечний, але чесний ворог, який у нещасті не сумнівався в їхньому великосерді і з довір'ям передав в їхні руки своє багатство та життя. Мазепи не можна було поховати в Бендерах на турецькій землі. Тіло його треба було перевести у Молдавщину, що була православним князівством під опікою султана. Похоронна відправа відбулася 4 жовтня в малій сільській церкві, де зібрались місцеві люди, здебільшого селяни. Земляки та шведи не пожалували заходів, щоби цей останній поклін володареві України мав святочний характер. Провід у похороннім поході вели шведські фанфари та козацькі сурми, що грали на переміну. За ними козацька старшина несла ознаки гетьманської влади – булаву, вкриту самоцвітами та перлами, прапор та бунчук. Вони йшли попереду домовини, прибраної багровим оксамитом зі широкою золотою обстяжкою, везеної на возі, запряженім у 6 коней, на яких їхали козаки з витягненими шаблюками. Карло XII зі своєю старшиною проводив на вічний спочинок свого союзника та друга. Всі уповажнені при ньому чужинні амбасадори вважали своїм обов'язком іти за ним, а за їхнім прикладом пішли представники султана, молдавські та волоські господарі. За ними їхали верхи Орлик та Войнаровський. Далі зі спущеною зброєю і похиленим прапором королівські трабанти у барвистих одностроях та янічари з гомінкими цимбалами, вбрані у білому. Ще далі українські жінки прийшли зі своїми чоловіками і згідно зі стародавнім звичаєм голосили та заводили. В останніх рядах юрбою йшли вірмени, цигани, татари і поляки, бо у літі того страшного 1709 року з'їхались до Бендер ріжні народи. Похід зупинився перед церковцею на коротку відправу. Тут Орлик виголосив похвальну похоронну промову. З огляду на присутніх чужинців він промовляв по латині. Він звеличував гетьмана, пригадуючи його перемоги, добродійні вчинки, зупинившись передовсім на його великім пляні визволення України. Той великий славний муж, що залишився в старі літа без нащадків і з величезним майном, жертвував усім, щоби вибороти волю своїй батьківщині. Він не завагався зректися усього, що може бути найдорожче на цій землі, і віддав власне життя за визволення рідного краю з-під московського ярма. Та що ж? Тут, на чужій землі, доля своїм присудом завдала удар ясновельможному гетьманові Іванові Мазепі, якого ім'я житиме вічно і славою у пам'яті нашого народа, бо він бажав для нього свобідного розвитку всіх його безконечних можливостей. Нехай ні військо, ні нарід не тратять надії. Наша справа справедлива, а справедлива справа мусить завсіди остаточно запанувати. Звернувшись до шведського короля, він говорив далі сильним і виразистим голосом. «Ніхто не буде в нашім краю ніколи більшим за Мазепу. Хоча ми і не гідні вести далі діло, почати нашим славної пам'яти вождем, ми спрямуємо серед скель і бурий козацький корабель до свободи. До тебе, королю, звертаємося з покликом перед домовиною нашого славного гетьмана. Маємо надію, що ти допоможеш козацькому кораблеві. Ти, як дужий лев, станеш на весь ріст проти московського дракона, що неволить і пригнітає нашу Україну». Була це фантастично чудна сцена,
і чудесне, подиву гідне закінчення одного з наймогутніших існувань на світі. Уявіть собі біднесеньку сільську церковцю, що сіріє серед трав на степовому Овиді, наполовину виповнену нужденними молдаванами. Посеред тієї сірої юрби Карло XII. Біля християнської святині султанські янічари, що супроводили того самого страхітного Мазепу, який майже все життя провів на війнах проти турків і татар. Крім цього, шведи, українці, німці, турки і поляки, до яких Орлик промовляє по латині. Той учень Київської Могилянської академії, який придбав славу шириною свого ума і розмахом політичних ідей, був уродженим промовцем. Його теплий дужий голос з нежданними переливами, повними нюансів, зворушував до глибини душі завзятих козаків. Шведи поникли чолом у непорушній шанобливій позі. Янічари мовчали. Традиційна прощальна відправа йшла згідно з незмінним обрядом козацької традиції. Карло XII поклонився перший перед тлінними останками Мазепи. Всі пішли за його прикладом. На сальву козацьких самопалів відповіли шведські та турецькі дула, і бендерські гармати заграли востаннє. Відділ козацького війська оточив домовину, що їхала вперед до Галаца на вічний супочинок. Це місто, збудоване над берегами Дунаю, зберегло досі Святоюрський монастир, пригарний будинок з генуезької доби, збудований у 15 віці за часів тієї Латинської республіки, коли вона йшла походами на Дунай. Мазепу поховали в головній церкві того монастиря у глибині хору у цегляному льоху, збудованому козаками. Тільки короткий напис на звичайній долівці з виведеним гетьманським гербом вказував на цей гріб. Та довелося так, що Мазепа, який не зазнав спокою за життя, не найшов його після смерти. 2 роки пізніше, під час російсько-турецької війни, московська армія опинилася на пруті. Петро завдячував свій рятунок тільки тому, що вчас просив ласки і що Великий везир був дурний та підкупний. Під час тих боїв турецьке військо грабувало Галац. До нього дійшла звістка, що там поклали Мазепу з його скарбами. Його гріб знищили, його тіло вкинули до Дунаю. Допоміжний український корпус під проводом Орлика воював у цій околиці на боці турків. Коли мазепинці довідалися про це святотатство, почали негайно шукати за тіло Мазепи, а віднайшовши його, поклали знову у давній гріб, який відновили. Тільки розбитої долівки не направили, залишаючи її у такому самому стані на спомин злочину. Минуло багато літ. У 1835 році черці Святоюрського монастиря забули про ім'я того, що спочивав в їхній каплиці. Вони хотіли похоронити посередині своєї святині одного молдаванського боярина, що складав щедрі дари на монастирі. Тоді вони відчинили могилу Мазепи і поклали боярина на домовину гетьмана. За якийсь час молдавський уряд заборонив хоронити людей по церквах. Свояки боярина казали відчинити гріб, добули з нього домовини і поклали їх у новій могилі біля церкви, праворуч від входу. Знищену долівку Мазепи зняв і переховав у себе брат молдавського господаря князь Гіка. Згодом вона щезла, ніхто не міг більше віднайти її слідів. Тим часом гріб Мазепи став місцем паломництва для українських патріотів. У червні 1722 року Орлик, переїжджаючи через Галац перед виїздом на чужину, де мав почати важке життя політичного емігранта і вигнанця, записує такі слова: «Був я у церкві святого Юрія відвідати гріб покійного Мазепи.
Я молився за його душу і казав відправити за нього панахиду із жаллю, що така велика людина не має гідного для себе гробу. Напередодні війни з Наполеоном в 1811 році український патріот-історик Мартос, старшина російської армії, переїжджає зі своїм відділом через Галац. Він відвідує гріб Мазепи і в своїх споминах залишає нам такі пам'ятні міркування. Мазепа вмер далеко від свого рідного краю, за якого незалежність боровся. Він воював за свободу і за це й вартий пошани прийдешніх поколінь. Коли він згинув, сини України втратили ті святі права, яких Мазепа обороняв так довго із завзяттям і любов'ю справжнього патріота. Він щез, а разом із ним щезло ім'я України і славетних козаків. Він визначувався великими прикметами і підтримував розвиток наук. Він відновив Київську академію і збагатив її бібліотеку рідкими дорогоцінними рукописами. І ту людину, яка вернула академії славу, яка побудувала або відновила стільки святинь, проклинають щороку у першу неділю Великого посту разом із Разіном та іншими злодіями і бандитами. Та яка різниця? Разін – бандит і боговідступник. Мазепа – освічена і гуманна людина, зручний полководець і провідник вільного, отже, щасливого народу. У Києві я був приявний на цій негідній відправі, в якій на ганьбу нашої церкви беруть участь митрополит, єпископ і все духовенство. А проте таке обурення не могло проявитись назовні. Спомини Мартоса залишалися довго в рукописі, бо за царської влади паломництво до гробу Мазепи вважали майже державною зрадою або змовою проти державного ладу. Ось чому стільки імен найкращих українських синів не дійшло досі до нас. Український патріот, що в однострої російського старшини йшов потайки поклонитися на гріб Мазепи, мав чого обурюватися. Аж до революції 1917 року в усіх церквах царської держави від Владивостоку до Одеси у першу великодню неділю кидали анатему на Мазепу. Російська православна церква, що була слухняним знаряддям у руках царського уряду, ганьбила ще 200 літ після смерти національного українського героя, якого не переставала лякатись. Царський уряд робив усе, щоби знеславити або затерти спомин Мазепи. Всевладний Мазепа, як звали його автори панегіриків, став проклятим і собакою. Оця негідна боротьба мала свої наслідки. Найкращі сини Мазепиної спадщини, що зрозуміли його наміри та ідеї та хотіли їх продовжувати, що зреклись багатства і високих становищ, воліли заслання та Сибір. Всі вмерли далеко від свого рідного краю, пірвавши всі взаємини з рідною землею, і не мали змоги впливати на своїх земляків та поширювати серед них свої ідеї. А тим, що залишились на Україні, небезпечно було підтримувати зв'язки з мазепинцями. Коли 20 літ після Полтавської битви один із післанців Орлика приїхав до Ніжина, полковники зібрались в підземеллі і там у померках відправили панахиду за великого гетьмана. Недаремне царський уряд назвав український національний рух Мазепинським, а російські історики, що супроти того уряду проявили таке саме рабство, як православна церква, ставились до нього у 200 літ після його смерти як до завзятого ворога і зображали його так само, як польські історики Хмельницького. Єдиний росіянин, що зірвав з цією ганебною традицією, був декабрист Рілеєв, засуджений на шибеницю. Зате український народ у своїй теплій симпатії до гетьмана творив довкола його постаті зворушливі легенди. Одні вірили в те, що Мазепа не вмер і заховався в Києво-Печерській лаврі.
а не, як деякі кажуть, Свято-Софійському соборі. То знов оповідали собі про те, як він спить і з шаблею в руці жде на мент визволення України. Народні пісні, що зберегли ці перекази, переходили з покоління в покоління. Так само таємним, як для свого народу, Мазепа лишився в європейській історії. Помста, яку обіцяли йому росіяни, не дозволила аж до наших днів на справедливу його оцінку. Мазепу змальовували як нечесного авантюриста, підступного і зрадливого, що мав на оці тільки власну славу, себелюбного і жорстокого, якого нещирі ради були причиною нещастя Карла XII. Ми бачили, що все це неправда. Мазепа був передовсім патріотом, перед яким стояла ідея одноцільної України, що зуміла би забезпечити собі повну незалежність від Росії і від Польщі. Його план був передуманий і добре підготовлений. Він ішов до нього як до єдиної цілі все своє життя. Він не був неосяжний, навпаки. Треба було виїмкового збігу несприятливих обставин, щоб він заламався. Карло XII вступив запізно на Україну. Росіяни завдяки зраді здобули Батурин і Запорізьку Січ. Полтавська битва, що повинна була бути переможною, перемінилася несподівано у програну шведів. Можливо, що Мазепа зробив помилку, не звертаючи досить уваги на національні настрої українського народу, не роз'яснюючи йому своїх планів, спираючись занадто на аристократії без участи широких народних мас, які в хвилині небезпеки не зуміли прокинутися і лишились пасивними, бо були здивовані почином, до якого їх ніхто не підготовив. Та як там і було, невдача Мазепи є припиненням впливів західної культури, якої представником був Київ, і перемогою московського варварства над її представницею Україною. Треба було довгих літ, заки переможені зуміли мирними засобами завоювати своїх диких переможців, заки учні київських шкіл вказали шлях до вищої культури грубим боярам і диким царям. А проте той Мазепа, над яким російські історики так знущалися, якого православні священники проклинали по всіх церквах, мав дивно привабливий вплив на поетів, малярів і музик в Європі. А це певна ознака остаточної перемоги, яку віщували йому поети, що були завсіди ворожбитами історії. Чи можна сказати, що Мазепа програв справу? Коли взяти на увагу безпосередній вислід і голий факт, вислід Полтавської битви і втечу до Бендер, то так. Та коли зважити, що Мазепа влив в душу народу національні змагання, тоді ще неясні й розпорошені, нез'ясовані, що зібрав їх в одну цілість і надав їм реальну форму, що сам став символом української незалежності, до якої простягала свої хижацькі кіхті Москва, тоді зусилля його не було зайве, і можна вважати, що перемога його прийшла у хвилині, коли український нарід скинув зі себе пута неволі у 1917 році. Не один гурт українців, що під час Великої війни організовувалися для боротьби за незалежність рідного краю, пригадували у своїх покликах ім'я великого гетьмана. В одній із прокламацій читаємо: «Дух Мазепи встає зі своєї могили. Приходить хвилина, коли зможемо відплатити за полтавську гекатомбу». Проти терору усіх переслідувань ідеї Мазепи зуміли вдержатись впродовж 2 століть, бо ніхто і нічого не в силі протиставитись думці людини і волі народу, який рішив стати свобідним. Право народів на самовизначення не є порожнім звуком. Доказала це вже минувшина і докаже будуччина. За Мазепою стояла правда.
Примітки. Ми хотіли зробити цю книжку живою, але нема в ній ні одної подробиці, яка не була би основана на якомусь документі або точно перевіреному тексті. Ми нічого не видумували, і коли читач хотів би переглянути використані тут джерела, побачить, що це не уявлене оповідання та що, змальовуючи образ одної з найбільше незвичайних епопей, яку знала Європа, ми не хотіли стримуватись від загальних висновків і роз'яснення подій. Треба би хіба цілого тому на те, щоби списати повну бібліографію джерел до Мазепи. Тут хочемо обмежитися до неповного схематичного огляду. На першому місці згадаймо джерело першорядної ваги – 2 хроніки. Одну величка 1620 до 1700, видану від 1848 до 1864, і другу анонімну, відому «Історію русов», написану приблизно 1770 року, а видану в 1864. Ми переглянули теж меморіали, справоздання і метелики про похід Карла XII на Україну німецькою, французькою, шведською і голландською мовою, як і різні часописи тодішньої доби – «Газетес» і «Меркурес». Їхні інформації, широкі та точні, заслуговують після перевірки часто на увагу. Що торкається документів сучасників, які були у зв'язках ближчих або дальших з дієвими особами тієї драми, то слід згадати спомини тайного французького агента Невіля, 1698, спомини Пасека, спомини генерала Патріка Гордона, шотландця на службі Петра, 1849-1859, спомини перекладчика Карла XII в Бендерах, грека Амера, видані в 1905-му, спомини данського міністра при Петрі І Юста Юеля, данською мовою, 1893, спомини маркіза де Бонака, французького амбасадора при Карлі XII, 1756, і англійського амбасадора при Петрі лорда Вітворта, 1758. Посмертні спомини князя Максиміліяна Еммануеля Віртенберзького, що загинув під Полтавою, 1730. Посмертний щоденник шамбеляна Карла XII Адлєрфельда, вбитого під Полтавою, 1748. Дуже точні звістки находимо в історії Карла XII, 1742, пастора Нордберга, королівського сповідника, що брав участь у всіх великих подіях під час походу на Україну. Цей основний твір великої історичної вартості Вольтер оцінив зовсім несправедливо, з дуже легкої руки кажучи, що це твір дуже зле перетравлений і дуже зле написаний. Полишаючи на боці форму, твір Нордберга має основне значення щодо фактів. Вольтер з таким самим гнівом і однобічно скритикував немилосердно теж другий цікавий твір із дуже важними документами «Подорожі» де ля Мотре, 1723. Автор тих споменів, французький протестант і великий мандрівник, перебував у Бендерах і Константинополі саме під час останньої дії Мазепиного життя. У московських архівах знаходяться про цю добу неоцінені документи, з яких більшість видав в 1858 році Бантиш Каменський. Текст дуже важного меморіалу Орлика видрукувала у 1862 році Українська основа у Петербурзі. Мазепа нашого великого історика Костомарова, складений на підставі нових документів,
віднайдених у московських архівах уже після появи Бантиш-Каменського. Про смерть Мазепи читали ми цікавий текст, найдений в архівах у Стокгольмі Молчановським у 1903 році. Та сама тема є предметом книжки молдаво-волоських хронік майора М. Кагальніцеану Яссе, 1845 рік. Визначний шведський славіст Альфред Ензен видав у 1909 році збірку першорядних документів зі стокгольмських архівів про зв'язки мазепинців зі Швецією. Сюди належить теж єдине у світі видавництво Каролінка Крігарес Дагбохкер у Люнді в Швеції, яке від довгих літ видає рівномірно спомини, меморіали і матеріали про каролінців, товаришів Карла XII, що були з ним на Україні. Також Ернст Карлсон видав різні матеріали про них у стокгольмській «Historiska Handlingar». Шведські документи зібрав та інтелігентно використав шведський історик Фріксель у своїй «Історії життя Карла XII». Михайло Грушевський не дійшов іще у своїй історії України до доби Мазепи, але в окремій студії з 1909 року торкнувся справи союзу Мазепи з Карлом XII. Один із авторів цієї книжки, Борщак, робив розшуки у даному напрямку в архівах у Відні, Парижі та Лондоні. Він мав нагоду теж використати архіви французького Міністерства закордонних справ і джерело першорядної ваги – Діярій Орлика. Крім цього, використав він такі свої друковані праці «Вольтер і Україна», «Північна війна і французька дипломатія», «Мазепа і тодішня французька преса», «Гетьман Орлик і Франція», «Дедукція прав України» у випусках Київської академії наук і наук Товариства імені Шевченка в Львові і Пилип Орлик. Видавництво «Червона калина». Льорд Байрон. Поема Мазепа. В жахливий день біля Полтави від шведів щастя утекло. Навкруг порубане, криваве, все військо Карлове лягло. Військова міць, воєнна слава, така ж, як ми, її раби, майнула до царя лукава, і врятувався мур Москви. До того пам'ятного року, до ще жахливішого дня, що на ганьбу і різню жорстоку ще більше виставив ім'я, ще більше військо дав на злім. Одному грім, а блиск усім. Такий від долі жереб впав, і Карло день і ніч тікав через поля, річки, діброви, в чужих і власних краплях крови. За нього ж тисячі лягло, а й слова скарги не було на честолюбця в день заглади, як правда не боїться влади. А як загинув кінь його, убитий кулею на полі, Гієта дав йому свого і вмер у російській неволі. Та й цей скакун звалився з ніг, як чвалом кілька миль пробіг. І в пущі, в темній глушині, де навкруги ворожі чати вже розвели свої вогні, прийшлося Карлу ночувати. Чи ж це ті лаври, той вінок воєнної потуги й слави, що забирав останній сок з народів шведської держави? Мов неживого під сосну поклали короля до сну. Тягуча ніч, холодний іней, гарячка ран, непевна путь йому заснути не дають.
затерпло тіло, рани сині. Та мужньо зносить володар від долі посланий удар, бо підкорив нестерпні болі своїй твердій і впертій волі, що перед нею всі пригоди німіють, як колись народи. Юрба вождів, яка ж мала, за день ще більше поріділа. Це ж рештка лицарів була, хоробра і вірна вже сиділа, німа, понура і сумна, круг короля і його коня, бо ж у нещасті, наче тінь, людини не покине кінь. А поруч, в лицарській юрбі, де звісив дуб гілля дебеле, Мазепа, стомлений собі, з трави тверду постелю стеле. Гетьман похмурий і старий, і сам як дуб той віковий. Та спершу, хоч стомивсь за дня, козацький князь обтер коня, розгладив гриву, ноги й хвіст, розпутав, розгнуздав, обчистив, послав йому трави та листу і тішився, що карий їсть, а то журився довгий час, що змучений скакун не пас в нічній росі траву отаву. Цей кінь терплячий був на славу, на їжу й ложе не зважав, а все робив, як пан бажав. Кудлатий і кремезний зріст, палкий, пруткий, неначе біс, він пана по-татарськи ніс. На клич його бігцем приходив, хоча б там тисячі чи тьма, чи ніч беззоряна, німа, усюди пана він знаходив. Цей кінь від смерку аж до дня, за паном біг, мов козеня. І з цим, упоравшись гетьман, на землю розіслав жупан. Списа до дерева припер і взявсь оглянути тепер рушницю, чи вона як слід перенесла важкий похід, чи часом порох не промок, чи в кремінь потрапля курок. Оглянув піхву, ще й ефес, чи вже не перетерся десь його міцний ремінний пас. Аж потім славний ватажок добув торбинку й боклажок, увесь убогий свій припас. І з Карлом і всіма з почоту гостинно поділився він з такою ж гідністю достоту, як на бенкеті дворянин. Король з усмішкою гіркою свою мізерну пайку взяв і, приховавши приступ болю, бадьоро голосно сказав: «У всіх із нашого гуртка відважний дух, тверда рука. Та хто в цей час маршів, боїв, балакав менше й більш зробив, ніж ти, Мазепо. На землі від Олександрових часів такої пари не знайти, як твій Буцефалос і ти. Бойскіцьку славу топчеш ти на ріках і просторах степу». «О, я прокляв», – сказав Мазепа, – «ту школу, де я вчивсь їзди». «Чому ж це так, старий гетьмане? Чи й добра школа ж то була?» «На жаль, це повість немала, а стільки миль ще перед нами та сутичок із ворогами, що дужчі в 10 раз від нас. Залишим це на кращий час, аж доки за руслом Дніпра ми зможем коней попасти. Вам, пане, спати вже пора, а варту буду я нести». «А я б усе-таки бажав, – відрік король, – щоб ти сказав свою історію, а чей під цю гутірку голосну я відпочину і засну. Бо сон тепер не йме очей. Для цього я вертатись рад так років з 15 назад. Мені 20-й рік минав, ще Казимір королював, Ян Казимір, 6 років я був паж у того короля. Це був король, учений сам, він зовсім був не пара вам, бо й не збирався воювати, щоб набувать чужих країн, а потім знов їх утрачати. Тож супокійно правив він, і крім гризні на зборах сойму, так мирно жив аж непристойно. Були йому турботи й там. Він муз любив і гарних дам. Дошкулять іноді й вони не менш від лютої війни. Як тільки гнів його минав, він книжку й жінку знов міняв і впоряджав бенкет на славу, що дивував усю Варшаву.
Зглядались діти і старі на блеск і велич при дворі. Він звався Польський Соломон. У всіх поетів, крім одного, що втратив віру в пансіон, і склав сатиру був на нього. Там був безжурний двір забав, де майже кожний був піїд. Колись і я там віршу склав і підписав сумний терсит. Я знав там графа воєводу, славетного старого роду. Мов рудня він багатий був, а гордий, що й казать не треба, і на своє шляхетство дув, немов зійшов на землю з неба. Багатством, родом та ім'ям рівнявся тільки королям, пишався, чванився, гордів, а врешті, наче в п'янім сні, він славу та діла дідів попросту видав за свої. Інакше думала жона. Молодша щось за 30 літ, все важче зносила вона свою нудьгу і графів гніт. Після безплідного бажання, дурману снів, вагань і мрій, вона послала на прощання сльозу невинності своїй і міряти очима стала варшавську молодь, танці, спів, та часу слушного чекала, щоб холод серця хтось зогрів, щоб графа увінчать новим титулом, що веде до неба. Навряд чи хтось пишався б ним, хоч заслужив його як треба. Красунь юнак я був тоді. Тепер, коли вже 70-й, мені минув не гріх сказати, що в дні юнацтва золоті бувало кожного вельможу, з мужів чи хлопців переможу у всій привабній марноті. Я ж був веселий і стрункий, і вигляд мій не був такий поморщений, як ось тепер. То час війни й турботи стер з обличчя душу, що не годні б мене вже й родичі пізнать, коли б могли моє сьогодні з моїми учора порівнять. Але ж колишніх рис моїх іще раніше я позбувся, аніж суворий вік торкнувся рукою старости до їх. Літа, як бачте, не вгасили в мені ні мужності, ні сили, а то вночі з-під цих гілок, під чорним небом без зірок, я б не розказував казок. Та далі вже Терези стан, він наче й тут передо мною, біжить до мене під каштан. Я бачу скрізь її живою, а все-таки я не знайду ні барв, ні образів, ні слів, щоб змалювати ним оту, яку так палко я любив. В її очах був східний жар, сусідство турків та татар змішало польську кров. Ті очі були чорніш цієї ночі. Ще й з променем таким прекрасним, мов ніжний блиск молодика, глибокий й вогкий, як ріка, вони втопали в сяйві власнім. В них море туги і вогню, мов очі мучениці жертви, що дивиться на блиск в раю і бачить радощі і в смерті. Погідне і ясне чоло, мов літнє озеро було, що в ньому навіть сонце з неба милується само на себе. А щічки й рот, та шкода й мови, кохав колись і нині теж, вогонь подібної любови в добрі і злі не знає меж. Бо що для неї злість і гнів? А мрія серця нам назло не гасне й до старечих днів, як це з Мазепою було. Ми бачились, ми зустрічались, а я дивився і зітхав. Вона й слівцем не обізвалась, та відповідь її я мав. Є тисячі таких знаків, ми й описати їх не можем, рядками зрозумілих слів, хоч їх і чув, і бачив кожен, вони таємно з серця йдуть, хвилюють радощами грудь, із обопільного стремління росте німе порозуміння, що з іскор проблисків думок вогнистий зв'язує шнурок. Це несвідоме поєднання, і ми ніколи не збагнем, як раптом іскорка кохання шаленим вибухне вогнем. За нею стежив я здаля, зітхав, дивився і плакав я, аж доки нас удвох звели, і відтоді здибались ми, без підозріння.
Я мовчав. Я тільки млів, не признавався, язик тремтливо завмирав і голос на вуста зривався, аж доки не прийшла пора. Є безмістовна глупа гра, що то за нею завше в нас лінивий коротали час. В цю гру забув, як звати її, якось то довелось мені заграти з нею. Та не знав я, чи вигравав, чи програвав я, бо я вже й тим щасливий був, що близько бачив, близько чув істоту, що її кохав я. Так ревно я її беріг, коли б так нас цієї ночі, аж доки враз не спостеріг за думою сповиті очі. Ні щастя, ні невдача в грі вже не цікавили її. Вона же грала без кінця, немов прибита до стільця, хоч довго не щастило їй. І щось такого було в ній, від чого зрозумів я враз, що тут не слід губить надій. І в мене мова полилась, якась нескладна й без прикрас, а слухала вона мене. Хіба ж те серце крижане? Доволі цього вже мені. Хто слухав раз подібну мову, послуха знову. Перше ні, ще не говорить про відмову. Кохав я і коханим був. Та ви ще слабістю солодку не відчували, так я чув. Ну що ж, то я й скінчу коротку свою поему мук і втіх. Безглуздям ви назвали б їх. На трон родитись не для всіх, щоб стати вище від природи, перемогти себе й народи. Я князь, чи то я був такий, міг кидать тисячами в бій на певну смерть, а над собою я завше тратив силу й волю. Та доведу вже до кінця. Кохав я і зазнав кохання, хоч і щаслива доля ця, а все ж кінець її страждання. Ми потай бачились. Той час, як ми зустрілись перший раз, був повен туги і чекання. Не пам'ятаю днів, ночей, нічого, тільки час оцей повік не зможу я забуть. Я всю віддав би Україну, щоб пережить таку хвилину і знову тільки пажем будь. Отим щасливим паничем, із ніжним серцем та з мечем. Без скарбу, крім дарів природи, здоров'я, юності та вроди. Ми нишком бачились. Це здасться для декого потрійним щастям. Не знаю, я б життя віддав, щоб перед небом і землею я міг назвати її моєю. Я так тужив і сумував, що тільки змогу мав десь нишком бачитися з нею. На світі стільки є очей, що люблять стежити ночами услід закоханих людей. Так само це було і з нами. В таких випадках чорт і цей, хоч трохи, а повівся б чемно. Боюсь, що я його даремно отудив, може, то святець, що, втративши нудний терпець, дав вихід святовбивчій жовчі. І нас двоїх одної ночі схопила зграя шпигунів. Від гніву граф оскаженів, а я голіруч, як на сміх. Та тут один супроти всіх, нічого б я, мабуть, не зміг, і в зброї з голови до ніг. Було це саме на світанку, поблизу графового замку. Підмоги з міста я не ждав, бо й не гадав дожить до ранку. Марію діву я благав, і 2 чи 3 святих, а там скорився долі, і юрба мене у двір поволочила. Яка Терезина судьба, не скажу вам, не знаю й сам. Отак нас доля розлучила. Але ж і лютий був аж страх, пригордий воєвода граф. На це він досить мав причин, найбільш розлючений був тим, що наслідки цього випадку могли відбитись на нащадку. Не менше вражений ще й тим, що герб його дістав цю шкоду в той час, як він був паном роду. Він сам для себе був святий і думав, що в очах народу, як і в моїх, він теж такий. Ах, чорт візьми, коли б отут застав він пана короля, то примирився б ще, мабуть, але ж це паж. Сьогодні я,
злість графа добре розумію, та описати не зумію. Коня сюди! Коня ввели. Це справді був шляхетний кінь. На Україні виріс він. Прудкі, мов ті думки, були у нього ноги. Дикий звір, мов серна лісових узгір. Не знав вуздечки, ні стремен. В неволі був один лиш день. Він їжив гриву і хропів, і рвавсь, і сіпавсь, мов скажений. Дарма, годованця степів ведуть спітнілого до мене. Мене десяток гайдуків йому до спини прикрутив тугим ремінням і пустив. Свисток, батіг і кінь побіг, що так би й водопад не зміг. Вперед, вперед, скажений рух, куди не бачив я нікого. Від бігу дикого прудкого у мене в грудях сперло дух. Помалу никли ночі тіні, а кінь летів увесь у піні. Останній звук із уст людських, як я помчав від ворогів, був дикий, невгамовний сміх з юрби зухвалих гайдуків, що з вітром долетів крізь темінь. Я рвучко голову підвів, на кінській шиї тріснув ремінь, що горло зв'язував мені. Я обернувся на коні і їм прокляття прохрипів, але ж за тупотом копит мій крик до них не долетів. Досадно, прикро, я ж хотів за глум той глумом відплатить. Від брами замку я й цеглинки ні камінця не залишив, з містка також ні деревинки, а в квітнику ні стебелинки, в покою, де стояв камін. Окрім трави на решті стін, і вийдучи повз тих руїн, фортеці б навіть не вгадали, ті башти весело палали. І з тріскотом зубчастих стін, що проти помсти не вціліли, з дахів, що вуглям обгоріли, мабуть, не снилось там нікому, спливав свинця гарячий плин. Коли від них лихого дня помчав я швидше блиску, грому, на згубу пущених в поля, що прийде день, і я вернусь з десятком тисяч верхових, і за ганьбу свою помщусь. І дяку графові складу на тих зухвалих дворових за негостинну ту їзду. Вони пекельний жарт зо мною собі заграли того дня, як віддали мене на волю палкого дикого коня, прип'явши туго ремінцями до вкритих піною боків. Та потім я і їм тим самим пекельним жартом відповів. За все приходить час відплати, зумій лиш час підстерегти. Ніхто не зможе утікти, як серце месника завзяте шукає засобів до мсти. Вперед, вперед! Мій кінь і я промчали, мов на крилах вітру, міста і села і поля, неначе в ніч морозну світлу на небі метеор між зір, так ми черкаємо простір. А на шляху ні міст, ні сіл, крім степу дикої країни, у чорнім обводі лісів. Лиш де-не-де зубчасті стіни фортець, збудованих колись проти татарської орди. Безлюдно скільки не дивись. За рік проходило сюди турецьке військо, всюди, де ступали спагів тих копита, там кров'ю вся земля полита, і зелень довго не росте. Похмуре небо сірувате, покрите млою, вітру лед, на мене набігав з риданням, я б відповів йому з зітханням, та швидко мчали ми вперед, що ні зітхати, ні благати. По кінській гриві пелехатій полявся мій холодний піт, немов дощу краплиста злива, а він скажено, полохливо сопе і мчить далеко в світ. Я ніби згодом спостеріг, що він зменшив свій лютий біг. Та ні, моє безсиле тіло, що зв'язане на нім висіло,
для диких сил було мов пух, і кожний мій болючий рух звільнити ноги, спину, руки, напухлі від страшної муки, будили жах його і гнів, мов гострий дотик острогів. Я зваживсь крикнуть, кволо й глухо звучав оцей безсилий крик. Мій кінь здрігнувсь від того звуку, як від удару мчить щодуху, неначе вчув фанфари рик. Просякнув кров'ю вже ремінь, бо кров з натертих ран текла. І спрагу вже почув язик, що як вогонь його пекла. Вже ось до ліса ми добрались, це був безкраїй дикий праліс, кремезних вікових дерев, що вже не гнув їх вітру рев, лиш хмиз обламував з дубів, сибірських вибігши степів. Старі дуби росли там рідко, та буйно слався поміж них густий зелений чагарник, і листом він пишався влітку, аж доки у в осінній млі те листя ляже на землі, в криваво-жовтих багрянцях, мов кров присохла на мерцях, що полягли на полі бою, і жовті голови зимою так і лежать без похорон, такі обмерзлі задубілі, що зграя круків і ворон уже й клювати їх не в силі. Була це дика площина, хащем покрита рівнина, там, де-не-де росла ліщина, могутній дуб, міцна сосна. Але ж росли вони не вкупі, на щастя, бо коли би ні, на те судилось би мені. Тонкі сучки й гіляки грубі не завдавали тілу ран, бо перед нами розхилялись. І жити я ще силу мав. Вечірній холод і туман помалу рани затягались, а впасти ремінь не давав. Крізь листя вітром кінь летів, лишав далеко за собою кущі, дерева і вовків, що ззаду гналися юрбою. Вночі на тропах лісових я чув їх довге плих та плих, що злість собак перемагає, і влучні вистріли стрільців, куди б мій кінь не полетів, за ним по п'ятах вовчі зграї, що їх і сонце не злякає. Я вранці зблизька бачив їх, не дальше, ніж отой сучок. Вночі ж я чув їх шурхіт біг, злодійський обережний крок невтомних, невідступних ніг. Як прагнув я списа, меча, коли судилось помирати в цій вовчій зграї, то хоча чимало їх порозтинати. Як дуже я раніш бажав, щоби ослаб скажений біг, тепер тремтів, як лист дрижав. Що дикий кінь звалиться з ніг, даремний страх, чимало сил дістав від предків від своїх. Не швидше лине сніжний пил, що сліпить очі, валить з ніг, заносить снігом селянина, і хоч він бачить свій поріг, таки від хуги там загине. Так нісся кінь мій по лісах, невтомно, дико, без упину, такий роз'юшений, що жах, немов розбещена дитинка, як чимсь не догодити їй, ще гірше, наче люта жінка, що вже згубила і розум свій. Опівдні ми той ліс минули, я змерз, хоч червень саме йшов. Чи, може, в жилах стигла кров? Страждання гільтя зігнули, я ж був тоді не той, що нині, а буйний, мов гірський потік, не гамував бажань і втіх, не розбирався в їх причині. Який же ж був мій гнів і страх, отчай і холод, голод, жах, які ж я мусів мати болі, коли то зв'язаний і голий кудись у безвісті летів. Я мав гарячу кров дідів, що від образи хвилювалась і враз на ворога пускалась, мов люта гадана змія. Не диво, що на хвильку тіло під гнітом тих страждань зомліло. Здавалось, що паду вже я, бо захиталася земля. Шалено закрутився обрій, та ба, прив'язаний був добре. Завмерло серце, тьма в мізку, щось хвильку стукало в виску. І стало, небо і простір великим колесом кружляли, дерева п'яно танцювали, щось блиском осліпило зір. Я вже не бачив, погибав.
Це смерть була, це смерть достоту. Безсилий від страшного льоту, я чув, як морок наступав. Я силкувавсь очунять знов, дарма до себе не прийшов. Таке відчуєш, як пливеш на дошці в згойданому морю, то тонеш, то летиш угору і мчиш до диких побереж. Життя хиталося в мені, блищало блудними вогнями, що ніччю в неспокійнім сні пересуваються, мов плями, у міцно зімкнутих очах, коли в мізку гарячка жар. Та хутко відійшов цей жах, а гірший залишився тягар. Свідомість, що коли при смерті, це саме треба пережить, то вже не так-то легко вмерти. Та доки прийде смерти мить, і тіло в порох розпадеться, то нам, гадаю, доведеться далеко більше пережить. Нехай, та ж я не раз, не двічі дивився просто смерті в вічі. Вернулась пам'ять. Де ж це я? Мені так холодно зробилось, і млосно в голові крутилось, та з кожним живчиком до мене назад верталося життя. Враз гострий біль мене вколов, то в серце стомлене студене помалу поверталась кров. В ушах безладно загуло, запульсувало серце мляво, вернувся зір, я бачив тьмаво, неначе крізь неясне скло. Почув я плюскіт біля себе, вгорі ж михтіло зірне небо. Це був не сон, мій дикий кінь перепливав ріку глибоку, що розпливалася широко і мчала буйно вдалечінь. Ми пливемо серед потоку, де найдикіше рве безстрінь, і скільки син гребе мій кінь. Щоб досягти другого боку, що мовчки майорів здаля, тут від води й очуняв я. Її холодний свіжий дотик мене підсилив, грудь коня могутньо рвала дикий потік, що заливав йому хребет, і ми завзято йшли вперед, хоч посувалися помалу. Нарешті стали на землі, але в густій дрімотній млі не міг я бачити причалу, бо поза нами ніч і страх. Не скажу, скільки я провів серед повільного страждання, не розумів, чи я ще жив, чи ще живе моє дихання. В блискучій шерсті й мокрій гриві боками носить дикий кінь. По кручі берега стрімкій вилазять ноги тремотливі. Ми вилізли, в тумані ночі степи прослалися без меж, що й краю їм не бачать очі, куди не глянь, одне й те ж. Мов ті провалля в темнім сні, степи та балки лиш одні, а де-не-де білясті плями та зелені густі маски, у сяйві місяця за нами, що встав від лівої руки. Ні сліду людської оселі, куди б не подивився я, в цій темній та сумній пустелі не блимне вогничок веселий ясною зіркою здаля. Коли б хоч блудний вогник міг поглузувати з мук моїх, то вже й тоді зрадів би я, бо серцю б радісно було згадати за людське житло. Ми далі йшли та вже помалу, бо вже стомився дикий кінь, ступав невпевнено й охляло, на ньому шпінне пластовінь. Він волі й кволої дитини, покірний був би в ці години, але для мене все дарма, хоч як приборканий мій кінь, та в мене сили вже нема, а на руках тугий ремінь. І слабо силкувався тут порвати ремінь добрих пут, що був зашморгнутий так дуже. Даремне, я не вирвав рук, та й спроби кинув надаремні, бо дужче стягнуті ремні ще більше завдавали мук. Скажений біг кінчався швидко, хоча мети було й не видко. Десь горстка променів лягла, о, як те сонце йде поволі. Мені здавалось, сіра мла, що важко налягла на поле, не зміниться на день ніколи. Аж доки враз на весь простір червоне полум'я розквітло, що розігнало рештку зір, забрало з їх колясок світло і з трону ясного свого довкола землю залило, єдиним сяйвом особливим, таким лише йому властивим. Вставало сонце, біла мла, здіймалася клубками вгору,
і звільна відкривалась зору пустелля степова німа. Вона без краю розляглась за нами, перед нами, скрізь. Яка ж користь була для нас минати поле, річку, ліс? На ґрунті дикої рівнини, хоч би де-небудь знак чи слід людини, чи бодай тварини, хоча б відбиток ніг, копит. Повітря мовчазне й сумне, комаха тут не продзищить, і жаден птах не прокричить, з кущів і з тирси не спурхне. Отак чимало ще верстов мій кінь натомлений пройшов, хоч важко дихав, що, здається, ще хвилька й серце розірветься. Ми йшли самі, та це здалось, бо враз на закруті стежини десь кінське ржання розляглось із хащі темної соснини. Чи то лиш вітер за листків до мене шелестом донісся? Ні, ні, то ступотом з узлісся табун коней до нас летів. Чотирьохкутником великим. Хотів я скрикнути, та ні. Мовчать уста мої німі. Бо де ж пани цим коням диким, їх ціла 1000 чи тьма, а вершників на них нема. Кошлаті гриви розвивались і розліталися хвости, широкі храпи роздувались, вони не знали ще вузди, що намуляла брод до крови, а на могутніх копитах вони не чули, що підкови, ані острогів на боках. Табун ще вільних диких коней, що наче хвилі моря враз, летіли в дикому розгоні з гудінням тупотом до нас. Коли мій кінь побачив їх, то наче збувся він безсилля, напружив жили кволих ніг і почвалав. Ще тільки хвиля, він хрипло, глухо заіржав, здригнувся і на землю впав. Він важко дихав і лежав, очима мов крізь скло дивився, увесь у милі й не дріжав. Отак і шлях його скінчився, що перший та й останній був. Табун підбіг, він бачив, чув, як кінь заржав, спинився і впав. Вони й мене спостерегли, як я лежав на кінській спині, в тугім скривавленім ремінні. Дріжали, вітрили вони і в різні боки розбігались, то знов назад до мене йшли і знову з жахом відвертались. Аж доки враз одним плишком, після крутого повороту, від мене кинулись гуртом за патріархом свого роду. Це вороний кошлатий кінь, мабуть, зі всіх найдужчий він. Ні краплі сивого волосся, блискучій шерсті б не знайшлося. Ті коні форкають, хроплять, і ржуть і крутяться круг мене. Нарешті кинулись шалено, і в ліс назад вони летять. Бо з жахом дике їх чуття людини очі зустрічає. Тут сам озвався я в очаї, прив'язаний тугим ремнем до цього трупа без життя. Його німі, холодні члени лежали щільно біля мене, вже без незвичної ваги, що то від неї я не зміг звільнити ні себе, ні їх. І встати не було снаги. Отак лежали ми прикупі, вмираючи на мертвім трупі. Як мало сподівався я, що бідна голова моя побачить блиск нового дня. Від ранку до смерку лежав я, отак прикутий до коня, й очима сонце проводжав я, та рахував години дня, що йшли повільною ходою, в мені ще стільки сил було, щоб глянути, як надо мною востаннє сонце вже зайшло. В душі відчай такий глибокий, що мирить нас в останній час із тим, що в попередні роки найгіршим злом було для нас. Це неминуче, це не зло, а дехто й благо в нім знаходить, не менш від того, що воно так рано інколи приходить, але ж ми всі цю певну ласку дбайливо хочем обминуть, бо в ній ми бачимо, мабуть, якусь незрозумілу пастку, куди обачний не впаде. А дехто й сам на його жде, до нього молиться з благанням, шукає його з мечем своїм. Цей осоружний, темний скін, кінець хоч би й яким стражданням, а завжди непривабний він. Сказати чудно, діти втіх, що то проводять кожен день серед бенкетів та пісень, нестримні в забагах своїх,
в багатстві, в розкоші та славі, вмирають легко, легше навіть, ніж ті, що мучаться весь вік. Бо тим, що вже дізнали всього, що є прекрасного і нового, вже кидати нічого тут, нових утіх вони не ждуть. За чим на світі пожалкує, хто все вже звідав на землі, хіба крім смерти, що її, чи були добрі ми, чи злі, уява ріжно нам малює. Кінця всіх мук чекає страдник, а друг його, спокійна смерть, в очах, що повно болю вщерть, з'являється як злодій, зрадник, і нагороду відбирає, як деревце в небеснім раї. За пережиті злидні й зло, те завтра все б йому дало, те завтра може й мало бути початком безконечних літ. Без горя, без плачів і скрути, і враз йому б відкрився світ. Життя привабне і багате, що й очі сліпли б від краси, було б йому замісто плати за сльози, за тяжкі часи. Він мав би владу, був би в силі, блищать і тратить, рятувать. Невже ж ти завтра на могилі, аж на могилі має встать? Вже сонце сіло, все ще я лежу прив'язаний до трупа вже задубілого коня. Я вже гадав, що в спільну купу змішається наш порох тут. Туманні очі смерти ждуть, рятунку я не ждав для себе. Востаннє глянув я по небі, пригаслим зором вздовж і вшир, і бачу, як німим простором, уже побачивши свій жир, кружляє нетерплячий ворон. Навряд чи схоче ждати він, поки настане жертві скін. Спускався він все нижче й нижче, ще трохи покружляв і сів. І знову далі полетів, і знов сідав щоразу ближче. Я бачив тріпотіння крил, так близько був він наді мною, що я б дістав його й рукою, коли б на це мав більше сил. Та досить і слабого руху, одного шурхоту піском і кволого, хрипкого звуку, щоби прогнать його цілком. А більш нічого вже не знаю, хіба одне, в останнім сні якась чарівна зірка з раю у вічі сяяла мені із мерехтливого проміння, а там холодне отупіння, важке, незглибне почуття, як я вертався до життя, то знову наближався до смерти, а потім знов дихання сперте, легонька дрож і забуття, що серце й жили похололи, вже й іскор у мізку нема, важке зітхання, гострі болі, ще стогін і нарешті тьма. Прокинувсь. Де я? Що ж оце? Людське схилялося лице, ласкаво, ніжно наді мною. Невже ж це я лежу в покою? На ліжку я лежу чи ні? Чиї ж це очі неземні на мене дивляться так мило? Тут я свої примкнув на хвилю, бо сумнівався ще, чи я очуняв дійсно з забуття. Дівчатко з довгою косою, струнке, вродливе і ставне, сиділо в хаті під стіною і пасло поглядом мене. Як тільки я прийшов до тями, то стрітився з її очами, бо час від часу ці дівочі, великі, ясні, дикі очі, повніські співчуття і жалю, на постіль падали мою. Дивився я довго, аж тепер я зрозумів, що ще не вмер, що це й не сон, бо хтось не дав мене на жир шулік і гав. Побачила дочка козацька, що очі я відкрив на мить, і посміхнулась. Я зненацька схопився, хотів заговорить, але не зміг. Вона ж на рота поклала пальчики мені, щоб я й не намагався доти, аж сили вернуться мої. За руку узяла з любов'ю, щось там поправила взголов'ю, і до порога навшпиньках когось гукнула, в тих устах солодкий голос, а в ході звучала музика тоді. Та ті, кого вона гукнула, не прокидались, і вона з кімнати вибігла сама. Та перед тим вона кивнула веселим поглядом мені, що я не сам, що я в сім'ї,
що нічого мені боятись, бо всі близенько і в потребі я їх побачу біля себе, готових у пригоді стати. Що хутко вернеться й сама, я бачу, що її нема, що вийшла з хати і чогось мені нещасному здалось, що я зоставсь такий самітний, такий покинутий, безрідний. Вона вернулася з батьками. Що ще сказать? Я б не хотів надокучати вам згадками, як гостював я в козаків. Вони знайшли мене в долині, внесли, мов трупа, в ближчий дім і врятували, а потім я став гетьманом в їх країні. Безумний, що в гніві палкому помстивсь так люто на мені, і в'язня голого із дому в пустиню вигнав на коні, він путь проклав мені до трону. Хіба ж ту долю нам збагнуть? Забудь печаль, отчай забудь. Ще завтра вгледить Бористен, як на його турецькім боці спокійно коні попасем, як радо річку стрінуть очі, якщо до завтра доживем. Добраніч, друзі! І гетьман, під дубом, що розвісив стелю, простерся на тверду постелю, та вже привично спав він там, де тільки ніч його заскочить, і сон стулив йому вже очі. Та ви дивуєтесь, чому король не дякував йому за повість? Він причину знав. Король уже з годину спав. 1818 рік. Віктор Гюго. Поема Мазепа. Коли Мазепа з ревом і у сльозах лютих відчув, що тіло все від рук до ніг у путах, із шаблі бік горить, і кінь баский під ним, годований травою хвиль морських, аж пашить огнистою жагою із ніздрів та копит. Коли гадюкою звивався під шнурами, безсиллям скаженілий, дарма донестями при втішених катах, і падав на грізний кінський хребет поволі, спіною на губах, у поті весь на чолі, і з кров'ю на очах. Нежданно зднявся крик, і ось нараз без стриму людина й кінь летять удалечінь незриму, крізь вибалки пісків, самі у гомоні та куряві пустаре, мов блискавка зміїна ріже чорні хмари у здогоні вітрів. Летять долинами, здається, подув бурі, немов борвій, що гори зюртував похмурі, як розторілий щит. Раз як сіренька крапка, що у мряці гине, то знову виринають білим бризком піни, що б'є в морський блакит. Летять, простору досить, око і не вловить, пустелю непочату і неосяжний овид, пірнули у безмеж. Єзда їх наче лед, в якому ось-ось щезне, під ними гір щорнілих пасмо величезне, тінь міст, дерев і веж. Та скільки раз сердега вдарить головою, від бунту кінь здригнеться з остраху, стрілою понад вітрами птах, жене все глибше й глибше в поле опустіле, де ледве зморшками піски замерехтіли, мов сукня у пружках. Чудними плямами танцює світ довкола, михтіють довгі хмари, лісів горді чола, останки башт руїн. І бачить, промінем золочені гір рями, і коні, що за ним рванулись табунами, прямують навздогін. І небо, де вже вечір ставить перші кроки, у переливах хмар, що тонуть у глибокі плави хмарин нових. І сонце, що мов човен хвилі його поре, купає своє коло мармурно прозоре, все в жилках золотих.
Блукає зір їстця, волочиться чуприна, повисла голова, багріє у краплинах пісковина й кущі. А посиніле тіло мотузи обвили, як змій, що душить жертву з усієї сили й бере її в кліщі. А кінь, не чуючи сідла вже ні вудила, скірвавлений жене вперед щосили, з тіла шматки собі рвучи. За ним новий табун, за стадом полохливим, що розкудовчили у гоні свої гриви, вже й галичі ключі. Сичі за гайворонням сунуть без вагання, орел із побоєвищ і надморська каня, хоч день її сліпив. Підзорні сови дужий трупоїд шуліка, якого гола шия, наче рука дика, розрізує мерців. Злітає все на ці воздушні похорони, все кидає гніздо, старих дубів корони, старезні хутори. Мазепа ж очманілий, нечутний на крики, питається себе, хто там простяг велике це віяло вгорі. Надходить ніч без зірки, схована у мряки, завзялися звірі, як нагнані собаки, на бідного їстця. Між ним і небом наче темінь хуртовини, він бачить їх, то тратить, чує, як із стіней жене ватага ця. Нарешті по 3 днях безглуздої погоні, крізь бори та степи, пустелі й оболоні, як леди рік пройшов. При криках хижаків кінь падає при смерти, звалився на каміння, на гамус розтерте, при блискавках підков. А обік впала гола, зломана людина, покрита вся кірвою, більше, ніж калина, коли заквітне ліс. Над нею хмара птах кружляючи гогоче, і не одна бажає виколоти очі, розпалені від сліз. Та що ж, цей труп живий, що повзаючи гине, колись іще буде народом України, звеличений як князь. Шулікам і вірлам він дасть свою відплату, невкритими гробами вкриє піль багато, де кров його лилась. Страхітна його велич з його мук повстане, колись кірею вдягне прадідних гетьманів у сяєві зіниць. А як у ній з'явиться, степові народи пішлють йому назустріч фанфар хороводи і падатимуть ниць. Так само і ти линеш на уяви крилах, звичайний смертнику, коли на тебе сплила таємна міць богів. Даремне не даєшся, верхівець, твій геній несе тебе насильно в шамотні скаженій за овиди світів. Минаєш старі гори та снігові шпилі, пустині, океани, десь на небосхилі під хмарну далину. В утечі позаземній тягнеш за собою ряди нечистих духів, що самі юрбою прокинулись зі сну. У пориві натхненням переходиш межі всієї дійсності і п'єш на безбережжі із вічної ріки. Ніч зоряна і темна прибрана, поете, волоссям, що його розкинули комети, виводячи танки. І бачиш нові зорі, Сатурна перстені, під бігункових ночей заграви всміхнені, посеред білих криг. Ніщо тебе не томить, світ – життя безкрає, і кожним порухом його кінці зміняє твій негамовний біг. Хто коли-небудь знає, янголи, демони, яка це страшна мука, твої перегони? Чим у твоїх очах ті дивні блискавки, якими це вогнями і крилами примар пече тебе ночами невисловлений жах? Кричиш від остраху і, далі незворушний, женеш, блідий, охлялий, злітаєш, бездушний, на землю з гордих хмар. За кожним твоїм кроком ближче до могили падеш, ось край. Ще раз зібрав ти свої сили, встаєш. Ти – володар. 1828 рік.